вперше почула усні свідчення окупації, переслідувань і інші грубі порушення прав людини. Але Ірина, як і багато інших, вона є прикладом боротьби і хоробрості українського народу. Але ми завжди знатимемо, що Крим – це Україна. Наша підтримка української територіальної цілісності і підтримка всіх політичних ув'язнених залишається стійкою. Коли ми говоримо про Крим, пам'ятати про те, що це не лише територія на мапі, але й найрідніше місце. І ми далі побачимо історію про це. Історію про Крим як місце сили, Крим як місце дитячих спогадів, родинного тепла, морського вітру, гір, які пам'ятають покоління і покоління. Для багатьох українців Крим – це дім. Дім, який живе у серці, навіть якщо сьогодні ми далеко від нього. І сьогодні кримчани серед тих, хто тримають оборону в лавах Збройних сил України, серед тих, хто працюють в науці, медицині, енергетиці, освіті, у всіх критично важливих галузях. І разом з усіма громадянами України з різних регіонів вони щодня зміцнюють стійкість нашої держави в умовах війни. І ми побачимо історію про пам'ять, історію про відповідальність, про втрату, але і про незламність, і про любов до рідної землі. Я запрошую вас подивитися на екран. Війна Росії проти України почалася з окупації Криму. І вже 12 років триває спротив. Сьогодні Крим разом з усією країною у війську, науці, спорті, бізнесі та волонтерстві працює, бореться, тримає державу. Я помічник ректора Національної академії Державної прикордонної служби. Проходжу службу на кораблі морської охорони. Я працюю в Укрзалізниці. Журналіст, спортивний функціонер. Працюю менеджером. Ресторан працює не як ресторан, а як пункт безламності. Військовий журналіст. Викладаю в Східноукраїнському національному університеті. Ветеран. Служив бойовим медиком в морській піхоті. Чимало кримчан воює. Щодо повернення наших територій. Крим чекає Україну. Спротив триває. І на цій дуже важливій ноті ми можемо продовжувати нашу роботу і розпочинати наступну подіумну дискусію. Хочу зробити ще одне технічне зауваження. Ніч сьогодні була непроста, повітряні тривоги практично щодня і в робочий час можуть лунати, тому якщо почнеться повітряна тривога, то у вас є можливість діяти згідно з вашими протоколами безпеки. Найближче укриття метро Театральна. Будемо стежити за повідомленнями і, сподіваюся, зможемо сьогодні безперебійно продовжувати нашу роботу. І хочу сказати, що ми тепер розпочнемо дискусію, яка присвячена темі окупації. Окупація не пауза, стратегічне бачення майбутнього Криму у контексті державних політик. Хочу на цей подіум запросити спікерок. Це, по-перше, модераторку Дар'ю Свиридову, адвокатку і партнерку Азонс, і також пані Ольгу Коришко, постійну представницю президента України в Автономній Республіці Крим, Олексія Рябикіна, заступника міністра розвитку громади території України, Наталю Гонтаренко, ВО начальника управління утвердження української національної та громадянської ідентичності Міністерства молоді та спорту, і Альону Луньову, директорку з адвокації в Центрі прав людини «Зміна». Прошу, далі. Сцена ваша. Дякую дуже. Доброго дня всім. Дуже емоційне відео, якщо чесно, як для мене, важко після нього розпочинати панель, але будемо. Власне, колеги, я сама кримчанка. Для мене це, м'яко кажучи, дуже близька і важлива тема. Не обіцяю простих питань. І тема в нас дійсно дуже непроста, особливо враховуючи 12-й рік окупації. Але тема мені особисто дуже імпонує. Вона звучить «Окупація не пауза». І мені здається, це така формула і наріжний камінь того, як би мали вибудовуватись політики деокупації, реінтеграції в нашій державі.
зокрема і на 12-й рік триваючого збройного конфлікту, коли ми маємо доволі багато окупованих територій, коли ми маємо мільйони людей, які залишаються в окупації, мільйони людей, які були вимушені залишити свій дім через окупацію. І очевидно, що наразі жодна сфера державної політики не може не враховувати фактор окупованих територій. І мені здається, цей підхід дуже резонує з суспільним ставленням до теми окупації. Я перед нашим заходом глянула якісь останні опитування ключових соціологічних груп українських щодо ставлення населення до окупованих територій. Озвучу буквально дві цифри. 74% українців сприймають мешканців окупованих територій як жертв обставин і тих, хто потерпає від наслідків окупації. І понад 80% населення України опитаного підтримує повне повернення Криму як безальтернативний варіант досягнення справедливості і миру для нашої держави. Як на мене, доволі оптимістичні показники, але виникає питання, чи, власне, цю солідарність суспільну ми трансформуємо в наші державні політики. Власне, як будуються ці державні політики? Чи враховується в них фактор людей, людяності? Чи, власне, готові ми інституційно до повернення Криму? Взагалі, як будувати відносини і підтримувати зв'язок з людьми, коли, власне, ці люди 12 років перебувають в окупації? І для яких, власне, цей зв'язок з Україною є, можливо, ключовим фактором ризику життя на окупованих територіях. Давайте про все це спробуємо з вами сьогодні поговорити. І хотіла б я почати нашу розмову, пані Ольга, з вас. Повертаючись до назви нашої панелі, власне, окупація не пауза, мені здається, це такий засадничий принцип вашої роботи. Станом на сьогодні представництво президента не є єдиним органом державної влади, який діє в екзилі без повного доступу до територій. І ваш інституційний досвід роботи з людьми, які перемістились з окупованих територій, які залишаються там, ваш досвід розбудови політик деокупації, мені здається, є цінним як для самої держави, так і, безумовно, є накопиченням такого важливого досвіду наших помилок і успіхів. І, власне, мені б хотілося почути від вас сьогодні трошки більше про те, а що для вас сьогодні індикатор того, що, не дивлячись на 12 років окупації, не дивлячись на серйозні наслідки і фокус уваги на наслідки повномасштабного вторгнення, розширення кола окупованих територій. Що для вас індикатором є того, що Крим все ще в фокусі державних політик окупованих територій? І, власне, що ви вважаєте є задачею вашої команди для того, щоб ці державні політики, власне, підтримували зв'язок з населенням окупованих територій і на 12-й рік окупації не перетворились, власне, на таку ментальну інституційну прірву, ризик якої, безумовно, є в умовах такої тривалої окупації? Працює? Де наша технічна? Працює? Ні? Ще раз. Це означає, знаєте, що живий процес відбувається, і це завжди добре. Дякую. Насправді, дійсно, це складні питання, і зрозуміло, що на 12-й рік тимчасової окупації Криму доволі складно говорити про багато речей. І треба бути чесним стосовно цього. І, напевно, я би почала з того, що питання реалізації напрацювання державних політик стосовно тимчасово окупованих територій має бути переглянуто, зважаючи на декілька факторів. Перший, на жаль, це збільшення кількості тимчасово окупованих територій. Бо є розуміння того, що фактично у нас є території окуповані з 2014 року, і є території, які вже були окуповані після 2022 року. Є території, які були звільнені, і є території, які досі залишаються під окупацією. Тому, коли ми
всередині команди обговорюємо і формуємо підходи, ми, наприклад, говоримо про те, що наша робота і наші напрацювання за весь цей період можуть бути основою для формування державної політики стосовно інших тимчасово окупованих територій, бо ми пройшли цей шлях. Ми пройшли його разом з експертами, ми аналізували виклики, спричинені триваючою окупацією, і після повномасштабного вторгнення побачили, що Російська Федерація швидше, але застосовує ті самі методи і способи окупації, які були реалізовані в Криму. Примусова паспортизація, документування громадян України російськими окупаційними документами, форматування системи освіти, переписані підручники, створення свого історичного наративу. І ми бачимо, що наш досвід зараз може, такий гіркий досвід, але він може бути корисним для тих територій і для тих державних інституцій, які відповідальні за інші тимчасово окуповані території. І повертаючись до іншого питання, якою ціллю, що ми собі бачимо в роботі представництва, якісь певні моменти вже були пройдені. Ми маємо декілька стратегічних документів, вони є консолідованими, вони є розробленими за участі представників експертного середовища, громадських організацій, державних інституцій, представників корінного народу України. І ми говоримо про те, що ці документи можуть бути основою, але ми маємо рухатися далі. Бо насправді під час формування державної політики стосовно окупованих територій є два рішення. Перше – залишити все як є і не чіпати до звільнення території, і цьому також є певні аргументи. Наприклад, про те, що ми не знаємо, в якому стані буде територія після звільнення. Ми не можемо спрогнозувати, наприклад, скільки потрібно для відновлення і що саме потрібно. Але з іншого боку, наша інституція і державна політика вже ці 12 років вибирає інший шлях. Ми говоримо про те, що ми можемо зробити зараз для тимчасово окупованих територій і які найкращі практики, як і світові, так і вже нашого досвіду, в тому числі і за рахунок наших помилок, ми можемо інтегрувати вже зараз. І мені видається, що якраз минулий рік, 2025, став цією певною точкою розуміння для нас, бо в певний момент збиралися якісь проблеми, там документування, люди, які з окупованих територій перебувають на території іноземних країн, і як ми можемо до них дотягнутися, як ми можемо їм надати допомогу, як ми можемо забезпечити освіту, як ми можемо працювати з молоддю. І була критична, це моя так особиста, напевно, більша думка, була критична маса, яка зібралася якраз в минулому році, і це змусило державні інституції шукати варіанти рішень. Саме від цієї точки починається розвиток багатьох проєктів, які стосуються реінтеграції до окупації. І якщо буде можливість, ми поговоримо про них пізніше, але наша команда працює в межах законодавства. У нас є свій функціонал, своя відповідальність, і основне наше завдання на даний момент – це аналіз викликів, спричинених окупацією, бо вони ніби очевидні, але є зовсім не очевидні. Є консолідація зусиль як громадянського суспільства, експертів і державних інституцій навколо необхідності вирішення цих питань і пропонування державним інституціям, Офісу Президента, формування державної політики стосовно тимчасово окупованих територій, про те, які рішення мають бути прийняті, як має бути комунікована тема тимчасово окупованих територій. Дякую, пані Ольга. Чи чути? Якщо дозволите, одне питання ще до вас. Я б все ж таки хотіла уточнити. Очевидно, що, мабуть, викликом ключовим останніх років, і воно спричинено, звичайно, наслідками повномасштабного вторгнення і відмінністю в побудові політик, на мій погляд, є те, що наразі раніше для представництва було дуже важливим підтримувати зв'язок з населенням окупованих територій. Мені здається, це була ваша унікальна задача, робота. Щорічно ви через представництво проходили тисячі звернень громадян з різними питаннями, пов'язаними з наслідками окупації, реалізацією своїх прав.
тощо. І це, власне, було можливим через те, що працювали КПВВ з Кримом, і у вас був фізичний дотик з людьми, які проживають в умовах окупації. Зараз цієї можливості немає. Чи це змінило щось в вашій роботі? Як взагалі ви вибудовуєте пріоритети, орієнтири, коли дуже важко почути голос людей з Криму? Це найбільший виклик для нашої інституції, оскільки одним із основних завдань це захист прав і свобод жителів тимчасово окупованих територій. Але дійсно, як це можна зробити, коли в тебе немає доступу до цих людей? І є ще одна складова про те, що Російська Федерація впроваджує відповідальність за комунікацію з державними інституціями країни, яка визнана небажаною для Російської Федерації. Очевидно, що це Україна. Да? І під час проходження фільтраційних заходів, проходження через ці фільтраційні центри, якщо у людини в лептопі десь знаходять інформацію про те, що вона зверталася за отриманням українських послуг, або вона якимось чином комунікувала з державними інституціями, вона може проходити 5-6 годин допиту, і тут питання до того, чи знайдуть до чого причепитися, як притягнути до відповідальності цю людину. Ми змінюємо зараз фокус при комунікації і більше орієнтуємося на територію третіх країн, оскільки ми знаємо, що є декілька хвиль виїздів людей з тимчасово окупованих територій. Перший це був у 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення. Потім це залежало від рішень, які приймаються Російською Федерацією стосовно окупованих територій. Наприклад, питання по власності, або примусова мобілізація чоловіків, або якісь інші складові. В якийсь момент люди приймають для себе рішення виїхати. Але вони через безпекові ризики не можуть їхати на підконтрольну територію України. Тому велика частина нашої роботи зосереджена на комунікації з закордонними дипломатичними установами, які фактично є форпостами і представництвами українських інституцій на території іноземних країн, і які безпосередньо комунікують з людьми, які приїжджають з тимчасово окупованих територій. Я бачу в цьому перспективу, я бачу в цьому можливість для комунікації, і ми маємо по цифрам, я можу вам сказати, що в минулому році ми бачимо зростання звернень до представництва, якщо говорити просто сухою статистикою, ще плюс близько 1000 звернень порівняно з попереднім роком. Це означає, що є запит на отримання інформації, є запит на отримання певних послуг, але, звичайно, тут є історія з законодавчими обмеженнями, бо, наприклад, представництво може діяти на території України, бо ми державний орган з певним функціоналом. На території іноземних країн можуть бути представлені тільки, наприклад, закордонні дипломатичні установи. І це означає, що нам, як інституції, потрібно розширяти своє партнерство з іншими державними органами. І я тут дякую Міністерству закордонних справ, з яким ми вже багато років працюємо і поглиблюємо нашу співпрацю тепер не тільки в представленні теми Криму, а в комунікації з державними інституціями. І, звичайно, можуть бути випадки, коли, наприклад, люди з окупованих територій можуть звертатися до інших державних інституцій. Тут ми говоримо про вступні кампанії, роботу з молоддю. Саме тому ми розширюємо нашу співпрацю і комунікацію з українськими освітніми закладами, оскільки так ми маємо більше доступу до дітей з тимчасово окупованих територій, бо вони самі про це говорять не публічно після заходів, що ми б і хотіли сказати щось публічно, хотіли б прокомунікувати, але у нас там залишаються родичі. Тому нам безпечніше, наприклад, приймати участь в якихось заходах і потім неформально спілкуватися, ніж виходити з якоюсь офіційною позицією. Дякую дуже. Я думаю, це важливо було почути і людям з Криму. Власне, продовжуючи нашу розмову про саме державні політики і цей досвід і майбутнє, я би хотіла, пане Олексій, до вас звернутись. Власне, ваше міністерство ключове в структурі уряду, яке реалізує і формує державну політику щодо окупованих територій, щодо захисту прав населення з окупованих територій, щодо перехідного правосуддя, зокрема, в тому числі. І
Державна політика щодо окупованих територій з початку війни зазнала багато різних трансформацій, як, власне, зазнало різних трансформацій і те, який вигляд мало то чи інше міністерство, чи орган, який відповідав за цю політику, від того, що ми взагалі не мали певний час з початку окупації жодного ЦОВ, який би відповідав за це, до того, що це було і окреме міністерство, і було міністерство поєднано з політикою ветеранів. Зараз, власне, відносно 12 років окупації, ваше міністерство не так давно опікується політикою окупованих територій, проте вже певний час, мені здається, мало для того, щоб зрозуміти, що за політика і що за ситуація з окупованими територіями. І, мабуть, побудувати якісь свої пріоритети і бачення, як працювати з цією темою. Пані Ольга вже згадувала, що, власне, саме по Криму є, по суті, єдиний документ стратегічний, який визначає стратегію деокупації і реінтеграції, який визначає рамку для уряду, зокрема, задач щодо цієї політики. Але, на жаль, наскільки я знаю, наприклад, плану оновленого цієї стратегії немає станом на цей рік. Але при цьому в той же час я знаю, що міністерство працює над тим, щоб переосмислити цей підхід і думати про більш ширшу політику щодо взагалі рамки роботи з усіма, деокупації, реінтеграції і цієї цілісної політики по всіх окупованих територіях із 2014 року, із 2022. Власне, питання до вас, яке ваше бачення міністерства сьогодні роботи саме з формуванням і реалізацією державної політики по окупованих територіях, і, власне, які найближчі плани, про які ми, можливо, сьогодні могли б від вас почути? Дякую за запитання. Добрий день усім. Можна трошки рефлексії? Я в Криму був останній раз 15 років тому, давно, ще до окупації, за кілька років до окупації, але мене там вразили дві речі. Перша річ сталася ввечір, точніше, друга річ сталася ввечір, коли ми на наступний день вже мали звідти їхати. Це було робоче відрядження, і ми їли в Балаклаві барабульку. І чомусь рибу запивали червоним масандрівським вином, не знаю чому, але чомусь воно було дуже смачне. А перше мене здивувало концентрація і така дуже-дуже велика кількість ряжених людей, які, ми там проводили певні публічні заходи, збори, і дуже-дуже таке, скажімо так, непривітне ставлення до нас, які приїхали делегацією з Києва. Це був 11-й рік, це ще за 3 роки до окупації. Але вже тоді були дуже такі очевидні тенденції до того, що в Криму щось відбувається не так. Насправді війна почалася в 2014 році, і політика, власне кажучи, необхідність формування політики, державної політики щодо тимчасово окупованих територій, власне, виникла саме тоді, коли були перші території України тимчасово окуповані агресором Російською Федерацією. Але давайте поговоримо зараз про ті, власне, виклики, які є, але які ми могли би подолати. До прикладу, у нас на всій території України, ви знаєте, що це дуже успішна реформа, відбулася реформа децентралізації, утворилися нові адмінтеродиниці, відбулося укрупнення районів і таке інше і тому подібне. З певних причин Криму цей процес не торкнувся. Але разом з тим не торкнулося також Криму питання взагалі перегляду системи державної влади, бодай тимчасової державної влади на тимчасово окупованій території. І, на жаль, як би пані Оля не старалася в представництві працювати і досягати успіху, це їй робити дуже складно, тому що статус її насправді як органу, який насправді має допомагати президенту ухвалювати певні управлінські рішення, він недостатній, мені здається. І я думаю, що важливо було б уже нарешті випустити ті законодавчі акти, які давно напрацьовані нашим міністерством, і які, власне кажучи, дають можливість певної управлінської організації саме на тимчасово окупованому Криму. Розумію, що це питання надзвичайно чутливе, що у нас триває переговорний певний процес,
Але, знаєте, за 4 роки, мені здається, вже багато було сподівань, надій, очікувань, що ми будемо пити каву у Криму буквально дуже скоро, але разом з тим чогось кардинального, на жаль, не відбувається в частині саме звільнення Криму. Тож мені здається, що перше, що треба було б зробити, це все ж таки переглянути статуси і утворити певні органи, які б допомогли, власне кажучи, реалізації державної політики щодо тимчасово окупованих територій, зокрема в Криму. Власне, коли ми говоримо про Крим, звісно, ми віримо про те, що рано чи пізно відбудеться деокупація. Але питання в тому, що у нас насправді наразі немає певного кадрового резерву, для того, щоб швидко зайти в Крим і забезпечити, принаймні 100 тисяч людей, фахівців, які би могли зайти на ці території, відновити правовий режим України, зафіксувати злочини, які там є, і будуть відбуватися до того часу, поки відбудеться деокупація. Для того, щоб почати надати певні публічні послуги для людей, які там є, і таке інше. Тобто робити багато різних правильних потрібних речей. Тому, власне кажучи, для того, щоб на ці дуже важкі питання відповідати, наразі ми разом з багатьма із вас і разом з представництвом напрацювали такий нормативний документ, який ми назвали «Пріоритети державної політики щодо тимчасово окупованих територій». В тому числі це стосується і Криму. Наразі відбувається обговорення цього документу. Я думаю, що найближчим часом він буде внесений для розгляду урядом. Цей документ, як я вже сказав, стосується всіх тимчасово окупованих територій, тому що навіть там, де працюють військові адміністрації населених пунктів тимчасово окупованих територій, виникає питання щодо їх функціоналу. Щодо того, на що вони витрачають кошти, для чого вони зрештою працюють. Тому за допомогою цього документу, який формує певну рамку на майбутнє, ми спробуємо разом з іншими колегами, разом з Офісом Президента, разом з Кабінетом міністрів, тому що питанням тимчасово окупованих територій, перехідного правосуддя займається не лише наше міністерство. В деякій частині займається Міністерство юстиції України, в деякій частині займається Міністерство закордонних справ. Це насправді комплексна робота і вона потребує дуже сильної координації. Тож, сподіваюся, що ухвалення цих нових документів, воно дійсно буде нам сприяти. Для чого сприяти? Для того, щоб сформувати кадровий резерв управлінців, які мають, власне кажучи, працювати щодо цих тимчасово окупованих територій, а потім, власне, після деокупації відновлювати владу України на цих територіях. Звісно, цей документ концентрує увагу державних органів і органів місцевого самоврядування на тому, чим саме вони мають займатися. А звісно, вони мають займатися досить зрозумілими речами. По-перше, вони мають підтримувати постійний зв'язок з цією територією, з людьми, які там проживають. Забезпечувати присутність медійну України там, на цих територіях. З іншої сторони, вони мають фіксувати порушення норм міжнародного гуманітарного права. По-третє, вони мають моніторити стан і соціально-економічний, і демографічний, екологічний, в різних абсолютно галузях і напрямках стан цієї території, тому що, як правильно пані Оля сказала, нам дійсно треба розуміти, в якому стані територія знаходиться, для того, щоб після деокупації швидко мати, власне, свій план, як ми будемо цю територію реінтегровувати і відновлювати. Є там і інші важливі напрямки, зокрема, дуже важливий, мені здається, напрямок, це полягає в тому, щоб якомога більше дітей і молоді забрати звідти і перевести на підконтрольну Україні територію. Чому це важливо? Тому що дітям треба забезпечити майбутнє. В тоталітарному суспільстві, в тоталітарній державі це майбутнє, воно дуже сумнівне.
І насправді я радий, що в минулому році були ухвалені певні рішення, зокрема, які стосуються підтримки фінансової дітей, які переміщуються з тимчасово окупованих територій України на підконтрольну Україні територію. Тому що, звісно, жоден батько, мати при пам'яті не відпустить свою дитину довгим шляхом через тимчасово окуповану територію на підконтрольну територію України, якщо не буде розуміти, що з дитиною буде більш-менш все гаразд і зрозуміле майбутнє. І звісно, що ці рішення, вони матимуть не моментальний ефект, вони матимуть ефект поступовий. Але разом з тим підвалини цього ефекту маємо і закладаємо вже зараз. Власне, чесно, досить складно говорити про Крим мені, тому що це не є моєю батьківщиною, але для мене це Україна. Ви знаєте, коли починалася війна, я для себе думав, а що мені робити? Я тоді ще не був працівником органів державної влади, я був звичайною людиною, і ще до 24 числа я поставив собі питання, а що робити, от, якщо, наприклад, там, Київщину окупують? І це питання надзвичайно складне, тому що ми всі чудово знаємо, що коли окупанти заходили вже під час повномасштабного вторгнення, у них були відповідні списки, вони знали, хто чим займається, хто де живе, до кого коли прийти і по що. Тоді я собі ухвалив певне рішення, і я його дотримуюсь, власне кажучи, і зараз. Але люди різні. І, мабуть, це знову ж таки рефлексія, з рефлексії почав, рефлексію закінчу. Мабуть, держава і державні інституції мають опікуватися саме тими, які найбільш вразливі. Тому що, не виконавши цю вправу, складно масштабувати далі політику. Власне, я хочу подякувати всім, хто долучається до цих дуже складних питань, до формування цих дуже складних політик, тому що насправді, скільки б ми не говорили про політики, скільки б ми не говорили про території, скільки б ми не говорили про нормативні документи, все одно це все про людей, про конкретних людей на конкретних територіях, в конкретних обставинах, в яких вони перебувають. Тож дякую всім, хто долучається до формування цих політик. Насправді дякую представництву президента в Криму, пані Оля, особисто вам дякую. Я думаю, що поступово дійсно ми сформуємо те, що стане основою для повноцінної деокупації і реінтеграції всіх тимчасово окупованих територій України, зокрема і особливо Автономної Республіки Крим. Дякую. Та міста Севастополь. Дякую дуже. Пане Олексій, я все ж таки, якщо ви дозволите, хотіла би вам два уточнюючих питання, користуючись можливістю. Одне дуже коротке, то все ж таки, чи чекати нам на оновлення плану до стратегії деокупації, який, по суті, є дороговказом для уряду реалізації політики реінтеграції деокупації. Це все ж таки позиція, що має бути загальний документ, і ці пріоритети, це такий старт узагальнення політик по деокупованих територіях, це позиція міністерства. І друге питання, мені дуже відгукнулась ваша позиція щодо того, що пріоритетом таких політик, очевидно, має бути молодь і діти. Мені це дуже відгукується, мені це важливо почути від команди керівництва міністерства, але в той же час я не можу не згадати про, буквально за останній час кілька кричущих випадків, коли власне молодь з окупованих територій, іноді навіть попри волю своїх батьків, виїжджає з Криму і просто не маючи належних паспортних документів українських, в силу того, що вони не могли їх фізично отримати, бо територія була окупована на момент, коли вони були ще дітьми, але вони мали бажання повернутися на підконтрольну уряду України територію, але стикалися з тим, що це не просто логістичне
пекло, да? Заїхати з Криму, окупованому на підконтрольну уряду території України, а ще й часто вони стикались з почесною бюрократичною байдужістю і неможливістю відновити документи, добратися до, перетнути український кордон. Чи маємо ми чекати ухвалення нових стратегічних документів, щоб щодня, можливо, приймати рішення по цих поточних питаннях і викликах, як от робота з тим, щоб допомагати реально молоді виїжджати з окупованих територій, які дуже прямо впливають на успішність політики реінтеграції і деокупації? Можна чесно? Да. Знаєте, я невеликий прихильник великої кількості стратегій. Ну, толку з того, що ми зараз наплодили стратегії по всім абсолютно випадкам життя. Ну, пишемо ми ці стратегії, ну, формуємо ми ці плани. Розумієте, ну, от у нас була довга дискусія з колегами з приводу стратегії внутрішнього переміщення. Довга дискусія, в результаті вони мене зламали, сказали, ні, треба окрема стратегія внутрішнього переміщення. Писали окрему стратегію внутрішнього переміщення, написали стратегію внутрішнього переміщення. Ну, сподіваємося, скоро вона буде ухвалена вже Мінсоцом. Мінсоц там займається, хай займається. От я вам скажу з практики. Давайте так, от ми приїхали зненацька на Доманово. Знаєте, що таке Доманово, да? Не знаєте? Не знаєте. Доманово – це єдиний сухопутний коридор, контрольно-пропускний пункт, через який люди можуть дістатися з тимчасово окупованої території через територію, як правильно, Московії чи Росії. Ну, ви зрозуміли, країни-агресора, Білорусь на територію України. Ми приїхали, побачили і відчули запах сигарет і мишей, завішені брудними ковдрами вікна, людей, які під дощем сидять на вулиці на поламаних стільчиках, значить, під навісом. Оце такий «Вітаємо в Україні» називається. Ми не писали стратегію, ми не ухвалювали жодного нормативного документа. Ми просто домовилися з Київською областю, що забираємо звідти один модуль модульного оцього дому зборного, поставили його на залізницю і привезли в Доманово. Поїдьте зараз в Доманово, подивіться, як там все відбувається. В яких умовах зараз працюють співробітники правоохоронних органів, в яких умовах люди очікують своєї черги, в яких умовах люди там можуть поспати, прийняти душ, вибачте, сходити. Ну, на пропускному пункті не було ні каналізації, ні води. Ви уявляєте собі це? І для цього не треба стратегія, насправді. Для цього треба просто, щоб всі зібралися докупи, міжнародні партнери, яким я дякую, які підтримали цю історію. Ну і, власне, представникам влади, які просто можуть і хочуть щось зробити. От і все. Тому, ні, я ще не закінчив. Ви ж задали питання, я зараз буду відповідати. Значить, тепер повернемося до стратегії внутрішнього переміщення. Я всім говорив, ребят, у нас є державна стратегія регіонального розвитку. І там є окремий блок інтеграції внутрішньо переміщених людей. Більше того, це обов'язкова стратегія, вона обов'язково каскадується на регіональний і на місцевий рівень. Мені сказали, да, хорошо, але всі ми хочемо стратегію внутрішнього переміщення. Окей, побачимо, як вона буде далі каскадуватися. Я буду, звісно, сприяти цьому, щоб вона дійсно каскадувалася. Тепер у нас є закон по ТОТу, да? У нас на виході оці принципи. Давайте тепер подивимося, ну, окей, план планом, але наскільки стратегія от враховує безпосередньо нинішні виклики часу, тому що окупація, вона повзуча. Можливо, в певних там засадничих моментах вона дійсно там якогось глобального перегляду не потребує, а можливо і потребує. Тому, колеги, все, що має зробити міністерство зробить. Будуть публікації, їх буде багато або небагато.
Я, чесно кажучи, думаю, що краще робити, аніж робити публікації, робити справу. Хоча дійсно публікації теж важливі. Пані Альона, тут я сподіваюся, що ви будете допомагати. Тому от така моя відповідь. Зобов'язання виконаємо, разом з тим будемо переглядати всі засадничі документи для того, щоб вони дійсно відповідали поточному стану речей з однієї сторони, а з іншої сторони, щоб їх не було багато, щоб вони були виконувані. Це насправді найголовніше. Десь так. Дякую дуже, пане Олексій. І, власне, дуже сподіваюся, що як історія успіху з пунктом пропуску, так само міністерство, не чекаючи глобальних документів перегляду стратегії, зверне увагу і на цю, здавалося б, абсолютно вирішувану, але дуже важливу проблему і виклик для держави, все ж таки сприяння забезпеченню виїзду молоді з окупованих територій. Як на мене, це дуже важливий крок, який дійсно не потребує прийняття складних, як ви вже сказали, великих документів. Раз вже, пані Альона, вас згадали, не можу не дати вам слово, і, власне, хотіла би... Власне, і колеги вже згадували, дійсно, мені здається, досвід роботи по політиках деокупації, реінтеграції, зокрема і Криму, але й загалом окупованих територій в Україні демонструє, як на мене, дуже важливий досвід співпраці громадського сектору з державою. Не без критики, звичайно, не без фокусів на те, що державі варто переглянути або доопрацювати, як то концепцію по внутрішньому переміщенню. Да? Стратегію, да, перепрошую. Але, власне, мені здається, що це доволі хороший приклад конструктивної співпраці, тривалої роками, задля реалізації політик, задля їх формування і задля, власне, захисту прав людей з окупованих територій. Сьогодні вранці ваша організація опублікувала маніфест до Дня спротиву окупації Криму. Я його дуже швидко встигла перед панелью прочитати, і він мені видався дуже людяним і дуже людиноцентричним і сфокусованим на тому, що болить людям, за що переживають люди, які виїхали з цих територій, що є викликом і болью для людей, які залишаються на окупованих територіях. І, власне, так відчувається, що цей маніфест з великою мірою складений з блоків викликів і проблем, які державою досі не вирішені. Чи правильно мені здалось? Що б ви могли детальніше про це нам розказати? Дякую, пані Дар'я, за питання. Дякую всім, для кого цей день спротиву також є особистим і особливим. Мені здається, що останні 12 років майже всі свої виступи по темі починаю з того, що я з Криму. Напевно, для того, щоб підкреслити, що дуже гостро персонально розумію, що таке втрата дома, а по-друге, що Крим і робота по окупованим територіям є дуже персональною історією. І сьогоднішня панель називається «Окупація не пауза». А мені здається, дуже важливо говорити, що окупація не вирок. Тому що, і це така червона нить нашого маніфесту сьогоднішнього дня, бо ми сьогодні дійсно зранку оприлюднили цей маніфест спільно з колегами з організацій, що опікуються питаннями захисту прав людини, постраждалих внаслідок війни, і з рухом опору «Жовта стрічка». І ми закликаємо доєднуватися до цього маніфесту, тому що окупація є страшною, але на цьому життя людей не закінчується. Нам дуже важливо підтримувати тих, хто залишається в окупації, тих, хто виїхав з окупації. Тому що попри те, що частина території нашої країни наразі є окупованими, в нас залишаються люди. І зв'язок з ними, підтримка цього зв'язку, розвиток цього зв'язку, сприяння виїзду є дуже важливим. І так, в маніфесті ми звертаємо увагу в першу чергу держави на те, що є речі, які ми не маємо забувати щодня. Ми не маємо забувати про людей в окупації, що вони своїм життям і збереженням українськості, належності до громадянства України, вони чинять спротив, тому що за належність до громадянства України можуть карати. Нам важливо говорити про те, що люди хочуть і можуть виїжджати з окупованих територій, і задача держави забезпечити всі можливості. І Мокрани Доманова, в'їзд на територію України і в'їзд через інші країни – це також задача держави. І крім того, нам важливо говорити про те, що
Проживання в окупації, звичайно, несе ризик для людей, які там залишаються, але для них це не вирок. Для них це не означає, що вони якісь неправильні, чи вони, наприклад, стають агентами Російської Федерації. І питання національної безпеки України є дуже важливим, особливо коли триває агресивна, несправедлива війна. Але водночас не можна переносити ці ризики виключно на тих, хто залишається в окупації. На одному закритому заході я почула від колеги він говорив про людей в окупації і сказав, що вони є когнітивно деформовані. І це справило на мене непересічні враження, тому що він наче транслював таку позицію ставлення, зокрема, держави, спеціальних служб до людей в окупації, що вони якісь не такі, що вони через те, що живуть в окупації, вони піддаються пропаганді, і відтак вони несуть для національної безпеки України ризик. І ми це бачимо і чуємо на зустрічах, ми бачимо це в державних ініціативах. Зокрема, в нещодавно зареєстрованій, я сподіваюся, що її відхилять, ініціатива, яка передбачає, що люди, які влаштовуються на роботу до державних органів, вони мусять, і вони походять з окупованих територій, мусять пройти поліграф, щоб переконатися, щоб працедавець міг переконатися через СБУ або Національну поліцію, що ці люди отримали російські паспорти в примусовому порядку, а не якось іншим чином. І мені здається, що такі ініціативи є дуже сильним сигналом. Можна нічого не говорити, не говорити, що ви, люди в окупації, ви для нас ризик. Але є ініціативи законодавчі, є позиції державних органів влади, які це транслюють. І нам важливо зменшувати ці сигнали. Нам важливо говорити про те, що ми всіляко вітаємо тих людей, які виїжджають з окупованих територій. Ми готові їх підтримувати так, як можемо. Бо і держава, і громадські організації, які також визнані небажаними на території Російської Федерації, відтак на території, що є Російською Федерацією окуповані, ЗМІ не є такою організацією. І співпраця з нами є також, може нести негативні наслідки. Але ми можемо створювати умови для людей, і готовність їх виїжджати є для нас найбільшою оцінкою роботи держави. І чим більше людей буде готові виїжджати, чим більше людей буде довіряти країні, і довіряти своїх дітей, довіряти молодь, тим насправді краще, тим для нас це вища оцінка нашої роботи і залученості. Тут, можливо, на завершення зараз цього блоку я хочу розповісти таку теж персональну історію. Бачите, Олексій задав тренд рефлексій. Моїй доньці зараз 6, і вона народилася вже після того, як Крим був окупований, і про нього вона знає виключно з розповідей старшого брату, моїх родичів, які також виїхали чи залишаються в Криму. І моя донька, каже, що ми обов'язково повернемося в Крим після того, як всіх москалів звідти виженемо. Я думаю, що якщо 6-річна дитина це знає, розуміє, я впевнена, що ми можемо переконати і дорослих, які є народними депутатами, і представниками урядових структур, правоохоронних органів, що насправді це є наша ключова задача, це наша вища мета – повернутися додому. І цей дім, за який ми боремося, цей дім, який чекає Україну, цей дім, який нас врешті дочекається. Я в це свято вірю. Дякую. Дякую дуже, пані Альона. Це Щемко про доньку, і дуже важливо, я погоджуюсь. Я б хотіла вас ще дещо уточнити, а може, щоб ви поділились досвідом роботи вашої організації. Я знаю, що, власне, ви дуже багато працюєте з темою євроінтеграції. Здавалося б, це трошки паралельний процес, не пов'язаний з темою окупованих територій, але очевидно для всіх, що цей процес євроінтеграції, особливо його прискорення відверто, відбувається на фоні повномасштабної війни, великої кількості окупованих територій і великої групи осіб, які часто зазнають дискримінації в зв'язку зі своїм зв'язком, вибачте за тавтологію, з окупованими територіями, чи то проживанням там, чи то виїзду з цих територій. Власне, колись, в 17-му році, коли Україна отримала безвіз, мені здається, абсолютно моє суб'єктивне враження, звичайно, ніякої статистики ніхто не проводив, але це було неймовірно сильним поштовхом і фактором, який мотивував людей з окупованих територій підтримувати зв'язок, відчувати свій зв'язок з державою Україна, бо це по-чесному відкривало неймовірні можливості і показувало Україну і паспорт цієї держави як країни відкритого світу, демократичної, для громадян якої відкриті двері в країни демократичного світу. І мені здається, це було дуже сильним фактором підтримки зв'язку держави з населенням на цих територіях.
Що сьогодні відбувається з оцим зв'язком і врахуванням фактору окупованих територіях в процесах євроінтеграції, які проводить Україна? І чи взагалі не загублені люди з окупованих територій і їх інтереси, їх права в цьому русі? Дякую дуже, це насправді цікаве питання. І в мене буде декілька, напевно, ремарок у відповідь. Євроінтеграційний процес Україна проходить дійсно швидко. І як для інших країн, які йдуть цим шляхом, процес і євроінтеграційний трек є таким дуже потужним паротягом, який може рухати питання, які не рухалися роками. І зрозуміло, що ці питання, їх багато. І з одного боку, ми розуміємо, є позиція Європейського Союзу, вона нам артикульована була вже неодноразово, що не можна державу навантажувати такими зобов'язаннями в сферах, наприклад, подолання наслідків війни, які будуть обтяжувати цей рух. І це справедливо. Справедливо не може Україна, не знаю, щось там забезпечити, не забезпечити виконання всіх зобов'язань на території, що є окуповані. Очевидно, що є речі, які Україна не може зробити. Водночас, і правда те, що говорячи про принципи розділу 23, про фундаментальні права, те, що там кластери, які відкриваються першими, закриваються останніми, ми не можемо, і наші партнери не можуть нас переконати, що треба не бачити категорії, які також зазнають дискримінації, які також мають мати доступ до там сервісів, до освіти, мають мати доступ до документів, якщо ми говоримо про базові речі. Тому тут є питання пошуку балансу певного. З одного боку, ми бачимо в репортах і в рекомендаціях по розширенню, які нам кожного року Європейський Союз надає, ми бачимо рекомендації щодо забезпечення прав внутрішньопереміщених осіб. Цього року ми побачили рекомендації в сфері надання або документування українськими документами і свідоцтвами про народження, в першу чергу, тих дітей, які народилися на окупованих територіях. І це питання громадянства і уникнення ризику без громадянства, яке є міжнародним зобов'язанням України. Але водночас третя правда в тому, що мені здається, що Європейський Союз мав би бути більше зацікавлений в питаннях, що стосуються подолання наслідків війни. Тому що є декілька проявів, які, мені здається, мали би бути цікаві нашим міжнародним партнерам. Наприклад, багато українців з окупованих територій знаходяться за кордоном, вони знаходяться під тимчасовим захистом. Частина з них виїжджала тоді, коли можна було, і європейські країни приймали багатьох людей з документами, без документів, але з підтвердженням, що це громадяни України. І насправді, в перспективі, коли тимчасовий захист припиниться, громадяни України з окупованих територій, які, можливо, не бачать своїх перспектив на підконтрольні уряду України територіях, захочуть залишитися в Європейському Союзі, захочуть скористатися різними механізмами, які там є в Європі, механізми, наприклад, біженські процедури. І нам би не хотілося, щоб це відбувалося, тому що українці не мають, і не можуть тікати від власної держави, бо держава не є причиною, чому мільйони українців потребують тимчасового захисту. Причиною цьому є одна – Російська Федерація, війна несправедлива, яку вони розв'язали. Але відсутність документів українців на територіях окупованих і потім на територіях інших країн може бути питанням, які треба поставити державі України і запитати, а давайте будемо більше давати паспортів українських, тому що це громадяни, свідоцтво про народження, мають бути процедури документування цими документами або певні процедури проходження ідентифікації за кордоном, тому що ці громадяни за кордоном. Друга історія – це питання люстрації. В Україні немає її ще, але для відновлення довіри до державних інституцій, для подолання наслідків війни ми вважаємо, частина громадських організацій, експертної такої спільноти, вони пропонують запровадити інструменти ілюстрації, перевірки якраз і для уникнення зменшення або нівелювання впливу Російської Федерації. І в принципі, мені здається, що Європейський Союз міг би бути в цьому зацікавлений, тому що коли українська бюрократія стане частиною європейської бюрократії, то нам би важливо було, скажімо так, провести певні внутрішні перевірки, коли ми говоримо про можливі впливи Російської Федерації, їх зменшення. Тому є питання точно, по яким ми можемо співпрацювати. І, звичайно, коли ми говоримо, що має бути заборонена дискримінація, дивно говорити, що має бути заборонена дискримінація для представників ЛГБТІК-ком'юніті, для національних спільнот і меншин, але не говорити про процеси, які можуть стосуватися наслідків походження з окупованої території. Тобто не може одна і та ж сама рамка міжнародного права бути по-різному застосовано до різних категорій українців. І ми про це постійно з міжнародними нашими партнерами і з Європейським Союзом говоримо. Дякую.
Дякую дуже. Мені здається, це теж дуже важливий і відносно свіжий фокус політик, який пов'язаний з окупованими територіями, відкриває певні шанси і можливості для розбудови цих політик, і, можливо, навіть виправлення якихось дискримінаційних практик. Пані Наталія, я, власне, до вас з таким наріжним каменем, мені здається, цієї панелі. Сьогодні дуже багато говорили ми про молодь, про важливість молоді, роботи з молоддю. Не просто як фокусу державної політики, але і як певної опори і напрямку, який буде впливати на деокупацію в майбутньому, на те, як вона буде відбуватися, на те, як буде відбуватися реінтеграція. Власне, ваше міністерство відповідає за реалізацію формування політики роботи з молоддю, зокрема. Було б дуже цікаво почути, по-перше, власне, які ініціативи ваші, вже існуючі чи заплановані, можуть бути таким містком для інтеграції молоді з окупованих територій в українську дійсність, і взагалі, яку свою роль ви бачите в тому, щоб сприяти збереженню української ідентичності молоддю з окупованих територій, яка дуже часто, власне, може навіть і не пам'ятає України як держави, або бачить український прапор на заборонених сайтах і в якихось розмовах з друзями, прихованих навіть іноді від своїх батьків. Це дуже складні умови роботи, і рамка роботи з молоддю, але вона, мабуть, надважлива і одна з пріоритетних для держави, що ми чуємо від народних депутатів, від представників уряду, від президента. Власне, розкажіть нам трошки більше про цю роботу з вашого боку. Дякую за запитання, дякую за запрошення, пані Ольго. Вітаю, шановні учасники заходу. Якщо говорити про Міністерство молоді та спорту України, то ми, крім того, що реалізуємо і формуємо політику спрямовану на молодь, ми безпосередньо формуємо і реалізуємо політику, яка спрямована на утвердження української національної та громадянської ідентичності. І, звісно, якщо ми будемо говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема в тимчасово окупованому Криму, ми бачимо системні порушення прав людини, ми бачимо системну роботу, спрямовану на русифікацію і мілітаризацію саме дітей та молоді в Криму. Ми слідкуємо за тим, що відбуваються, які процеси відбуваються, процеси складні, системні, які підкріплені певними нормативними актами. Тобто у 2022 році був прийнятий профільний закон, спрямований на патріотичне виховання молоді Криму. У 2025 році був розроблений відповідний план заходів Російської Федерації, спрямований на патріотичне і військово-патріотичне виховання молоді. Ми бачимо про занурення так званих ветеранів спеціальної операції військової в системну роботу з дітьми і молоддю у школах, у позашкільних навчальних закладах. Ми бачимо збільшення з кожним роком клубів військово-патріотичних, які фактично працюють на мілітаризацію молоді, фактично готуючи їх в майбутньому ставати десь у лавах певних своїх збройних формувань. Це насправді дуже великі виклики для нас сьогодні. І якщо говорити про те, що робимо ми, як міністерство, яке формує політику, то можемо сказати про таких 3 блоки. Перший блок – це відповідне нормативно-правове підґрунтя. У нас є профільний закон про основні засади державної політики в сфері ідентичності і, відповідно, низка нормативно-правових актів. Це і державна програма, спрямована на утвердження української національної і громадянської ідентичності до 2028 року, і стратегія, відповідна до 30-го року, і план заходів. І червоною ниткою в цих нормативно-правових актах проходить саме робота у напрямі реінтеграції і робота з населенням з тимчасово окупованих територій. Якщо говорити про те, що ми можемо робити і що ми робимо, я відповім так, що значна увага наразі нами приділяється на те, щоб створювати певний цифровий такий багаж, цифровий портфель продуктів, які можуть бути використані як і на території України, так і на території і тимчасово окупованих територій. Розуміємо про складність, про певні загрози. Якщо, наприклад, молодь і діти будуть заходити на певні сайти, україномовні і так далі, але ми ці продукти робимо, ми
розміщуємо їх на відомих стрімінгових платформах, на YouTube-каналі і так далі. Що це за продукти? Це продукти, які спрямовані на популяризацію історії України, це продукти про видатних особистостей українського державотворення, про дисидентство в Україні, про учасників руху опору під час Другої світової війни. Це подкасти із героями сил спеціальних операцій. От такого роду продукти, і ми їх виробляємо і популяризуємо. Як для тих, хто на тимчасово окупованих територіях знаходиться, так і для українців, які вимушено виїхали за кордон в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ще один момент – це відповідний веб-портал, сайт, платформа національної ідентичності, яку ми підтримуємо завдяки спільній співпраці з Асоціацією цифрової освіти. На цьому сайті зібрані і подкасти, і відеоуроки, і різноманітні продукти, які фактично будуть підтримувати зв'язок з Україною і з українським всім. Також ми реалізуємо таку ініціативу для інститутів громадянського суспільства як конкурс з надання фінансової підтримки саме на реалізацію проєктів з утвердження української національної та громадянської ідентичності. І от цьогоріч одним з пріоритетних завдань цього конкурсу є саме робота, тобто формування української національної та громадянської ідентичності у громадян України, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Зараз завершився прийом уже отримання заявок, і ми вже отримали таких 9 заявок. Ну, подивимося, що то за проекти і яка то буде ініціатива. І відповідно вже конкурсна комісія буде визначати, підтримує, не підтримує, але в нас ця робота ведеться. Другий блок – це я сказала про реалізацію. І третій, напевно, останній – це блок координація зусиль. Тобто Мінмолодьспорту має такий консультативно-дорадчий орган, це Координаційна рада з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, співголовою якої є і Міністерство молоді та спорту України, зокрема міністр молоді та спорту Матвій Бідний, і заступник керівника Офісу президента України Олена Ковальська, і представник Ради національної безпеки і оборони пан Умєров. І відповідно, якщо говорити про момент спротиву окупації Криму і дій влади, і координацію, то за ініціативи от пані Ольги буквально 3 лютого ми провели такий розширений формат такого заходу, саме тематичного, який був присвячений саме підготовці до цієї дати, до 26 лютого, до Дня спротиву окупації Криму і міста Севастополь, де ми проговорили проблематику, де ми вийшли на комунікацію із Міністерством освіти, і відповідно представництво дали свої рекомендації і озвучили таку певну рамку рекомендацій для як центральних органів виконавчої влади, так і для обласних адміністрацій, районних і громад відповідно стосовно дій, що має бути пророблено і в контексті цього дня, і в контексті цілого року, щоб ми пам'ятали, щоб ми не забували і щоб ми діяли. Тому наша робота наразі виглядає так. Ми розуміємо важливість цієї роботи, ми розуміємо, що Крим однозначно це Україна, і ми працюємо на те, щоб як тільки буде деокуповано цю територію, ми активно включилися в процес реінтеграції. І ще один момент, який я хочу озвучити, це підготовка фахівців сфери утвердження ідентичності саме за напрямом роботи з населенням з тимчасово окупованих територій. Ми таку програму реалізовуємо з університетом, саме Острозькою академією, і готуємо фахівців. Наразі пройшли таке навчання 100 фахівців, які фактично були озброєні певними інструментами роботи з такими людьми, з дітьми і молоддю. Дякую за увагу. Дякую дуже, пані Наталя. Власне, в нас є можливість відкрити таку невелику Q&A-сесію для питань з зали, якщо вони є, і перш ніж наші учасники заходу сьогодні будуть готові задати якісь питання, я, можливо, дозволю собі ще одне. Сьогодні до нас мав долучитися на цю панель пан Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. На жаль, з певних причин його немає, але, власне, реалізація і формування політик по
захисту прав корінних народів є певною важливою специфікою політики деокупації і реінтеграції, саме коли ми кажемо про Крим. Тому мені б тут питання, власне, і до пані Ольги, і, можливо, пан Олексій хотів би щось додати. Що є зараз фокусом і пріоритетом і ключовими задачами в реалізаціях цих політик для держави? Я більше буду говорити про наш досвід співпраці, бо здається, що деякі речі вони є органічними, і так було завжди. І, звичайно, коли ми говоримо про тему Криму, ми завжди говоримо про корінні народи України. І комунікація, наприклад, представництва і залучення представників корінних народів, представницьких органів корінних народів, вона є історично складеною такою, вона була сформована ще до того, як я прийшла в команду, але і це з те, з чого я починала, що іноді деякі речі видаються, що вони так існували завжди. Але зараз, коли я знову постійно до цього повертаюся, зараз, коли ми говоримо про там переосмислення, перегляд підходів для тимчасово окупованих територій, я розумію, що коли ми говоримо про Крим, у нас є гарний досвід комунікації, співпраці з представниками корінних народів, і я зі свого боку назву декілька причин цього, в чому це підсилює роботу представництва. Але з іншого боку, це говорить, що і для інших тимчасово окупованих територій також є важливий контекст і врахування позицій, інтересів широкого кола людей і з представників різних груп. Ми говоримо про корінні народи, про Крим, але ми можемо говорити, наприклад, про національні меншини, коли ми говоримо про інші тимчасово окуповані території. Бо особливо після окупації цих територій, Мелітополь, Маріуполь, інші території, ми все голосніше чуємо голос представників різних національних спільнот, які там історично проживали, у яких також починається запит на необхідність самоідентифікації і заявлення себе як такою певною групою в комунікації з державою. Тут, звичайно, ми в великому партнерстві з Державною службою з питань етнополітики, оскільки вони консолідують зусилля, і ми зі свого консолідують і зусилля, і представництво корінних народів, національних спільнот і меншин. І в минулому році був перший конгрес, перший конгрес корінних народів і національних спільнот і меншин. І ми побачили кількість цих людей, які мають свою позицію, вони хочуть, щоб вона була почута, і в них є позиція стосовно їхнього дому, який зараз тимчасово окупований. Повертаючись до нашої співпраці і комунікації, всі документи, всі напрацювання, які відбуваються в представництві, відбуваються з залученням представників корінних народів. Ми системно працюємо з Меджлісом кримсько-татарського народу, і, звичайно, дуже шкода, що Ріфат Ага не встигнув доїхати. Він про це інформував в Фейсбуці, але він, я думаю, що виконав ту місію в Німеччині і представив тему Криму на багатьох площадках, але ми в своїй діяльності визначаємо один із напрямків – це системна і послідовна комунікація з представниками корінних народів. І після мого відрядження в Туреччину я відвідала дуже багато дернеків. Дернеки – це місця проживання кримсько-татарської діаспори, кримсько-татарської спільноти, які виїжджали в різні періоди з території Криму з різних причин, і вони є тим провідником інституційної пам'яті і провідником тих історичних зв'язків, які завжди існували між Кримом і Україною, і вони є одними із тих, хто активно організовує, наприклад, заходи підтримки до різних ключових подій для України. І це означає, що вони в тому числі транслюють ті події, ті програми, ті заходи, які здійснюються Україною. І у нас є багато завдань, скажімо так, є
стратегія розвитку кримсько-татарської мови і літератури. Ми працюємо над тим, щоб знову розпочала свою роботу національна комісія. І я дякую всім партнерам, хто долучається до цього. Затверджений алфавіт, ми працюємо над книжками, працюємо над гідним представленням багатогранності Криму. І на даний момент, коли ми говоримо про корінний народ Криму, це нам допомагає в тому числі ще додатково аргументувати необхідність повернення Криму під контроль України, що це є територією України. І на завершення про цифри ми завжди говоримо про те, що є велика кількість людей, які переслідуються, є політичними ув'язненими, тих, хто чинить спротив. І дуже показово, що більшість із цих людей є кримськими татарами. Тобто вони чітко заявляють свою позицію, вони чітко підтримують, і вони, навіть знаючи про ті наслідки, які їх чекають, вони залишаються найбільш переслідуваною групою людей на тимчасово окупованій території Криму. Тому наш обов'язок підтримувати як держава представників корінних народів настільки, наскільки ми спроможні це робити. Дякую, пані Ольга. Додавати щось, да? Якщо є, звичайно. Хорошо. Ну, от тут просто почали говорити про певну територіальну ідентичність. Насправді, у нас багато обласних військових адміністрацій, військових адміністрацій населених пунктів утворюють хаби, якими підтримують людей, які перемістилися в межах країни. Ми знаємо досвід Маріуполя, ми знаємо досвід інших областей, але насправді є досить велика потреба цей досвід дещо узагальнити. І наразі мені здається, що тут також важливо і раціонально використовувати той ресурс, який є у цих тимчасових органів державного управління. Отже, було напрацьовано і наразі знаходиться на вже останніх етапах перед внесенням на розгляд уряду постанова, яка стосується створення центрів єдності і локальної ідентичності. Це, до речі, була пропозиція багатьох тих людей, внутрішньопереміщених з різних регіонів України. І тут є така комбінація, як можливості отримати певні адміністративні, публічні послуги, так і можливість зберігати ту територіальну ідентичність, локальну ідентичність навіть в тому місці, куди люди переїхали. Ми побачимо, як цей експериментальний проект буде працювати, якщо він дійсно буде допомагати людям інтегровуватися в новому місці проживання, якщо він буде дійсно допомагати для того, щоб раціонально використовувати ресурси, якщо він буде дійсно корисним, то, звісно, така практика вона буде набувати такого постійного вже характеру і масштабу. Але що я хотів окремо сказати? Ви знаєте, і це, мабуть, дуже важливо також розуміти, що по різним оцінкам, 4,6 мільйона людей чи 3 мільйони людей, які є внутрішньо переміщеними в межах України, 80% із них, і це, власне, підтверджується багатьма опитуваннями, багатьма дослідженнями соціологічними, говорять про те, що вони змогли інтегруватися на новому місці проживання. Це не про те, що вони там не хочуть повернутися додому. Ні, це не про це. Але це про те, що Україна велика, і в кожному місці є певні свої особливості. Але попри це, люди мають змогу інтегруватися в новому місці проживання. Я в понеділок був у Перечині Закарпатської області і бачив там містечко, яке побудовано релокованим бізнесом релокованим з Донецької області.
Там наразі інвестиції для формування фонду тимчасового житла для внутрішньо переміщених людей, тимчасово я маю на увазі соціальне, в повному смислі цього слова. Це абсолютно сучасні енергоефективні будинки, побудовані безпосередньо в межах міста, по суті це такий квартал. Туди інвестовано наразі $300 мільйонів відповідальним бізнесом. І мені ж було цікаво дізнатися, чи були конфлікти, тому що люди переїхали з Краматорська, люди переїхали з Харкова, люди переїхали з Запоріжжя. Вони сказали, були. Були, але вони вирівнялися. І я хочу сказати, що, до прикладу, бюджет міста Перечин з 80 мільйонів гривень зріс на 240. Звісно, масштабувалися проблеми, тому що десь на 30% збільшилась кількість людей, які проживають в Перечині. Звісно, місто не було розраховано на таку кількість людей. Але нові люди, українці з інших територій, вони насправді формують новий потенціал тих територій, куди вони перемістилися. І ще один момент, знаєте, у нас є Кодекс цивільного захисту України, знаєте, да, про такий документ. Це документ, який регулює, власне кажучи, різні аспекти цивільної безпеки. І для мене, і це дуже важливо, оскільки наше міністерство також координує процеси евакуаційні, для мене дуже важливо, що евакуація людей завершується, знаєте, чим? Ну, які варіанти? Чим закінчується евакуація? Поверненням додому. Не інтеграцією на новому місці проживання. Евакуація, як тимчасове явище, закінчується поверненням додому. Тож, нехай буде така можливість повернутися додому всім. Внутрішньо переміщеним, нашим захисникам, всім, хто вимушено перемістився поза межі своєї батьківщини. І мені здається, це і буде результатом нашої спільної діяльності громадського сектору, міжнародних партнерів, органів державної влади. І я в це вірю, незважаючи на те, що сьогодні вже другий день 5-го року війни. Дякую. Дякую, пане Олексій. Власне, повертаючись до корінних народів, дійсно я погоджуюсь, що захист прав корінних народів – велика відповідальність все ж таки держави. І, власне, ця дата, в яку ми збираємось, День спротиву окупації Криму, 26 лютого, була обрана президентом не просто так, саме в цей день, 12 років тому, власне, за ініціативи, зокрема, і Меджлісу кримсько-татарського народу, було організовано один з найбільших мітингів на спротив окупації. І мені здається, держава і відчуває, і має нести цю відповідальність за захист прав корінних народів, які теж мають повернутися додому. Власне, я би хотіла побачити, чи є в нас питання з зали, надати слово, да, будь ласка, і чи допоможе хтось з мікрофону. Дякую. Дякую за ваші презентації. Ігор Ласовський, заступник голови Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Ну, відома статистика, що за останні 12 років з Росії на територію Крима прибуло десь до мільйона, так би мовити, нових русських. Головним чином це силовики, це чиновники, управлінці. І вже зрозуміло, що народилося вже перше покоління нових русських на території Криму, тобто вони діти цих чиновників. І якщо ближче 10 років деокупація не відбудеться, буде вже друге покоління російських чиновників. Я хотів би також зробити такий дисклеймер, я абсолютно вірю в те, що деокупація відбудеться, але відбудеться вона тоді, коли імперія розвалиться. Остання імперія на планеті Земля, імперія зла, Російська імперія, оскільки всі попередні імперії, принаймні після Другої світової війни, вже розвалилися, припинили своє існування. Остання – це Британська імперія в 50-ті роки. І те ж саме буде і з Російською імперією. Але чи знаємо ми, чи прописано це в концепціях, стратегіях, що ми будемо робити з цими трьома поколіннями
перше покоління зрозуміло, воно порушило закони України і міжнародного права, вони мають виїхати там в Росію чи в ті частини Росії, які залишаться після розвалу Росії. Але от друге і третє покоління міжнародної організації ставлення до цього, що діти і внуки не відповідають за своїх батьків. Тобто, як ми будемо з цим, що ми будемо робити? Дякую. Колеги, я знаю, що у нас трохи є питання по чутності мікрофону. Я думаю, що давайте я повторю питання, яке було з вашого дозволу. Я думаю, що в кавоперерву ми пофіксимо цей процес по мікрофонам. Було питання про перебування, які рішення і пропозиції будуть від держави України щодо перебування на території, на тимчасово окупованій території іноземних громадян. Ми говоримо про громадян Російської Федерації. Якщо з дорослими більш-менш зрозуміло, то є вже може бути декілька поколінь, коли це, наприклад, діти, які народжені від громадян Російської Федерації, які незаконно перебувають на тимчасово окупованій території. Правильно інтерпретую? Окей. Ми розглядали цей варіант, і, власне кажучи, напевно, це мій власний досвід як експертки, яка працювала над нашим стратегічним документом. Це про першочергові кроки відновлення публічної влади після деокупації Кримського півострова. І з всього, що ми там собі придумали, і з того, наскільки, з якими б документами не працювали, але питання, наприклад, найбільш тригерне, яке стало, це що робити з громадянами Російської Федерації, які перебувають на тимчасово окупованій території. І ми тоді чули безліч питань стосовно цього. Україна в певний момент зажата між законодавством національним і законодавством, власним бажанням, давайте будемо відвертими, про те, що були різні думки стосовно того, що робити з людьми, які незаконно перебувають на тимчасово окупованій території, і міжнародним законодавством. Україна, навіть незважаючи на те, що є країною, на території якої ведеться жорстока війна, хоче і намагається дотримуватися вимог міжнародного законодавства. Це означає, що відповідно до міжнародного законодавства колективне видворення заборонено. І ми, формуючи наше законодавство, маємо враховувати ці вимоги, будучи частиною європейської спільноти. Мали комунікацію з Державною міграційною службою стосовно цього, бо це однозначно буде їх мандат відповідальності. Позиція є чітка. По дорослим це люди, які громадяни іноземних країн, які незаконно знаходяться на тимчасово окупованій території України, які порушили порядок перетину державного кордону. Якщо ми говоримо про дітей, якщо вони народжені від громадян Російської Федерації, вони є громадянами Російської Федерації, це означає, що на них також буде поширюватися законодавство, як і до дорослих. Ми можемо тут говорити ще про воз'єднання родин, тобто зрозуміло, що в нашій концепції ми ніколи не говорили про розірвання, знаєте, родин, що діти окремо, дорослі окремо, тобто говорили про те, що має бути не гарно говорити комплексний підхід до людей, це не дуже людиноцентрична історія, але про те, що це точно будуть індивідуальні рішення, але не йтиметься про розривання сімей. І ми говоримо про те, що на даний момент в українському законодавстві достатньо інструментів для того, щоб вирішити це питання. Але наостанок, я вам дуже дякую за це запитання, наостанок, трохи, напевно, позитиву, скажімо так, що бачила наша команда. Чим більше Україна має спроможності вчиняти дії щодо тимчасово окупованих територій, тим там менше стає представників Російської Федерації. Бо коли почалися перші активні дії з боку української сторони, я думаю, що всі пам'ятають той мемчик, я дозволю собі про нього нагадати, як хорошо здесь, як не хочеться уїжджати. Ми бачили різкий підйом
ринку нерухомості почали дуже активно продавати нерухомість, і це означало, що ті люди, які перебувають там незаконно, вони знають, що вони перебувають там незаконно. І коли починаються активні дії з боку міжнародної спільноти або України, вони збирають свої родини, збирають свої речі і їдуть звідти. Тобто, якщо і нам і буде необхідність розбиратися, це будуть одиниці, які там залишаться з певною мотивацією, і це вже окрема історія. Так, буквально одна фраза, що насправді, якщо ми концептуально приймаємо рішення, що всі громадяни Російської Федерації, які незаконно в'їхали, мають покинути територію, перед нами стає дуже багато технічних питань. І ми сподіваємося, що якраз міграційна служба, Державна міграційна служба України, ну і, власне, можливо, Міністерство внутрішніх справ, вони будуть ініціювати такі обговорення. Тому що це питання відрізнення громадян України від громадян Російської Федерації, якщо вони паспорти отримували на окупованій території. Як ми будемо їх розрізняти? Тобто, яким чином ми будемо шукати людей, які є громадянами Російської Федерації, якщо вони будуть ховатися з причин, про які вже пані Ольга казала, з якихось причин, що вони захочуть продовжувати вчиняти якісь незаконні дії на території нашого півострова. Але всі ці речі точно лежать в площині і державних політик, і пошуку технічних рішень. Тому що, якщо на окупованій території дуже багато людей, які досягнули молодих людей, які досягнули повноліття і ніколи не мали українського паспорту, нам важливо швидко запроваджувати механізми паспортизації там. І це також вимагає певних технічних від нас рішень. Ми будемо сподіватися, що вони всі вже будуть напрацьовані. Дякую дуже, колеги. Власне, на жаль, на цьому ми маємо завершувати нашу дискусію. Я дякую кожному спікеру і спікеркам за таку чесну і глибоку розмову. Жодна окупація не є вічною. І, власне, історичний досвід багатьох країн, які переживали десятирічні окупації, навіть підказує нам, що рано чи пізно в нас буде геополітична можливість звільнити наші території, повернути безпеку нашим громадянам. Питання лише в тому, щоб ми були готові до цього моменту. Я думаю, ми зможемо продовжити нашу розмову неформально за кавою. І від себе особисто я хочу подякувати кожному, хто тримає український Крим в своєму серці і фокусі уваги. Дякую. Дякуємо за цю насичену розмову і скористаюся нагодою, скажу, що розпочинається перерва на каву. І це нагода звернути увагу на виставку, яка ось тут у фоє привертає увагу до історії політичних в'язнів. І друга річ, яку можна зробити сьогодні, це написати листи на підтримку незаконно ув'язнених кримських політв'язнів. Побачимося о 12:30.
Дякую. І останнє уточнення, якщо можна, чи очікувати на полегшення проходження процедури ідентифікації для молоді, яка не має українського паспорта, але має українське свідоцтво? 1, 2, 3. З цим є великі проблеми. Вони довгий період часу чекають в третіх країнах на посвідку на повернення. Дякую за запитання. Воно не є прямо 1, 2, 3. 1, 2, 3. території України, але 1, 2. ми усіх зусиль, щоб зняти найбільше всі перепони, які заважають людям повернутися додому. Я вам дуже дякую за приділений час. Дякую. Все, ми йдемо на канал, але у нас є проблема. У нас на 14:30 звідси. Ні. Тому що на 14:30 спершу тебе є.
з міста Феодосія, там народився. Зі своїх 29 років життя я 20 там прожив. Я ветеран. У мене загалом, мені здається, це таке глибоке прив'язаність, відчуття до малої батьківщини. Коли я ріс в Криму, в мене в дворі росли і ростуть досі лимони, велика кількість. Залізниця. Я народився в місті Севастополі у 95-му році. Прожив там щасливе життя до тимчасової окупації. З 97-го року я військовий журналіст, бо я зріс в такому маленькому, але військовому містечку Балаклава, де були підводні човни і моряки. То я своє майбутнє бачив лише у військово-морській формі. З 2003 року по 2014 рік я проходила військову службу в Сімферопольському прикордонному загоні, який дислокувався в Автономній Республіці Крим. Я сама з Криму, з міста Сімферополь. Я завжди казала, що я не переїду з Крима, бо моїм батькам важко вдалося переїзд з Середньої Азії до Криму. Вони дуже мріяли про це. Це наша земля, і ми приїхали, щоб жити тут. Ми жили своїм життям, жили в Криму, жили в Україні. І ніколи не думала, що може хтось прийти і змусити нас жити по-іншому. Раз, два, три. Раз. Те, що сталося в 14-му, зайшли російські війська. Було дуже страшно, по-перше. Як якась така темна сила на тебе насувається, і ти нічого не можеш зробити з цим. Ми з чоловіком домовилися, що ми просто, коли була така нагода, ми просто проходили по місту і бачили російських солдат, тоді ще зелених чоловічків, на чергуванні. Я просто підходила і казала, ви ж розумієте, що це все незаконно. Мені було 19 років, коли я вимушено покинув Севастополь та переїхав до Києва, тому що там немає свободи слова, і там за свою думку, яка не подобається власті, можна і термін отримати. Я пам'ятаю, як останній раз там капітан першого рангу запросив Каліжнюк, Ігор, запросив мене до себе, говорить, у нас буде серйозна подія, вихованці ліцею, вони попрощаються з прапором. Вони попрощалися з прапором. Потім зайшов старший мічман, старшина якогось з курсів. Він йому дав напутственне слово. Він обернув вокруг тіла прапор, бойовий прапор ліцею, сів в свої «Жигулі» і поїхав на Миколаїв. Таким чином він зберіг головну святиню військової частини – бойовий прапор. Так багато хто виїжджав з Криму, захватив з собою лише якісь там особисті речі, але для мене, як для військового моряка, сама головна річ – це кортик. Для мене головне було вивезти його. Я його на себе, як себе скотчем прив'язав. Я служу в Державній прикордонній службі України, а саме в морській охороні. Коли надійшла така інформація про окупацію, ми вийшли в море та деякий час, незважаючи на дуже погані погодні умови, а вони були складні, був шторм, як завжди, зараз пам'ятаю. Ми перебували декілька діб там,
безпосередньо в морі. До моменту, коли ми отримали команду перейти в місто Маріуполь. Мій батько, ми разом проходили службу, але, на жаль, у 24-му році він загинув. Я продовжую службу, бо я мушу. Я в душі військовий, я давав присягу, і я не можу це кинути, поки це все не закінчиться. Я відчувала страх, але до того моменту, поки зі мною була моя донька, моя дитина. 1 березня з міста Хмельницького приїхав потягом мій батько і забрав мою доньку, тому що їхав останній потяг на Київ, Севастополь-Київ. Ми якраз купили останній квиток для батька. Я пам'ятаю, коли вже потяг вирушив. Вибачте. Щас. Коли потяг вирушив, я стояла на цьому місточку. Я плакала, я не усвідомлювала, чи я побачу свою дитину. На цьому моменті мій страх зник. І покажем, що ми браття козацького. Я в кінці 2019 року, в жовтні місяці, долучився вже безпосередньо до лав Сил оборони. Служив бойовим медиком в морській піхоті. Я на той момент вчився на 4-му курсі в Таврійському університеті, я вчав там історію. І я після 3-го курсу влітку пройшов вишкіл батальйону госпітальєри. Це на той момент був просто найкоротший шлях потрапити теж на війну. І в жовтні 19-го року я поїхав так на першу ротацію в місто Мар'їнка. Весь цей період, майже осінь, зима, весна, я був під Маріуполем. Навчання відбувалося офлайн, тобто я сидів там в якихось підвалах, робив там ці всі якісь реферати, роботи. Журналіст, спортивний функціонер. Займаюся цим саме журналістикою вже понад 17-го року, це 9 років. І з 20-го року займаюся саме спортом в плані менеджерства, як в якості функціонера, для того, щоб реінтегрувати наших спортсменів, залучати в Україну саме з окупованих територій, щоб вони не представляли країну-агресора, а представляли нашу країну. Один з них повернувся в Україну, навіть не дивлячись, що він молодше 18 років. І сьогодні у складі збірної України чемпіон світу нещодавно став. Живу в Києві вже 11-й рік. Працюю менеджером в ресторані «Мусафір». Наш ресторан допомагає військовим, ми збираємо кошти. Коли почали виключати світло, то ми запустили пункт незламності. Ресторан працює не як ресторан, а як іменно пункт незламності. Ми даємо людям тепло, світло, чай, каву. Ми маємо Крим повертати не тільки заради нас самих, а також заради того народу, який не має іншого місця на землі. За рахунок Кремли, для них, кримських татар. Фронт він один. І я знаю, що чимало кримчан воює. Наприклад, хочу згадати свого теж одногрупника, з яким ми в Таврійському університеті навчалися, Сашко Кравченко. У нього позивний Крим, і він служив ще там року з 15-го. Він, на жаль, по-моєму, в квітні 14-го, 24-го, 22-го року він зник безвісті на Луганщині. Якщо вживати в одному реченні слова там «боротьба» і «Крим», то це в першу чергу про таких людей, як він. Кожне покоління в Україні проходить свій жорстокий іспит. Іспит на людяність, іспит на витривалість, іспит на віру в нашу Україну. Дивлячись на те, що відбувається сьогодні, як всі на своїх ділянках – військові, лікарі, журналісти, енергетики, залізничники, волонтери – всі борються, всі докладають максимум зусиль, щоб доказати ворогу, що нас не зламати. Я коли їздив на зйомки до військових в зону бойових дій, і там віри дуже багато. І в моменті мені здалося, що в повернення Криму вони, військові, які там, вірять більше, ніж я.
я купив цей квиток. Я купив квиток на потяг Київ-Севастополь, коли він буде деокупований. Зараз він висвітлюється на центральному залізничному вокзалі. Так. І, звісно, мрію про потяг до Севастополя. Надія на повернення Криму додому на підсознательному рівні, та когнітивний рівень. Маємо вірити, кримчани мають вірити, що про них тут не забули, що ми завжди з ними, вони завжди з нами. Про всіх вас пам'ятаємо, ми обов'язково прийдемо, обов'язково відсвяткуємо перемогу разом. Я ріс в Криму. В мене в дворі росли і ростуть досі лимони, велика кількість теплиць. У нас є лимонарій і в нас вдома, і вдома у мого брата. Доктор філософських наук. Взагалі я сама із на цієї землі. Я працюю в Укрзалізниці. Я народився в місті Севастополі у 95-му році. Прожив там щасливе життя до тимчасової окупації. З 97-го року я військовий журналіст, бо я зріс в такому маленькому, але військовому містечку Балаклава, де були підводні човни і моряки. То я своє майбутнє бачив лише у військово-морській формі. З 2003 року по 2014 рік я проходила військову службу в Сімферопольському прикордонному загоні, який дислокувався в Автономній Республіці Крим. Я сама з Криму, з міста Сімферополь. Я з Західної Азії до Криму. Вони дуже мріяли про це. Це наша земля, і ми приїхали, щоб жити тут. Ми жили своїм життям, жили в Криму, жили в Україні. І ніколи не думала, що може хтось прийти і змусити нас жити по-іншому. Те, що сталося в 14-му, зайшли російські війська.
Ну, було дуже страшно, по-перше. От як якась така темна сила на тебе насувається, і ти нічого не можеш зробити з цим. Ну, ми з чоловіком домовилися, що ми просто, коли була така нагода, ми просто проходили по місту і бачили російських солдат, тоді ще зелених чоловічків, на чергуванні, то я просто підходила і казала: ну ви ж розумієте, що це все незаконно. Мені було 19 років, коли я вимушено покинув Севастополь та переїхав до Києва, тому що там немає свободи слова, і там за свою думку, яка не подобається власті, можна і термін отримати. Я пам'ятаю, як останній раз там капітан першого рангу запросив, Каліжнюк Ігор, запросив мене до себе, говорить: у нас буде серйозна подія, вихованці ліцею, вони попрощаються з прапором. Вони попрощалися з прапором. Потім зайшов старший мічман, старшина якогось з курсів. От, він йому дав напутственне слово. Він обернув вокруг тіла прапор, бойовий прапор ліцею, сів в свої «Жигулі» і поїхав на Миколаїв. Таким чином він зберіг головну святиню військової частини – бойовий прапор. Так багато хто виїжджав з Криму, захватив з собою лише якісь там особисті речі, але для мене, як для військового моряка, сама головна річ – це кортик. Для мене головне було вивезти його. Я його на себе, як собі скотчем прив'язав. Я служу в Державній прикордонній службі України, а саме в морській охороні. Коли надійшла така інформація про окупацію, ми вийшли в море та деякий час, незважаючи на дуже погані погодні умови, а вони були складні, був шторм, як зараз пам'ятаю, ми перебували декілька діб там, безпосередньо в морі. До моменту, коли ми отримали команду перейти в місто Маріуполь. Мій батько, ми разом проходили службу, але, на жаль, у 24-му році він загинув. Я продовжую службу, бо я мушу. Я в душі військовий, я давав присягу, і я не можу це кинути, поки це все не закінчиться. Я відчувала страх, але до того моменту, поки зі мною була моя донька, моя дитина. 1 березня з міста Хмельницького приїхав потягом мій батько і забрав мою доньку, тому що їхав останній потяг на Київ, Севастополь-Київ. Ми якраз купили останній квиток для батька. Я пам'ятаю, коли вже потяг вирушив. Вибачте. Щас. Коли потяг вирушив, я стояла на цьому місточку. Я плакала, я не усвідомлювала, чи я побачу свою дитину. На цьому моменті мій страх зник. І покаже, що ми браття козацького. Я в кінці 2019 року, в жовтні місяці, долучився вже безпосередньо до лав Сил оборони. Служив бойовим медиком в морській піхоті. Я на той момент вчився на 4-му курсі в Таврійському університеті, я вчав там історію. І я після 3-го курсу влітку пройшов вишкіл батальйону госпітальєри. Це на той момент був просто найкоротший шлях потрапити теж на війну. І в жовтні 19-го року я поїхав так на першу ротацію в місто Мар'їнка. Ну, весь цей період, майже осінь, зима, весна, я був під Маріуполем. Навчання відбувалося офлайн, тобто я сидів там в якихось підвалах, робив там ці всі якісь реферати, роботи. Журналіст, спортивний функціонер. Займаюся цим саме журналістикою вже понад 17-го року, це 9 років. І з 20-го року займаюся саме
спортом в плані менеджерства, як в якості функціонера, для того, щоб реінтегрувати наших спортсменів, залучати в Україну саме з окупованих територій, щоб вони не представляли країну-агресора, а представляли нашу країну. Один з них повернув. Вітаю всіх. Продовжуємо роботу нашої сьогоднішньої зустрічі, яка називається «Крим. Дім, за який ми боремось». І перш ніж представлю учасниць наступної подіумної дискусії, хочу нагадати, що тут, в локаціях, де ми сьогодні перебуваємо, є виставка, яка присвячена історіям незаконно, яка присвячує увагу до політичних в'язнів, а також військових з Криму, які борються за Україну. І ця виставка висвітлює також рух опору, рух спротиву в Криму. І на, власне, панно в коридорах фоє ви можете знайти ці історії, знайти ці портрети. І так само важливо звернути увагу на ось цей невеликий столик в цій залі. Тут можна долучитися до акції «Листи до вільного Криму», в межах якої можна написати листа незаконно ув'язненим кримчанам. Нагадаю, що наразі відомо про понад 200 незаконно ув'язнених осіб, які утримуються окупаційною адміністрацією. І ще один важливий жест підтримки, який можна сьогодні проявити, це згадати про те, що 2025 року представництво та офіс Кримської платформи долучилися до збору «Повернись живим». Це збір на гранатомети. І більше інформації і можливості солідаризуватися можете знайти на інформаційній стійці, на інформаційному стенді. І переходимо до наступної теми. Панельна дискусія «Крим як лабораторія нової війни. Від регіональної окупації до глобальної морської кризи». Дуже важливо сьогодні поговорити про те, що Крим став полігоном нової моделі війни. Тут, звичайно, можна навести, на жаль, дуже багато прикладів різних асиметричних технологій, гібридних економічних практик. І так само важливо розуміти, що ця дискусія пропонує розглянути Крим не лише як тимчасово окуповану територію, а як епіцентр трансформації глобальної морської безпеки, де випробовуються сценарії, що можуть визначити правила гри у світових морях на десятиліття вперед. Тому далі представляю тих, хто на цій сцені. Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій, модеруватиме цю зустріч, до якої долучаються Ілля Павленко, генерал-майор, екс-заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія-21», головний редактор часопису «Чорноморська безпека», П'єр Карло Сандей, старший програмний співробітник ЮНЕП в Україні. І онлайн до нашої зустрічі долучиться Павло Гольдін, це доктор біологічних наук, професор, провідний науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України. Далі мікрофон ваш, сцена ваша. Дякую. Вітаю всіх в цьому залі. І дуже хочеться, знаєте, користуючись дійсно нас, коли ми говоримо там, наприклад, про Кримську платформу, про Крим, то після того, як почалося повномасштабне вторгнення, з хорошого, напевно, Крим перестав бути окремою темою, яка постійно виносилася за скобки нашими міжнародними партнерами на міжнародному рівні. А з поганого те, що цих практик зазнала вся Україна, окупована територія. І зараз дійсно ті наробки, які опрацьовувалися і в представництвом, і експертами стосовно Криму, специфіки окупації, специфіки висвітлення і документування злочинів, які там відбуваються, вони лягли в основу всього того, що відбувається тепер по всій Україні. І з одного боку, дійсно, зараз вже важко виокремити, там, скажімо, якусь кримську проблематику від інших, але з іншого боку, ми дійсно маємо використовувати кожен день, кожну дату, кожну можливість для того, щоб поговорити про Крим, про море, про безпеку, регіональну безпеку і про в цілому ту війну, яка відбувається зараз проти українського народу. Крим став початком, і, власне, там всі військові експерти досить добре розуміють, чому він став початком, тому що це дійсно такий дуже зручний плацдарм для проекції регіонального впливу.
Крим став дійсно лабораторією, і Чорне море, і Азовське море. Давайте не будемо забувати, що ми говоримо про Чорне і Азовське море. Ті лабораторії, на які Росія почала використовувати, ніби всі ці практики вони були відомі до цього, і на перекриття значної частини моря, і спуфінг, і все інше, все, що використовується зараз Росією як система такого глобального пригнічення нормального морського сполучення в Чорному морі. Але Росія вивела наразі і на той момент вже всі ці практики в таку, знаєте, якусь, ну, не хотілося б називати її гібридною війною, тому що це все ж таки фізичний вплив, да, більше на території, але таку спеціальну форму війни, яка нібито і не викликає, не пригортає до себе великої уваги військових спеціалістів, не пригортає до себе великої уваги правозахисників, таким чином намагаючись збалансувати оцей вплив наших партнерів. А власне те, що відбулося після того, Росія втратила, після 22-го року, Росія втратила можливість свою ключову робити мілітарний, прямий мілітарний вплив на морі завдяки діям українських збройних сил, наших спецслужб. І зараз наразі використовує всі свої спроможності військово-морських сил в основному для запуску ракет, які атакують мирне населення або континентальну Україну, і не використовує спроможності своїх військово-морських сил для того, щоб, власне, робити фізичний мілітарний вплив. І в цій ситуації ми бачимо, що ніби встановився такий баланс, який Україна тримає на морі, з періодичними сполохами активності, і відбувається така нормалізація обмеженої війни. Да? Знову війна на морі, вона нібито зникла з радарів міжнародних наших партнерів, вона нібито, ну тому що там більш-менш все добре. Да? Росія загнана в якісь куточки, можна не приділяти цьому увагу, можна не думати про те, як бути присутнім. Європейський Союз нещодавно прийняв Чорноморську стратегію, в якій, власне, про Чорне море нічого нема. І про те, що там війна, нічого нема. Да? Тобто там є одна фраза, там або пару фраз про те, що є небезпека, давайте щось з цим робити. А в НАТО стратегія по Чорному морю не є для них цікавою як окремий елемент. Вони вбачають, що це складова будь-якої морської стратегії, уникаючи цього факту, що, власне, ми маємо відкрити військові операції в морі, і що в морі відбувається формування нового типу взагалі війни. Тобто знову ми маємо ситуацію, коли нібито проблема є, але насправді її нема. При тому Чорне море і все, що відбувається в Чорному морі, і всі ті практики, які Україна і Росія застосовують, вони впливають на загальну картинку взагалі операцій всіх торгових, мореходства, мореплавства в усіх інших морях. Україна демонструє свою спроможність діставати тіньовий флот навіть за межами Чорного моря. Америка дуже активно взяла, скажімо так, на озброєння можливості морського примусу, називаємо це так, да, і застосовує їх в своїх власних економічних інтересах в меншій пропорції до російського тіньового флоту, в більшості там до всіх інших своїх економічних інтересах. Тобто ця нормалізація примусу на морі, вона стала такою загальною практикою, яку вже почали розтягувати по всіх інших морях. І, вочевидь, Чорне море стає таким, в якійсь мірі, напевно, поганим трендсеттером нової конфігурації безпеки на морі. Але це нам дає шанс, в тому числі, випрацювати і підходи до встановлення нової конфігурації безпеки, нових правил безпеки на морі. І Україна тут може бути лідером, Україна може пропонувати власне рішення, і Україна може пропонувати власне бачення, тому що, по-перше, ми маємо достатньо сили для того, щоб пропонувати це бачення, а по-друге, ми маємо той досвід, який навряд чи має жодна інша країна, на жаль, на сьогодні. Тож давайте перейдемо
коли ми будемо сьогодні говорити про безпеку, ми будемо намагатися говорити про всі компоненти, і про енергетичну, і про безпеку транспортування, і про мілітарну безпеку, і в тому числі про екологічну безпеку, яка є невід'ємною складовою функціонування будь-якої екосистеми на морі. Ну, почну все ж таки з такого загального питання, і хотілося б зрозуміти позицію експертів стосовно того, що ми можемо зробити от з протидією цій нормалізації. Нормалізації того, що відбувається в Чорному морі, нормалізації того, що відбувається взагалі на морях, випадінню цього фокусу. Як ви бачите, які міжнародні правові механізми, або неправові, або механізми впливу ми можемо використовувати для того, щоб проблема моря, проблема визначення безпеки на морі, повернення нормального функціонування, або, якщо воно можливо, як повернення, або формування нових правил на морі було, щоб ця дискусія хоча б була розпочата на міжнародній арені. Пане Михайло, можливо, з вас? Як скажете? Працює? Працює. Працює, так? Добрий день до всіх. Передусім, дякую за запрошення. Проблематика війни на морі, чи в більш широкому контексті морської безпеки, я думаю, що тут, якщо ми будемо діяти виключно ось тими рамками, в рамках існуючих, наприклад, УНКЛОС, Конвенції ООН з міжнародного морського права, інших міжнародних конвенцій, на жаль, це ефекту не дасть. Без створення механізму примусу порушника, в даному випадку агресора Росії, до повернення статус-кво анте, нічого не буде. Тому що Росія ігнорує все це, ігнорує будь-які заклики, пропозиції, ініціативи. Вона на це свідомо йде. Тому можна скільки завгодно зорганізовувати різних форумів, дискусій, пропонувати в широкому контексті відкрити пряму лінію зв'язку з Москвою, з Путіним говорити і так далі. Це не матиме жодного ефекту. На жаль, це достатньо складно доходить до розуміння наших західних партнерів і друзів. Ну, можливо, тому що ми бачимо своєрідну поведінку нової американської адміністрації Трампа, яка, по суті, теж є співруйнатором усталених норм і правил. Якщо ми повернемось до Чорного моря, то, власне кажучи, тут можна звернути увагу на те, як не тільки Крим, будучи вже окупованим, але й в цілому акваторія Азово-Чорноморська стала таким полігоном для Росії, для такої підпорогового рівня війни. І Росія поступово створила ефект звикання. Це ефект, те, що ви назвали, нової нормальності, скажімо так. Ну, GPS-пуфінг, ну нічого, але ж ніхто не постраждав, не було зіткнення кораблів чи суден, не було там катастроф авіалайнерів і так далі. І тому, коли, наприклад, ми ще в той час центр Номос в Севастополі, який видавав, і зараз ми це продовжуємо робити, ось цей журнал «Чорноморська безпека», Black Sea Security, з 2005 року. Це ювілейне видання, 20-річне, видається українською, англійською мовами. А ми якраз дуже ретельно моніторили все, що робить Росія на Чорному морі. Тому що чудово розуміли, що там вже визначений полігон для відпрацювання ось нових технологій ведення війни, які потім назвали технологіями гібридного типу і так далі. Я пригадую 99-й рік, 1999 рік, що Росія вже тоді закидала думку, такий наратив, що після реалізації проекту газопроводу «Блакитний потік» з Росії через Чорне море в Туреччину, от зараз Путін говорить, що Україна збирається його підірвати, його і турецький потік і так далі. То ще в 99-му році, коли «Блакитний потік» був тільки введений в експлуатацію, вони ж говорили про те, що є плани знищення цього трубопроводу. І ці плани виношує хто? Ну, Сполучені Штати, звичайно, тому що глибина Чорного моря – це не глибина Балтійського моря, це 2250 метрів.
Тільки американці можуть там щось зробити. Але вони вже тоді чітко позначили, хто є ворог. Ну, а оскільки Україна оголосила про перспективу членства і намір приєднатись до Північно-Атлантичного договору, ну, автоматично Україна теж стала ворогом. І тому, якщо ми пригадаємо, там після GPS-спуфінгу пішли якраз ось ці перекриття морських акваторій, де, наприклад, для навчань Сі-Бріз Україна і НАТО, Україна робила це згідно там конвенції СОЛАС-74, відповідний букінг акваторії, де будуть спільні навчання. Що робила Росія? Вона одночасно подавала заявку на проведення своїх навчань і частину цієї акваторії відрізала. Яка була відповідь з боку країн НАТО? Ну, ми, звичайно, заявили про те, що не можна це толерувати. В Альянсі сказали, ну нічого, нам вистачить і цієї акваторії. Тобто це Росія розцінила як слабкість, і далі це все пішло працювати як технологія кожного року. Ну, а у 2022 року, пам'ятаємо, перед 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, вони практично, закривши низку акваторій, блокували, встановили де-факто морську блокаду України. Ну, це їм не допомогло. Зрештою, крейсер «Москва» пішов на дно і при спробах висадити десант на Одеське узбережжя. Але факт є фактом. І тому ми зараз бачимо більш нахабну поведінку Росії не тільки в Чорному морі, ми бачимо передусім на Балтиці, де йде основний нафтовий трафік Росії, який приносить доходи в бюджет війни не тільки проти України, а й для підривної діяльності проти Європи, Середньої Європи. І в цьому контексті, звісно, що ми, якби бачачи зусилля наших європейських партнерів, передусім, на санкційному треку, але бачимо, що цей санкційний трек не приносить ефекту приборкання російської агресії. Тому ми змушені йти на мілітарне доповнення цих зусиль, що, в принципі, є в інтересах не тільки України, але й Європи так само. Тому ви вірно зауважили, що ми змушені діяти проти Росії мілітарними методами не тільки в акваторії Чорного моря. Всі морські простори мають стати небезпечними для ворога. До речі, обмежень для військово-морської діяльності з точки зору міжнародного морського права, тої ж конвенції UNCLOS, немає. Інакше вона не була б прийнята. Так, потрібно було би, це, напевне, моя остання репліка, потрібно було би внести якісь кардинальні доповнення, уточнення, правки в Конвенцію ООН. Але ж ми пам'ятаємо, як вона приймалась. Вона 82-го року. Набула чинності десь в кінці 90-х років. Тобто її складно було прийняти. Можете уявити собі, скільки років, а швидше десятків років, будуть йти дискусії, щоб внести ту чи іншу правку і внести якусь, ну, наприклад, от коли говорити, що могло би бути, і могло би бути прийнято зараз, так мовити, ad-hoc, має бути кримінальна відповідальність за дії, які для керівництва, наприклад, танкерів чи суден, які перевозять крадене російське судна під російським прапором чи іншим, крадене українське збіжжя, вивозять з портів окупованого Криму. Тобто так, є перелік суден під санкціями, передусім так званий тіньовий флот танкерів. Але капітани цих танкерів і керівництво екіпажу не несе жодної відповідальності. А це має би бути кримінальна відповідальність. Ну там бачили цей кейс у Франції, коли, власне, був сплачений штраф і судно було відпущено. Так. І жодних таких серйозних санкцій, наслідків не відбулося. А у випадку з арештом, наприклад, минулого року танкера «Евентін» з вантажем нафти майже 100 тисяч тонн на борту німецькою владою, судно було затримано, конфісковано і танкер, і нафта. Але німецький суд наприкінці минулого року прийняв рішення, що це були незаконні дії з німецького боку. Тому ця ситуація, якби, знову ж таки показує певний глухий кут. Немає виходу ось такого, якщо ми будемо виходити з ситуації, що ми вважаємо, що peace time продовжується, а насправді war time.
Ну, в Чорному морі це зрозуміло, хоча де юре цього теж немає. От. Тому нічого іншого не залишається, як діяти жорстко, силовим методом і взаємодіяти з нашими партнерами. І в цьому контексті, звісно, що коли ми говоримо про те, як це зробити в нашому українському випадку, ну, відповідні протоколи дій напрацьовані. Я думаю, що якраз, але якщо будуть поєднані при наявності відповідної політичної волі, якої, наприклад, я особисто не бачу. Рік тому назад, більше навіть, я виступав в Європейському парламенті на комітеті з питань оборони і безпеки. Марія Агнес Штрак-Циммерман очолює цей комітет і якраз піднімав це питання. Воно якби здобуло схвалення, але ми не бачимо якогось просування. Так, Європейський парламент приймає правильні резолюції, закликає, але його можливості обмежені. Тому потрібно активно діяти, і багато речей, до яких необхідно вдаватись, цей журнал наш є у вільному доступі на нашому сайті українсько-англійською мовами. Я перепрошую за таку рекламу, але будь ласка, цей журнал... Я підтверджую, що дуже корисне видання. Дякую. Цей журнал починали видавати Дмитро Штибліков, Олексій Бесарабов, політичні бранці Кремля, які вже 10-й рік в російських колоніях суворого режиму перебувають за звинуваченням у фальсифікованій справі, там так звана справа кримських диверсантів. Вони якраз добре розумілись і ще в ті часи попереджали про небезпеки, які чигають на Україну, на Чорноморські держави, бачачи ось ту агресивну лінію поведінки Росії, яку далеко не всі помічали. Дякую. Говорячи про силу, ну і, можливо, взаємодію з нашими партнерами, і не завжди ця взаємодія є публічною, ми бачимо, що, наприклад, пане Ілля, що на Балтиці активізуються зусилля нордичних і балтійських країн в спробах пошуку рішення того, яким чином, скажімо, убезпечити або підвищити безпеку того регіону Балтійського. Ми маємо таку двосторонню ситуацію. З одного боку, ми намагаємося стримувати цей флот, незаконний флот російський, який займається перевезенням. З іншого боку, в нас є точна задача, і ця задача в більшості, знову ж таки, лідується Україною, захисту транспортних шляхів і портової інфраструктури для того, щоб дати можливість Україні хоча б в обмеженому режимі здійснювати свою економічну діяльність на морі. Ваше бачення, що відбувається зараз, які тренди в цих напрямах, і що можемо ми зробити ще для того, щоб більш активно стимулювати наших партнерів, включаючи чорноморські країни, брати участь в активності по захисту, по впливу. Тому що нещодавно було сказано про те, що в цілому не більше ніж 500 суден в світі перебувають під, так скажемо, постійно змінною реєстрацією портів приписки. Ми розуміємо, що це потенціал для використання такими країнами, як Росія. Тобто це не така вже й велика цифра, це абсолютно там відслідковані дані. Що бачите ви, які тенденції, що можна робити з цим? Дуже цікаве питання. Вітаю шановних пані і панове. Я думаю, що відповідь вона буде витікати з першого питання, яке ми дискутували. Важко доповнити такого визнаного експерта, яким є пан Михайло, але спробую проаналізувати, що собою уявляє військова сила в Криму, і, зокрема, Чорноморський флот. Ми бачимо, що з часу окупації і до окупації Чорноморський флот – це не є, скажімо так, такою військовою морською армадою у класичному формі застосування. Це та структура, яка використовує свої можливості зараз для здійснення терору, для спроб блокування морських шляхів, для зменшення можливостей України як одного з провідних гравців по експорту зерна вивозити свою продукцію.
Чорне море вони перетворили, скажімо так, на полігон, в якому використовують оці от нові гібридні тактики від відключення АІСів, використання тіньового флоту, скажімо так, залякування страховиків, брокерів для того, щоб досягати своєї мети. Чому? Тому що Росія, в принципі, намагається заробляти за рахунок хаосу, тобто вчинюючи хаос, піднімаючи якусь вартість на нафту чи інші дії, вона на цьому заробляє. А цивілізований світ повинен заробляти, демократичний, на встановленні певних правил. Тому ми повинні зрозуміти, і з точки зору, якщо подивитися через фокус розвідки, на Росію не діють ніякі гучні заяви. Росія повинна розуміти, що її дії повинні бути викриті, повинні бути прозорі, повинна бути атрибуція, і повинні вони розуміти, що їхні дії понесуть певну ціну. От тоді механізми починають працювати. Тобто, по-перше, що ніякі червоні лінії не запрацюють, якщо вони не будуть за собою нести якийсь пакет визначених, узгоджених заходів. І це є проблемою, тому що дійсно зараз міжнародне право, воно не має тих механізмів, щоб доглядати суда, а тим більше їх арештовувати. Там є окремі випадки, там, з тими французами, але там йде мова про вже використання цих суден в якості розвідувально-диверсійної діяльності, тобто там для запуску безпілотників і таке інше. Тому зараз оці всі морські законодавства, безпека судноплавства, воно проходить стрес-тест. І якраз наш Крим і Чорне море, воно не повинно стати якимось фактором заморозки, воно повинно стати фактором збору доказів для того, щоб трансформувати оце міжнародне законодавство, для того, щоб світова спільнота переосмислила, що є таке морський транспорт, що це життєво важливо не тільки для економіки, а взагалі і для сфери безпеки, в тому числі глобальної безпеки. Тому, на нашу думку, по-перше, що це дійсно потрібна реакція. Це, от, як ми говорили в першому питанні, загроза полягає дійсно в тому, що Росія сподівається, що це все нормалізується і світова спільнота звикне усіми їхніми всіми практиками. І це дуже погане, що може статися. Неможливо це допускати. Ми маємо інформацію, що в цьому році Росія хоче інтенсифікувати і прикласти максимум зусиль для того, щоб легітимізувати захоплення Криму. От наше завдання якраз теж в цьому аспекті полягає цього не допустити, тобто ввести власні механізми, створити якийсь міжнародний трибунал, на якому визнати, що захоплення і мілітаризація Криму – це є військовим злочином, бо воно так і є. Вони не тільки сам флот, вони і сам півострів перетворили, як колись казав їхній диктатор, на непотопляємий авіаносець. Тобто це і ракетне озброєння розміщення, які в тому числі берегові, які б'ють по інфраструктурі цивільній в тилу України. Це і аеродроми, це і засоби розвідку, і С-300, і РЕП, і все таке інше, в тому числі і флот. Тобто вони, якщо казати термінами НАТО, хочуть, верніше, намагалися створити так звану зону A2ID, тобто територію без доступу. Але вийшло так, що Україна показала асиметрично, тобто ми не стали боротися з тонажем, ми системно, технологічно створили у західній частині моря таку ж саму свою зону A2ID, загнавши Чорноморський флот за бонове загородження в Новоросійськ. Але все одно вони намагаються туди виходити, ми бачимо, запускають ті ж самі калібри і повертаються. Тобто все одно певна загроза і інструмент терору, яким є Чорноморський флот, він несе цю загрозу. По-друге, що ми можемо зробити, це зробити використання цієї гібридної агресії більш прозорим. Тут ключова якраз роль головного управління розвідки, бо ми добре вміємо викривати всі ці схеми, викривати їх логістику, викривати спробу перевантажувати їхній товар судна на судно, викривати бенефіціарів, і таке інше.
Тому в цьому напрямку ми працюємо, обмінюємося інформацією з партнерами, яка дає старт тим самим новим санкціям. Ну, якщо коротко, то... Дякую. Да, робота дійсно провадиться велика, і робота от з протоколювання, з документування всього, що творить Росія, і прямих і непрямих наслідків цієї агресії, вона ведеться і нашими спеціалістами, і державними органами, експертами, і міжнародними організаціями. В цьому аспекті хотілося б трошки чіпнути проблематику екологічну, яка є складовою безпеки, тому що, звичайно, під час війни в нас у всіх фокус там змістився з таких речей, як екологія, на фізичне виживання більше. Але розуміючи масштаб того, що відбувається в Чорному морі, ми маємо пуски ракет, ракетне паливо, ми маємо мінування території дуже значне, ми маємо умовне втрачання великої кількості різноманіття, яке страждає через проведення військових дій, Каховка, яка дуже сильно вплинула взагалі на екологічний стан не тільки Чорного моря, а й всього регіону. Все це відбувається і, ну і чесно кажучи, можливо, в вузьких екологічних там або біозахисних колах видна робота, яка провадиться, але назовні цей екологічний голос, він втрачається на фоні військових компонентів, людських життів. Що відбувається зараз от в цій площині? Наскільки є оцінка негативного впливу Росії, наскільки є протоколювання, документування злочинів Росії в екологічній сфері, і що відбувається взагалі на міжнародній арені з точки зору реакції на такі злочини, які творить Росія? Я це питання адресую, напевно, нашим двом учасникам. Давайте, пан Павло, почнемо з вас, щоб ви так резюмували, а потім перейдемо до міжнародної реакції на все це. Будь ласка. Ассаляму алейкум. Гарно дякую вам за запрошення і дякую за питання. Дійсно, те, що ми спостерігаємо вже 12 років, це величезна проблема впливу на довкілля. І, як ми бачимо, вплив російськими окупантами відбувається як через бойові дії, так і через небойові дії. І ми, професіонали, біологи, зокрема, розглядаємо це як єдиний комплекс впливу війни на довкілля, тому що ті дії, які формально не є бойовими, наприклад, будівництво і підтримка у теперішньому стані Керченського мосту, формально це будівництво, але по факту це одна з тих дій, яка підтримує російську воєнну військову машину, і завдяки якій вона взагалі існує, і відбулось повномасштабне вторгнення і так далі. Отже, те, що ми можемо сказати, що за ці 12 років, на жаль, Чорне море і Крим дійсно стали лабораторією гібридної війни, зокрема з точки зору впливу на довкілля, і ми бачимо, напевно, майже всі види впливу на довкілля, окрім ядерної радіаційної загрози і застосування біологічної зброї. Тобто всі види хімічного забруднення токсичними речовинами, металами, забруднення органічними речовинами, і через це збільшення євтрофікації, біологічне забруднення через те, що потрапляють інвазійні чужорідні види, зокрема з баласними водами цих танкерів тіньового флоту, які привозять свій баласт тропічних екваторіальних вод. Забруднення фізичне, різні види фізичного забруднення, від акустичний вплив різних частот і різної гучності, і вплив електромагнітного, дії різних джерел електромагнітного забруднення у повітрі, і закінчуючи пожежами, і звичайно, можливо, найбільш небезпечним в наших умовах забруднення морським сміттям, саме таким як міни і боєприпаси, тобто найбільш небезпечна категорія морського сміття, кораблетрощі також до цього відносяться. Але також поряд з тим є ще такі речі, як перетворення ландшафту. І вони можуть бути як наслідок бойових дій, як то знищення Каховської греблі, і через що ми тепер
маємо катастрофу регіонального масштабу, яка призводить до кліматичних змін і не тільки при Чорномор'ї, а можливо у всій Європі. А з іншого боку, теж, що я почав на бойові дії, такі як будівництво Керченського мосту. Отже, чому немає сенсу розрізняти бойові і небойові дії? Тому що механізми реагування у нас мають бути такі ж самі. Тому що, наприклад, відбувається розвиток нафтопродуктів через небойові, начебто, на перший погляд, небойові дії кораблі-трощі російських танкерів у Керченській протоці. А з іншого боку, відбувається, наприклад, розлив соняшникової олії через бомбардування росіянами нашого порту Південний. Але з точки зору реагування це все одно розлив олійно-вмістких продуктів, які за протоколами протидії вони не мають суттєво розрізнятися між собою. Тому немає сенсу розрізняти бойові і небойові джерела. Ще один елемент небезпеки у цих гібридних діях – це ув'язнення науковців, які дотичні до природоохоронних справ. І найбільш кричущий випадок останнього часу – це ув'язнення в Криму пана Леоніда Пшенічного, це морський біолог, який взагалі присвятив життя дослідженню і охороні природи Антарктики. Через це росіяни звинувачують його в тому, що він якось завадив їх планам на експлуатацію природних ресурсів Антарктики і знищення антарктичних систем. Тобто і через це вимір охорони природи Криму він набуває вже глобальних планетарних масштабів. Відповідно, які можуть в цьому бути механізми протидії, то перш за все, те, що вже казали мої колеги з панелі, це найбільш адекватний, швидкий, радикальний, практичний відгук на ці дії – це кінетичний вплив з боку українського війська. Тобто саме українське військо зараз є найкращим гарантом екологічної безпеки Чорноморського регіону. Але поруч з тим, звичайно, мають бути задіяні і більш традиційні, конвенційні, інституційні механізми впливу, і так же само серед них варто пріоритизувати практичні дії, те, що можна зробити тут і зараз, і може принести якийсь практичний ефект тут і зараз. І перш за все, це будь-які ініціативи, чи то національні, чи то міжнародні, з розмінування морської акваторії. Це те, що дуже важливо, тому що саме мінування є найбільшою загрозою з точки зору як миттєвої небезпеки тут і зараз, так і довгострокового впливу. Інший шлях, більш стратегічний, це створення природоохоронних територій і природоохоронних акваторій в регіоні, навіть тих, що зараз перебувають під окупацією, тобто навіть формальне створення, воно закладає підвалини для вже довгострокової стратегії збереження природи, щоб ми бачили, щоб всі бачили, що на тих акваторіях має бути встановлений певний режим охорони. Наостанок, те, що мушу сказати, сьогодні, 26 лютого, День спротиву кримськотатарського народу, що, звичайно, охорона природної спадщини стратегічною мірою є частиною справи корінних народів, і тому відновлення прав корінного народу це безумовно сприятиме збереженню природної спадщини в Чорному морі і в Криму. Дякую. У мене все. Дякую. На продовження цієї теми, пане Санди, я хотіла б у вас спитати, як бачиться в міжнародній спільноті оця проблематика Чорного моря? От якщо говорити про те, що казав пан Павло, про тут і зараз, що можна зробити? Яким чином партнери можуть долучитися до якихось актуальних, прям нагальних дій зі збереження або хоча б стабілізації екологічної ситуації? І, якщо ми мріємо про майбутнє, чи є якісь плани на майбутнє
відновлення. Річ, яка здається зараз дуже такою dream about, да, такою мрією, але все ж таки до якої ми маємо тягнутися, я думаю. Насправді мільйони складних питань, але, по-перше, я хотів би подякувати за те, що мене запросили. Це важливий день і для мене. І коли як людина, яка повернулася з Венеції, це також для мене важливо, тому що певний час я займався вже Кримом, питанням Криму, і я підтримував різні ініціативи, пов'язані з Кримом. Тому я дуже багато уваги приділяю до питань екології прибережних зон. І стосовно ваших питань, екологія є дуже важливим аспектом кожного конфлікту. Вона дуже часто про неї забувають. І зрозуміло, що під час війни пріоритети, вони більше стосуються гуманітарної, військової допомоги, це зрозуміло. І, звичайно, це треба про це пам'ятати і застосовувати заходів. Але довкілля дуже страдає від війни, від конфлікту. І, крім того, дуже часто складно забезпечити медійну увагу до питання екології. Тому що партнерам, міжнародній спільноті потрібні цифри, скільки було пошкоджено, що потрібно зробити. Ми нещодавно запустили ініціативу з оцінки пошкоджень і шкоди, нанесеної Україні за війну. І це дуже складно виразити цю шкоду у цифрах, у цінах. Можна порахувати, скільки було знищено будинків, і далі ви порахуєте, скільки вартуватиме відновлення цього будинку, а скільки ж коштуватиме відновлення лісу? Ліс – це ці дерева можна відновити, але на це потрібно певну кількість років для того, щоб ця система повернулася до того ж самого рівня. І це те, що ми бачили з Каховською греблею. Це була штучна споруда, але вона стабілізувалась. Там був певний рівень води, там були болота, там були заплави. І, тобто, це була певна екосистема, яка надавала такі, так би мовити, екологічні послуги довкіллю. І це дуже складно оцінити з точки зору вартості, скільки коштує відновлення оселищ для різних птахів, бджіл, з точки зору відновлення ягід та інших рослин. І насправді не все можна буде відновити. Можна відновити будинок, лікарню, дорогу, але ж не можна повернути життя, не можна повернути повністю довкілля. І ми часто про це забуваємо. Стосовно того, що питання, якого ми обговорюємо, 3 роки тому я приїхав у Київ і був конкретний запит з боку українського уряду. Запит був у підтримці, в оцінці шкоди від війни. І насправді у нас немає доступу до окупованих територій, у нас немає можливості підтвердити дані. У грудні 24-го року був вилив нафти, був вилив мазуту в Чорному морі, але ми не могли на запит українського уряду приїхати туди та оцінити шкоду. Нам довелося використовувати дистанційні інструменти, супутникові дані, але не було безпосереднього доступу для оцінки шкоди. Те саме стосується Каховської греблі. Було дуже багато завдано шкоди територіям в Нижньому Б'єфі, і в тому числі на окупованих територіях. І як програма ООН з довкілля, для нас дуже складно
дати конкретні цифри, дати конкретну інформацію, якщо ми не можемо її підтвердити, якщо ми не можемо її валідувати без безпосереднього доступу до відповідних територій. Ще один важливий момент, і ми постійно про нього говоримо як організація. Це регіональний вимір цієї війни. Ми говоримо про Карпатський регіон, про інші екосистеми, але те саме стосується і Чорноморського регіону. І коли ми говоримо про Чорноморський регіон, цей регіон є надзвичайно важливим для того, щоб інші частини світу, щоб вони підтримувались. Тому що ця війна має не тільки регіональний вплив, вона має світовий вплив, не тільки з точки зору продовольчої безпеки, але й з точки зору екологічної безпеки. І нам потрібно говорити про це, нам потрібно підвищувати розуміння цього регіонального виміру цієї війни. І наслідки його будуть відчуватися далеко за українськими кордонами. Ми знаходимо міни біля Болгарії, біля Турції, біля Туреччини, саме тому, що вода в Чорному морі, вона рухається від України до Молдови, далі до Румунії, до Туреччини. Тому те забруднення, яке спричинене війною, воно йде в інші країни, воно не залишається в Україні. І ми намагаємося про це говорити, інформувати міжнародну спільноту про це. І ми отримуємо певну підтримку від міжнародних партнерів. Звичайно, є механізми, які допомагають працювати з цими питаннями, така як Чорноморська комісія, але її робота фактично припинилася, тому що її база повинна базуватися на консенсусі, який відсутній. І ще є платформа стосовно Середземноморського моря, і якраз наша організація адмініструє роботу цієї платформи, і в нас є договір з Чорноморською комісією стосовно того, як ми можемо допомогти їм у їхніх викликах. Тому це те, що ми намагаємося аналізувати. І я хотів би, по-перше, показати вам цей буклет. Це публікація стосовно зеленого відновлення Чорноморського регіону. Це, звичайно, можна сприйматися як мрія, особливо з точки зору кримців. Але нам потрібно зберігати мрії. І в ООН це насправді наш мандат формувати бачення майбутнього. І тут ми дуже чітко підійшли до підкреслення, що була порушена суверенітет України. І ви бачите, що тут чітко показано, що ця ситуація, це статус-кво до 2014 року, і до нього ми повинні повернутись. І він показує, що Україна мала найдовшу територію в Чорноморському регіону, більше, ніж у інших країн в цьому регіоні. І як Павло та інші колеги казали, є дуже багато проблем з точки зору забруднення. Дельфіни та інші гідробіонти міжрують, і є забруднення мінами. І це дуже складна екосистема, тому що вона тісно пов'язана одна між своїми компонентами. Чорне море – це, по суті, велике озеро, яке є невеличкий канал з Середземноморським морем, і з іншими океанами через цей канал. І це дуже крихка екосистема, її потрібно захищати. І потрібно враховувати цю екосистему з точки зору шкоди завданої війни. Її потрібно відновлювати, тому що якщо вона зникне, ми не зможемо її відновити ніколи. І дуже багато забруднення потрапляє в Чорне море з землі. Дуже багато через бомбардування територій. І море саме себе не забруднює, це ми забруднюємо море, тому ми повинні аналізувати, як ми можемо забезпечити зелене відновлення прибережних територій, щоб захистити море. Добре.
Морі – це така субстанція, яка може швидко топити докази тієї чи іншої екологічних злочинів росіян. Тому, на думку розвідки, було б слушно поєднувати можливості розвідки з можливостями провідних науковців. Бо розвідка має можливість виявляти, фіксувати такі злочини екологічні, знає про контекст, а науковці могли би не тільки шляхом моніторингу, але й фіксації, документації того чи іншого злочину все це занотовувати. На жаль, в міжнародному законодавстві немає визначення, на відміну від українського злочину, екоцид, але, можливо, з юридичної точки зору було б перспективно доводити, що екологічні злочини – це є ті самі військові злочини, тому що, розв'язуючи ті чи інші агресивні дії, війну, підрив Каховської ГЕС, будівництво Керченського мосту, знищення екофауни, Кінбурзької коси і таке інше, росіяни не могли не усвідомлювати, що вони чинять екологічні злочини. І важливо в майбутньому, щоб такі злочини не повторювалися. Мабуть, як ми вже обговорювали, як казав пан Михайло, в цьому випадку треба йти не тільки шляхом відповідальності держави, а й намагатися зробити механізм відповідальності конкретних виконавців, тобто командирів російських, чиновників, операторів тих чи інших механізмів, які чинять ці злочини. І тут якраз саме важливо збор доказової бази. І, мабуть, роль міжнародних партнерів інституцій дуже буде важлива для того, щоб це були визнані докази міжнародною спільнотою, а не йшли як якась внутрішня наша українська база, для того, щоб легше було цими доказами в подальшому використовувати у процесах судових. Дуже слушне зауваження. Я думаю, що пан Сандей прийме його до уваги. І це дійсно у нас є вже в практиці хороші приклади взаємодії міжнародних організацій, громадських організацій держави, протоколювання злочинів, які відбуваються на окупованих, деокупованих територіях, де працює дуже велика кількість і міжнародних організацій, і громадських діячів, наших юристів. І я думаю, що там в наступних панелях буде розкрита і ця тема. Я думаю, що збір доказів і протоколювання тих злочинів, які коїть Росія в екологічній сфері, як і в інших сферах, пов'язаних з функціонуванням моря як такого, да, вона є дуже важливим і буде вітатися, тож я сподіваюся, що обмін контактами в тому числі сприятиме цьому. Я, напевно, хочу почути від кожного з учасників ще буквально одну коротку репліку стосовно, ну, скажімо, того, що б ви визначили як пріоритетні напрями дій на найближчий період, да, для того, щоб уникнути нормалізації, можливо, досягнути якоїсь стабілізації, або рухатися до визначеної стратегії стосовно Чорного моря в майбутньому, а після того відкрию сесію питань-відповідей, то буквально коротенько, що б ви бачили вашим пріоритетом на цей рік, вашим пріоритетом або пріоритетом держави, міжнародної спільноти на цей рік стосовно Чорного моря і Криму? Пане Ілля, давайте почнемо з вас. Я б в своїй відповіді розділив би на короткострокову перспективу пріоритети і середньострокову перспективу. Короткострокова перспектива – це не дати можливості росіянам використати Крим і Чорноморський флот як інструмент I2ID. І Головне управління розвідки і Сили оборони України, ви бачите, читаєте новини, системно цим опікуються. Тобто постійно вишукуємо можливості знищувати якраз ті елементи, які і складають оцю систему I2ID. Це різноманітні роздари, пускові установки С-300, засоби РЕП. І це ми робимо не тільки за рахунок використання технологій. Ви знаєте, що Головне управління розвідки здійснювало декілька розвідувально-ударних рейдів на територію Криму, проводило знищення там російських якраз частин, які займаються збором розвідувальної інформації, станції радіоелектронної боротьби і таке інше.
А на середньострокову перспективу ми бачимо, що неможливо допустити використання Росією Крима як майбутньої логістичної бази і відновлення можливості погрожувати з території Криму сусіднім країнам і взагалі Чорноморському регіону. Це можливо зробити через збільшення вартості утримування росіянами в Криму своїх військових підрозділів, частин, і таке інше. Друге – це пошук можливості і створення механізмів спільної взаємодії. Наприклад, як група з розмінування, яка створена Туреччина, Румунія, Болгарія. Визначено певний маршрут, на ротаційній основі вони працюють. Це не несе ескалації, і це нормальний механізм. По-третє, треба думати про те, що буде у випадку домовленості замороження конфлікту на суходолі. Тобто потрібно розуміти, які будуть домовленості і гарантії безпеки на морі. Тобто взяти, наприклад, конвенцію Монтре. Наразі Турція закрила протоки і не запускає російські військові суда на територію Чорного моря. Для нас бажано добитися, мабуть, того, щоб це положення воно діяло до повної деокупації Криму, тобто не визнавати Крим і не давати можливості росіянам збільшувати свій військовий потенціал шляхом заводу нових військових кораблів в акваторії Чорного моря. Дуже дякую. Практичні поради, пане Михайло. Дякую. В принципі, пан генерал запропонував достатньо комплексне бачення того, як потрібно робити. Я б назвав би це примусовою демілітаризацією Криму завдяки діям Сил оборони України, різних Збройних сил, Головного управління розвідки Міноборони, Служби безпеки України і так далі. Тобто ми бачимо серйозний прогрес в цьому напрямку і, в принципі, ми ж розуміємо чудово, що з Криму агресія Росії розпочалась, в Криму вона має завершитись. Кримські війни мали фатальні наслідки для Росії, ми повинні це повторити. У взаємодії з нашими партнерами європейськими, які все ж таки ніяк не можуть перейти Рубікон нерішучості, я б так сказав. Але тут, я думаю, що складно взаємодіяти в таких формальних рамках з НАТО і Європейським Союзом, як такими, оскільки консенсус там нема, на жаль, і навряд чи буде. Але ось так звана коаліція рішучих, там є ті, хто розуміють серйозні загрози, які, по суті, згенеровані Росією в Чорному морі, але зараз вони актуалізовані і в інших, зокрема в Балтійському морі, Північне море ми бачимо. Тому тут потрібна, знову ж таки, комплексність підходу, що з одного боку ми маємо взаємодіяти з цією коаліцією рішучих, з тим, щоб посилити санкційний режим, і якраз в контексті того, про що я говорив, криміналізації і персональної відповідальності капітанів суден, які порушують санкції. Раз ти порушуєш санкції, ти це свідомо робиш. Ти маєш нести відповідальність. Везеш ти крадене українське збіжжя чи підсанкційну російську нафту. Так само судновласники. Тобто по всьому цьому ланцюжку, ці ланцюжки насправді відомі. І от поєднання зусиль, пов'язаних з посиленням санкційного режиму, передусім в рамках коаліції рішучих, плюс силові дії Сил оборони України, оце може дати той ефект, на який ми розраховуємо. Тобто, коли ціна для агресора, ціна його зусиль буде надто великою. Але ми знаємо російський принцип, ми за ціною не постоїмо. Тому так чи інакше суть полягає в тому, щоб знерухомити ворога, або знищивши його сили і засоби на території окупованого півострова, який виглядає як плацдарм для дій Чорного моря, або зробити їх непридатними для використання, скажімо так, через логістичну ізоляцію окупованого Криму. Це цілком досяжні речі з урахуванням тих нових засобів ураження, які з'являються в Сил оборони України.
Дякую. Пане Павле, якими ви бачите пріоритети для себе і для спільноти? Ну, пріоритети лишаються незмінні. Це перше, це оцінка, друге це пряма дія. До оцінки наукової належить оцінка як наслідки впливу, те, що ми маємо станом на сьогоднішній день чи на той момент в майбутньому, коли ми зможемо цю оцінку провести, так і оцінка подій, які відбулись в минулому. Ось з цього приводу я дуже дякую і щиро вітаю пропозицію пана генерала до того, що якщо навіть відбудеться розвідку, будуть розкриті деякі архівні дані з 2022 року, це теж буде величезна допомога науковцям. А метод оцінки, звичайно, залежить від конкретного об'єкта і групи, хто з чим працює. А щодо прямої дії, то, як вже було сказано, невідкладним пріоритетом є розмінування і безпечне поводження з боєприпасами, які зараз знаходяться на морському дні, і це має починатися з нетехнічних засобів, тобто виявлення, відстеження шляхів, якими вони переміщуються течіями, до їх безпечного знешкодження. І це створення, все ж таки, це те, що можуть зробити наші органи влади, зокрема за допомогою представництва президента в Криму, це створення природоохоронних акваторій. Дякую. Дякую. Пане Санди. Sorry. Well, two priorities. One... Є два пріоритети, які я бачу. Це оцінка поточної ситуації і шкоди, а також притягнення до кримінальної відповідальності агресора. Ми маємо знати, якою є ситуація для того, щоб притягнути агресора до відповідальності. Ми маємо її оцінити, але також треба готуватися, закладати основи для реконструкції України, бо реконструкція України, вона має базуватися на доказових даних, на твердій основі. Це не може бути щось, що ґрунтуватиметься на якихось історіях, на чутках і необґрунтованих доказах. Тому що всі гроші, які вкладаються в реконструкцію, мають вкладатися в тому, що ґрунтується на твердих доказах. Я розумію, що це може здаватися дуже віддаленою перспективою, але повірте мені, це буде скоро. Якщо ми не зможемо надати гроші і заземлити їх саме в той момент, коли ця реконструкція буде потрібна, ми програємо. І саме це ми знаємо, яким хвилеподібним є увага до України, але ми знаємо, скільки ресурсів також виділяється, і ми маємо бути готовими саме використати в правильний час ті кошти, і наші механізми будуть готовими для цього, або це буде подвійною втратою для України, якщо ці кошти не будуть доступні. І треба буде тоді боротися і за механізми реконструкції, і за механізми відновлення, чого не має відбутися. Я готова прийняти питання з залу. Якщо є в когось питання, будь ласка, задавайте, представляйтеся, не забувайте. А ми як працюємо з мікрофонами? Даємо чи я просто... Давайте я продублюю питання. Ви кажіть, я продублюю потім. Ігор Лосовський, Державна служба з етнополітики, свободи, совісті. Здається, з 2002 року існував такий механізм заходи зміцнення довіри і безпеки в військово-морській сфері на Чорному морі, і десь до 2021 року цей механізм ні шатка, ні валка, але існував. І велись консультації, переговори, співпраця, всі 6 приморських держав, в тому числі і Російська Федерація. Чи працює якимось чином цей механізм
зараз і чи є перспективи, якщо ні, то чи є перспективи його відновлення? У мене 3 коротких питання. Друге, з радянських часів мені мама про це розповідала. Існували в Феодосії було депо по зберіганню ядерної зброї. Чи є та ядерна зброя зараз на Кримському півострові? І третє, останнє питання, вибачте, що так багато. В 24-му році, по-моєму, було ухвалена в Україні морська стратегія, чи якщо я не помиляюсь, і чи передбачено цією стратегією повноцінне будівництво військово-морського флоту в Україні? Дякую. Пане Михайло, да? Почнемо з вас. Почну з третього. Оскільки я був тривалий час членом міжвідомчої робочої групи, яка розробляла цю стратегію при Раді національної безпеки і оборони України, і зараз так само є міжвідомча робоча група по виконанню цієї стратегії в рамках Міністерства оборони України. Стратегія є. Але є цілий ряд питань, пов'язаних з тим, як її реалізовувати. По деяким напрямкам відповідь очевидна, і я не буду повертатись до тих речей, про які ми говорили, себто з точки зору кінетичних уражень, які ми реалізовують Сили оборони України, виходячи, але це було і без стратегії. Зрозуміло, що так потрібно робити. Є питання, наприклад, добре, що ви поставили це питання. Наприклад, мав би бути вже прийнятий закон, є підготовлений законопроект, вже 1,5 роки, про територіальне море в східному секторі Чорного моря і Азовському морі, яке окуповане повністю Росією. Є певні міжвідомчі бюрократичні перешкоди для цього, які, я думаю, неприпустимі за умов воєнного стану. Тому, так би мовити, є стратегія, окремо ті дії, які ведуться. Вони, в принципі, генерально йдуть в руслі стратегії, але, на жаль, у нас так часто буває, що є стратегія, а є там все решта. Я не скажу, що це добре, але такі реалії. Далі, ваше перше питання стосовно міжнародних механізмів. Так, є, знову ж таки, і Black також формально є. Ці механізми не діють, тому що, зрозуміло, вони так само на консенсусному принципі. І якщо Росія порушила ось ці правила гри, які були, не будемо говорити в цілому, а в Чорному морі, все розсипалось, абсолютно. Чи можна їх зробити дієздатними знову? Відверто кажучи, ні, за цих обставин. Росія не демонструє ніде, не тільки в Чорному морі, до готовності якоїсь співпраці в рамках правових норм. І друге питання ваше було по Феодосії 13. Так. Інформація різна була щодо цього. Можливо, пан генерал скаже більш точно. Якраз ми моніторили, будучи на Кримському півострові в доокупаційний період, спроби Росії щось там поновити і так далі. Вони мали місце. Та ситуація, яка зараз, з урахуванням тих кроків, до яких вдалась Росія, скажімо, з демонстрацією, демонстративним розміщенням Білорусі чи інформації про це ядерної зброї для того, щоб більше вплинути на Європу, яка з точки зору Кремля є дуже переляканою, і тому ось цей альянс переляканих треба ще більше залякувати. Ситуація по Криму на сьогодні мені по Феодосії 13 до кінця невідома. Але те, що було до цього, то так, вони, на мій погляд, підготували інфраструктуру для того, щоб у певний час нею скористатись. Але думаю, що пан генерал може сказати більш детально на це. У пана Михайла проблема не в тому, що там наявна чи не наявна на цей час ядерна зброя. Проблема в тому, що росіяни, захопивши Крим, почали дійсно вкладати туди мільярди доларів в відбудову військової інфраструктури, в тому числі і цих сховищ. І, як ви знаєте, Російська Федерація, вона має таку стратегію
як впливати на інтенсивність тих чи інших конфліктів, мати можливість їм регулювати для того, щоб тиснути на світову спільноту і досягати своєї мети. Це стратегія ще описана в 59-му році в британському журналі, забув його назву. Якщо кому цікаво, я згадаю, підійдіть, після того розповім. Так ось, дійсно, росіяни тримають цей козир у себе в рукаві, і коли там їм потрібна буде чергова ескалація, то ми чітко узнаємо, бо це знову буде елемент шантажа, як сказав пан Михайло, з Білоруссю по розміщенню тієї зброї. З військової точки зору, там логіки і потреби немає, тому що засоби доставки, ми знаємо, що Росія порушувала, розробляла ракети, які можуть донести ту чи іншу тактичну зброю не тільки з Криму, а й з території безпосередньо Російської Федерації, а тепер і з території Білорусі. Тримати вже і Північну Європу, і інші країни Європи під загрозою, під шантажом. Тому тут проблема більш комплексна. Проблема дійсно в мілітаризації і окупації Кримського півострова в цілому. Дякую. Чи є ще питання? Будь ласка. Тут два питання від онлайн-глядачів. Напевно, це перше до пана Сандей. Чи можна кваліфікувати екологічну шкоду в Криму та Чорному морі як форму екоциду, і які міжнародні механізми фіксації екологічних злочинів реально працюють зараз? І друге питання одразу, скажу це, напевно, до пана Ілля Павленко. Чи існує ризик повторення кримського сценарію в Балтійському або Середземному морях? Дякую. Well, thank you for the question. Дякую за це питання. Не існує міжнародного визначення, що таке екоцид, визначення, яке повністю прийняте. Тобто я не маю права використовувати таку термінологію для того, щоб привернути увагу до цієї ситуації. Звичайно, цей термін можна використовувати для піару, для комунікації, але не всі його визнають, не всі країни його визнають. Тому є певна дистанція між тим, що відбувається, і цим терміном. Ми можемо говорити про шкоду довкіллю, про наслідки війни. Це більш прийнятний термін порівняно з екоцидом. Я розумію, що з точки зору піару екоцид більш вражає, більш запам'ятовується. Є певні методології для оцінки шкоди довкіллю. І, як я вже казав, складно цю шкоду оцінити, зокрема з фінансової точки зору. Є певні методики розрахунку, зокрема Світовий банк розробив методику для оцінки цінності акваторії, але не існує єдиної суми, єдиної цифри стосовно цієї шкоди. Тому це дуже складно, і це те, з чим працює міжнародна спільнота, тому що ми завжди хочемо мати ціну і оплачувати послуги для відновлення та підтримки екосистеми, але це дуже складно. І навіть коли ми приходимо в ліс і отримуємо задоволення від того, що ми гуляємо по природі, збираємо гриби. Як ми можемо це оцінити з точки зору грошей? І існує ще соціальний вимір, існує рекреаційний вимір, все те, що надає нам природа, і це дуже складно порахувати з точки зору фінансової. Це складна проблема, і я завжди намагаюся знайти позитивні аспекти, і раніше в інших конфліктах ми з цим не зіштовхувались. І насправді треба відзначити президента Зеленського. Він відразу включив екологію в свої 10 пунктів для досягнення миру. І це те, з чим потрібно працювати, і Україна стає, по суті, прикладом для інших країн, в яких відбуваються збройні конфлікти, і це демонструє лідерство України в цій сфері. Сьогоднішнього якраз і полягає в тому, щоб не допустити нормалізації
російських гібридних практик, які вона використовує в Чорному морі, і не допустити звикання міжнародної спільноти для цього. І це буде якраз запорукою того, що в інших точках світу, в тому числі і на Балтиці чи в Середземному морі, і не тільки Росією, а й іншими країнами, ці тактики не будуть прийняті на озброєння. Тому потрібно вже починати пересмислювати міжнародне морське законодавство для того, щоб мати важелі впливу на всі ці тактики, на використання цих тюневих суден, на збільшення прозорості прапору, який використовується, на збільшення відповідальності держав-портів, котрі запускають ті чи інші суда без страхування, котрі обслуговують ці суда тіньового флоту за кеш і так далі. Тобто потрібні ці механізми, там обговорювали, що можливо розглянути групу по створенню механізмів відбивання брудних грошей для того, щоб якраз викреслити з цих реєстрів прапорів ті прапори, які використовуються для покриття суден тіньового флоту, або накладати санкції на тих брокерів чи на ті суда, які дозволяють використовувати кеш, тому що фактично це є ж механізми, які використовуються для відмивання, і чим вони гірше, ніж ті, які використовуються у фінансовому секторі. Тому треба починати діяти, і хочеться, щоб наш Крим якраз це не став тією точкою, коли почнеться знову епоха якогось там піратства і безладу на морі, а це була би точка відліку на наведення, знову повернення до стійких правил. Якщо можна трошки додам такий аспект, наш центр бере участь там в різних форматах, співпрацює з партнерами з Балтійського регіону, Арктики. І в цьому плані я би хотів зазначити ось що. В чистому вигляді повторення кримського сценарію, напевне, малоймовірно, але все ж таки Росія зараз відчуває себе затиснутою між країнами-членами НАТО в Балтиці. Якщо раніше Фінляндія і Швеція були нейтральними країнами, то, мовляв, зараз ситуація змінилась, коли на півдні Балтики країни Балтії, давно вже члени НАТО, а тут нові члени НАТО. І тобто залишилось вузеньке горлечко фінської протоки, мовляв. Тому треба розширити життєвий простір. І тому я вважаю, що, наприклад, не виключено захоплення Росією там частини островів Моонзунського архіпелагу, що належить Естонії. Це не тільки моя точка зору, там, скажімо, будучи цьогоріч на форумі в Давосі, була цікава дискусія, і професор університету Бундесверу в Мюнхені Карло Мазала, він висловився десь в такому ж контексті. Окрім всього іншого, слід звернути увагу, те, на чому я концентрую увагу теж, це архіпелаг Свальбард, у нас він більше відомий як Шпіцберген в Арктиці, який відіграє важливу роль між Північною Атлантикою і західним сектором Арктики. Це такі ворота. Він має специфічний статус. Він демілітаризований згідно Шпіцбергенського трактату 1920 року. Так, це суверенна територія Норвегії, але там нема норвезьких збройних сил, там нема нічиїх збройних сил. Це територія поза НАТО, поза Європейським Союзом, хоча територія Норвегії. Росія давно поклала око на все це, і вона вважає цей архіпелаг Груманд, який там відкрили по морі, ніяких норвежців там близько не було. І з урахуванням того, що свого часу Кріксмаріне, нацистський флот, якраз захопивши цей архіпелаг, контролював якраз оті конвої з допомогою, які йшли зі Сполучених Штатів, Канади до Радянського Союзу. І тому це теж важливий момент і зараз. І от на сам кінець це те, що пов'язано з ситуацією, чому це може все прискоритись. По-перше, з одного боку, апетити адміністрації США на Гренландію, і це якби спонукатиме Росію зробити теж крок в цьому ж плані. З іншого боку,
От цей коментар неприпустимий був з боку Роба Бауера, колишнього очільника військового комітету НАТО, коли він вже пішов у відставку, на одному з публічних заходів влітку минулого року, коли йому задали питання, що буде робити Альянс у випадку, коли Росія не захопить там, скажімо, Естонію там, чи Латвію, але окупує якесь естонське село. І він відповів, на мій погляд, так неприпустимо було відповідати, що, мовляв, потрібно поглянути, не варто, напевне, буде задіювати 5-ту статтю НАТО у випадку окремо взятого якогось там дюйма НАТО. І це означає, що для Росії якби зелене світло де-факто. Тобто вона бачить, що яка ситуація може виникнути. Ми повертаємося до нормалізації. Так, війни. На жаль, так. От. Чи є ще питання? Да, будь ласка. Так, ще одне питання від онлайн-глядачів, напевно, до пана Павла Гольдіна. А чи зафіксовані ви вже якісь випадки вимирання видів тварин, живих істот в Криму? Можливо, ви про це знаєте. Дякую. На жаль, так, наскільки мені відомо, звичайно, не можна достеменно зараз підтвердити на 100%, але повідомлялось про напевне можливе вимирання щонайменше одного виду равликів у гірському Криму, яке могло відбутись внаслідок всіх цих будівництв траси Тавриди та інших, що там відбувалось у 17-19 роках. Також є небезпека можливого вимирання морського судака, це не в Криму, але в понизях Дніпра внаслідок підриву Каховської греблі. Але тут треба розуміти, що, як вже було сказано, можна дистанційно більш-менш надійно відстежити, наприклад, шкоду від пожежі або від повені, але з тваринами це так не працює. Тобто, щоб в чому запевнитись на 100%, то треба вже прийти на цю територію ногами і має бути фізично присутній дослідник на цій території. Також хотів додати до попередніх питань і відповідей, що так, на мою думку, існує сильна небезпека повторення гібридних сценаріїв, зокрема якраз в полярних регіонах, як в Арктиці, так і в Антарктиці, і в регіонах, які знаходяться поза межами національних юрисдикцій у відкритому морі. І щодо дієвості міжнародних механізмів, дійсно ми переконали за ці роки в тому, що механізми конвенції, засновані на консенсусі, вони перестали працювати, тому що окремі держави їми зловживаються. Напевно, під час або після війни треба створювати інші механізми, які не засновані на консенсусі. Дякую. Мені здається, що це чудова теза для закінчення нашої панелі. Резюмуючи все, що ми говорили, хотілося б сказати, що Україна знаходиться в стані війни. Вона сприймає будь-які свої дії через призму війни. На жаль, більша частина наших партнерів ще не сприймає ситуацію, яка склалася в регіоні, як для себе загрозу рівня війни і, відповідно, діє цивільними методами, цивільними підходами, не розуміючи, що і безпекова інфраструктура, і багато підтримуючої інфраструктури екологічної, вона, власне, обвалилася, і як би нам не хотілося, повернення до попереднього часу не буде. Ми або втратимо себе в існуючому хаосі, що, власне, і було метою Росії, коли і є метою її політики взагалі, яку вона провадить, або ми вибудуємо нову архітектуру. І моя думка, говорячи про пріоритети, про те, що ми маємо змусити цього року наших партнерів почати сприймати все, що відбувається в Україні, в Чорному морі, як частину власної оборонної операції. Якщо ми перейдемо до логіки військових в цій ситуації, то в нас є шанс на консолідацію дій, на прийняття швидких рішень, на інший рівень логістичного забезпечення, на інший рівень фінансування, підтримки операцій, включаючи екологічні аспекти. Тому що ми бачили, як
діють військові навіть в ситуації ковіда, коли здавалось би, не було необхідності впровадити військовий підхід, але військові були задіяні. І мені здається, що це і є пріоритетом, особисто для себе я визначаю саме так. Перемкнути цю логіку з логіки мирного часу на логіку військового часу, не тільки в Україні. Тож бажаю всім наснаги, передаю, якщо нас чує хто-небудь в Криму, не просто вітання і підтримку, а впевненість в тому, що цей шлях буде подолано, що про Крим ніхто не забуває, про Чорне море ніхто не забуває, і дуже багато людей вкладають свої зусилля в те, щоб такої нормалізації не відбулося. Дякую нашим учасникам, була дуже рада поспілкуватися і дізналася багато чого нового для себе про екологічний компонент, за що вдячна. І, звичайно, представництву президента теж вдячна.
місто Феодосія, там народився. Зі своїх 29 років життя я 20 там прожив. Я ветеран. У мене загалом, мені здається, таке глибоке прив'язаність, відчуття до малої батьківщини. Коли я ріс в Криму, в мене в дворі росли і ростуть досі лимони, велика кількість теплиць. У нас є лимонарій і в нас вдома, і вдома мого брата. Доктор філософських наук. Взагалі я сама із Криму народилася в Сімферополі. Я людина абсолютно кримська. Я коли лягала там спати в Криму, я знала, де у мене перекоп, де у мене, з якого боку, справа чи зліва, чи де Мисая, чи де Міганом, чи де Тарханкут. Я все це чудово знала. Я відчув, тобто я отак ментально дуже прив'язана до цієї землі. Я працюю в Укрзалізниці. Я народився в місті Севастополі у 95-му році. Прожив там щасливе життя до тимчасової окупації. З 97-го року я військовий журналіст, бо я зріс в такому маленькому, але військовому містечку Балаклава, де були підводні човни і моряки. То я своє майбутнє бачив лише у військово-морській формі. З 2003 року по 2014 рік я проходила військову службу в Сімферопольському прикордонному загоні, який дислокувався в Автономній Республіці Крим. Я сама з Криму, з міста Сімферополь. Я завжди казала, що я не переїду з Крима, бо моїм батькам важко вдалося переїзд з Середньої Азії до Криму. Вони дуже мріяли про це. Це наша земля, і ми приїхали, щоб жити тут. Ми жили своїм життям, жили в Криму, жили в Україні, і ніколи не думала, що може хтось прийти і змусити нас жити по-іншому. Те, що сталося в 14-му, зайшли російські війська. Було дуже страшно, по-перше. Як якась така темна сила на тебе насувається, і ти нічого не можеш зробити з цим. Ми з чоловіком домовилися, що ми просто, коли була така нагода, ми просто проходили по місту і бачили російських солдат, тоді ще зелених чоловічків, на чергуванні, то я просто підходила і казала, ви ж розумієте, що це все незаконно. Мені було 19 років, коли я вимушено покинув Севастополь та переїхав до Києва, тому що там немає свободи слова, і там за свою думку, яка не подобається власті, можна і термін отримати. Я пам'ятаю, як останній раз там капітан першого рангу запросив Каліжнюк Ігор, запросив мене до себе. Говорить, у нас буде серйозна подія. Вихованці ліцею, вони попрощаються з прапором. Вони попрощалися з прапором. Потім зайшов старший мічман, старшина якогось з курсів. Он ему дал напутственное слово. Он обернул вокруг тіла прапор, бойовий прапор ліцея, сів в свої «Жигулі» і поїхав на Миколаїв. Таким чином він зберіг головну святиню військової частини – бойовий прапор. Так багато хто виїжджав з Криму, захватив з собою лише якісь там особисті речі, але для мене, як для військового моряка, сама головна річ – це кортик. Для мене головне було вивезти його. Я його не себе, як себе скотчем перев'язав. Я служу в Державній прикордонній службі України, а саме в морській охороні. Коли надійшла така інформація про окупацію, ми вийшли в море та деякий час, незважаючи на дуже погані погодні умови, а вони були складні, був шторм, як зараз пам'ятаю, ми перебували декілька діб там.
безпосередньо в морі. До моменту, коли ми отримали команду перейти в місто Маріуполь. Мій батько, ми разом проходили службу, але, на жаль, у 24-му році він загинув. Я продовжую службу, бо я мушу. Я в душі військовий, я давав присягу, і я не можу це кинути, поки це все не закінчиться. Я відчувала страх, але до того моменту, поки зі мною була моя донька, моя дитина. 1 березня з міста Хмельницького приїхав потягом мій батько і забрав мою доньку, тому що їхав останній потяг на Київ, Севастополь-Київ. Ми якраз купили останній квиток для батька. Я пам'ятаю, коли вже потяг вирушив. Вибачте. Щас. Коли потяг вирушив, я стояла на цьому місточку. Я плакала, я не усвідомлювала, чи я побачу свою дитину. На цьому моменті мій страх зник. Покажем, що ми браття козацького. Я в кінці 2019 року, в жовтні місяці, долучився вже безпосередньо до лав Сил оборони. Служив бойовим медиком в морській піхоті. Я на той момент вчився на 4-му курсі в Таврійському університеті, я вчав там історію. І я після 3-го курсу влітку пройшов вишкіл батальйону госпітальєри. Це на той момент був просто найкоротший шлях потрапити теж на війну. І в жовтні 19-го року я поїхав так на першу ротацію в місто Мар'їнка. Весь цей період, майже осінь, зима, весна, я був під Маріуполем. Навчання відбувалося офлайн, тобто я сидів там в якихось підвалах, робив там ці всі якісь реферати, роботи. Журналіст, спортивний функціонер. Займаюся цим саме журналістикою вже понад 17-го року, це 9 років. І з 20-го року займаюся саме спортом в плані менеджерства, як в якості функціонера, для того, щоб реінтегрувати наших спортсменів, залучати в Україну саме з окупованих територій, щоб вони не представляли країну-агресора, а представляли нашу країну. Один з них повернувся в Україну, навіть не дивлячись, що він молодше 18 років. І сьогодні у складі збірної України чемпіон світу нещодавно став. Живу в Києві вже 11-й рік. Працюю менеджером в ресторані «Мусафір». Наш ресторан допомагає військовим. Ми збираємо кошти. Коли почали виключати світло, то ми запустили пункт незламності. Ресторан працює не як ресторан, а як іменно пункт незламності. Ми даємо людям тепло, світло, чай, каву. Ми маємо Крим повертати не тільки заради нас самих, а також заради того народу, який не має іншого місця на землі. За рахунок Кремли, для них, кримських татар. Фронт він один. І я знаю, що чимало кримчан воює. Наприклад, хочу згадати свого теж одногрупника, з яким ми в Таврійському університеті навчалися, Сашко Кравченко. У нього позивний Крим. І він служив ще там року з 15-го. Він, на жаль, по-моєму, в квітні 14-го, 24-го, 22-го року він зник безвісті на Луганщині. Якщо вживати в одному реченні слова там боротьба і Крим, то це в першу чергу про таких людей, як він. Кожне покоління в Україні проходить свій жорстокий іспит. Іспит на людяність, іспит на витривалість, іспит на віру в нашу Україну. Дивлячись на те, що відбувається сьогодні, як всі на своїх ділянках, військові, лікарі, журналісти, енергетики, залізничники, волонтери, всі борються, всі докладають максимум зусиль, щоб доказати ворогу, що нас не зламати. Я коли їздив на зйомки до військових в зону бойових дій,
І там віри дуже багато. І в моменті мені здалося, що в повернення Криму вони, військові, які там, вірять більше, ніж я. Я купив цей квиток. Я купив квиток на потяг Київ-Севастополь, коли він буде деокупований. Зараз він висвітлюється на центральному залізничному вокзалі. Так. І, звісно, мрію про потяг до Севастополя. Надія на повернення Криму додому на підсознательному рівні, це когнітивний рівень. Маємо вірити, кримчани мають вірити, що про них тут не забули, що ми завжди з ними, вони завжди з нами. Про всіх вас пам'ятаємо, ми обов'язково прийдемо, обов'язково відсвяткуємо перемогу разом. Сьогодні вже вирішив це питання. Коли? Це момент поставлений. Читання, перерва. Але через офіційні які будуть в посольствах. Законом представник за доручення. Законом представник. Додає, зробити через а представник за доручення за рік, правильно? Законом представник. Як це? Звернення робить родичами родини. Близькі звернення і вони ж отримують, вони можуть зробити. Тобто вони можуть самі особисто звернутися, якщо якось потрапляють сюди. Або дають люди, які приїхали зараз. Банк депутатів міської. Це теж наше зауваження до постанови, що термін протягом якого має. Так, це трошки з'їжджати, але ми
Колеги, вітаю всіх. Продовжуємо роботу нашої сьогоднішньої зустрічі. Нагадаю, говоримо ми про Крим, дім, за який ми боремось. І початок цієї частини хотілося би присвятити зверненню президента України Володимира Зеленського. Я його зачитаю, і важливо сьогодні почути ці слова. Коли ми говоримо, що агресор не повинен отримати жодної винагороди за війну, щоб мир був справді тривалим, кожен має розуміти. Це не просто слова. Світ, на жаль, уже мав змогу перевірити це 12 років тому. Російська війна проти України почалася з окупації нашого Криму, і світ фактично заплющив очі на це. Тодішніх лідерів не зацікавили мітинги і спротив у Криму та загалом почуття України. Світ радив Україні мовчати. Саме тому Путін повірив, що він може дозволити собі значно більшу війну та жорстокіше протистояння із Заходом. Тепер щороку, 26 лютого, у день спротиву окупації Криму, ми згадуємо цей глобальний урок і шануємо тих, хто не мовчав та не пасував перед російською агресією. І наполягаємо, що відповідальність агресора за війну є однією з гарантій безпеки, однією з найбільш сильних передумов тривалого миру. Дякую всім у світі, хто підтримує нас у цьому і бере участь у роботі нашої кримської платформи та в інших міжнародних форматах, які нагадують світу про Крим та про значення його окупації Росією. Дякую кожному, хто допомагає Україні протистояти російським репресіям у Криму, допомагає нам повертати людей з полону та не давати окупаційному режиму зміцнюватись. Російська присутність на нашому півострові служить тільки війні і нічому більше. Мир має бути, а отже, Крим – це Україна. І світ має визнати цей факт незмінно. Крим евіне каємельдір. Слава Україні! Героям слава! І мені здається, що ці змісти, зокрема нагадування про права людини в Криму і про боротьбу всіх тих, хто сьогодні зазнають репресії, це добрий старт, щоб розпочати наступну подіумну дискусію. Вона присвячена темі прав людини в Криму, масштаби національне і міжнародне реагування. Я хочу запросити на цей подіум спікерів-спікерок. Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди», модеруватиме цю розмову. І далі я запрошу всіх, хто долучатиметься. Це Маргарита Сокоренко, уповноважена у справах Європейського суду з прав людини, Віталій Секретар, перший заступник керівника прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Ельвін Кадиров, представник уповноваженого з прав жителів Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Аліна Григорас, керівниця відділу окупованих територій, моніторингова місія ООН з прав людини, та Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Запрошую працювати. Дуже дякую, Ірино, за представлення спікерів. Ти трохи полегшила мені роботу. Отже, у нас є 1,5 години. Ми чекаємо, звісно, на запитання зали, тому я пропоную залишити на запитання десь 15 хвилин. Готуйте, будь ласка, те, що вас цікавить. Я думаю, що є про що поговорити. А ми можемо розпочинати. Ми зустрічаємося в 12-ту річницю початку окупації Криму. І якщо брати цю тему, про яку ми зараз будемо говорити, порушення прав людини, ми зіткнулися з цим фактично з перших днів так званої Кримської весни. І, звісно, правозахисники, журналісти фіксували ті порушення. І я пам'ятаю, і затримані журналісти, і викрадення людей. І коли мене питають, наприклад, на міжнародних подіях щодо окупації Криму, я завжди відповідаю, що між подіями, які сталися в Бучі 4 роки тому, так, і викраденням Рішата Ахметова, є прямий зв'язок, тому що ці речі насправді пов'язані, оскільки порушення прав людини в Криму призвело до більших трагедій у майбутньому, тому що в тому числі не було належної міжнародної реакції, і ці питання ми також будемо сьогодні обговорювати. Звісно, я думаю, що ми маємо сьогодні говорити про динаміку і про те, як змінюються підходи окупаційної влади в Криму. І тут, напевно, я хочу почати з Ольги, тому що Ольга добре пам'ятає, з чого починалася окупація Криму. Ольга починала фіксувати ці порушення з перших днів так званої Кримської весни. Так, я пам'ятаю, що
Ольга виїхала якраз в день проведення референдуму 16 березня, так, оскільки залишатися у Криму, в тому числі людям, які фіксували ці порушення, було дуже небезпечно. Ми зараз в точці 2026 року. Зрозуміло, що змінюються підходи росіян. Я б хотіла, щоб ти трохи нам про це розповіла, про те, з чого все починалося, так, і яка динаміка, і щоб ти все ж таки зорієнтувала, що відбувалося в 2025-2026 роках, так, на що зараз окупаційна влада звертає найбільшу увагу, як змінюється цей механізм підходу до порушення прав людини в Криму. Дякую. Дякую, Схвіль. Доброго дня всім. Дякую за увагу до цієї теми. Дякую, що долучилися до цього заходу. І дякую всім колегам-партнерам за його організацію. Власне, так, ці дні особливо емоційні, тому що пройшло 12 років від початку війни, але, в принципі, всі ці спогади і досі яскраві, тому що це, в принципі, дні, коли дійсно життя зовсім змінилося. Але на той момент, коли окупація Криму починалася з 20 лютого 2014 року, мені здається, що вже на той момент Україна розбудовувала той самий важливий і, мені здається, унікальний досвід документування злочинів, міжнародних злочинів, тому що це почалося від початку окупації. Тобто, в принципі, з перших днів війни, з перших днів окупації Криму, вже ми мали цей певний досвід і розпочали це документування, що зараз є насправді безцінним, коли ми говоримо про шлях, все ж таки, яким ми йдемо до справедливості. І завдяки якраз роботі багатьох, хто був тоді в Криму, і тих, хто жив в Криму, і тих, хто приїжджав, попри те, що були страшні події на Майдані в Києві, деякі журналісти все ж таки доїжджали до нас, деякі представники міжнародних організацій, але на місцях було багато людей, які вже мали значний досвід, журналістський, правозахисний. І, власне, вони якраз розпочали з перших ніг. Бо я пам'ятаю і наші військові частини України, біля яких завжди були представники правозахисних і медійних організацій, які не просто там були, вони фіксували вже ці захоплення частин. Безумовно, одним з найстрашніших днів того періоду став день 3 березня, коли викрали Ришата Аметова, і сьогодні дійсно ми говоримо про нього, як, в принципі, першу відому цивільну жертву цієї війни. І, власне, від початку намагалися розбудувати вже документування. Це якраз тоді почалися викрадення і колег по Євромайдану, як пана Андрія Щекуна і Анатолія Ковальського. І в тому числі протести, які організовувалися, їх було доволі багато. Так само я бачила багато колег, які це не просто моніторили, а вже збирали ці докази, які потім, на щастя, лягли вже в багато проваджень, які на сьогодні розслідуються нашою національною системою. І на перших, напевно, днях це виглядало спочатку, напевно, як поодинокими випадками. Тут викрали, але, в принципі, вже буквально за тиждень-два, ще напередодні так званого референдуму, стало ясно, що, в принципі, це не поодинокі випадки. Це спроба задушити той протест, який був, і сьогодні якраз це день спротиву до окупації, і цей прояв був дуже сильним. І Росія якраз в найбільш брутальний спосіб намагалася його придушити, і, власне, якраз і розпочалися ці злочини. Тому перший, напевно, етап окупації Криму був пов'язаний саме з викраденими. Тоді це була хвиля викрадень кримськотатарських активістів і українських. Частина з них, які, на жаль, їхня доля досі невідома. Зрозуміло, жодного ефективного розслідування Російська Федерація не забезпечила і досі за всі ці 12 років. В принципі, все це робиться тільки силами України, де ми намагаємося відновити справедливість щодо тих людей. Потім почалися перші сфабриковані справи. З нашого досвіду це був травень, це якраз справа, добре нам всім відома, коли затримали Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Геннадія Афанасьєва, Олексія Чернія. І це якраз була та справа, яка, в принципі, розпочала розбудову системи політичних переслідувань. Наступною була, напевно, з однієї таких найбільш яскравих справ, яка показувала якраз ці методики Російської Федерації. Це справа 26 лютого, за якою ув'язнили тоді пана Ахтема Чийгоза. І вже з 15-го року, в принципі, розпочалися вже чіткі дії Російської Федерації, які не можна назвати поодинокими. Це вже була конкретна політика, спрямована на знищення будь-якого спротиву. Всі, хто був не згоден. Це стосувалося і того, що розпочалися переслідування кримських
татар за сфабрикованими справами в участі Хізбут Тахрір. І зараз лише за цими справами більше ніж 100 наших громадян, це здебільшого кримські татари, які сидять якраз за такими сфабрикованими справами, які не мають нічого, в принципі, в основі. Це лінгвістичні експертизи, які роблять самі ж ФСБшники, і це так звані таємні свідки, якими часто стають самі ж ФСБшники. Але, тим не менш, ця практика була, і тут важливо, що якраз ця практика була переносена з Російської Федерації. Тоді призначили головою ФСБ якраз Палагіна, який, власне, і приїхав з цією практикою, розбудовував ці переслідування саме представників кримсько-татарського народу. Щодо українців, склалися одразу українських активістів, правозахисників і журналістів. Одразу розпочалася практика фабрикації справ за начебто диверсії, зберігання зброї і так далі. Знов ж таки, там не було жодних підтверджень, жодних доказів. Здебільшого це були тортури, під якими змушували людей визнавати те, чого вони не робили. І це, в принципі, все тривало роками, і ми зараз вже чітко бачимо після 22-го року, що це практика, на мій погляд, від початку будувалася так, щоб потім її масштабувати. Тому що ми з вами, особливо всі, хто давно займається Кримом, чітко розуміємо, і пані Севгіль зазначила, що це був тільки початок. І, в принципі, від подій в Криму було одразу зрозуміло, що Росія готується до більш брутального наступу, який настав у 22-му році. І далі ми вже з вами бачили, як швидко це все масштабувалося на новоокупованих територіях. Зокрема, той самий незаконний призов. Першим став Крим. В 15-му році Росія проводить першу незаконну кампанію, призиваючи наших громадян до Збройних сил Російської Федерації, обіцяючи, що вони будуть служити тільки в Криму. Але зрозуміло, що з 22-го року ми вже бачимо випадки, коли людей, які були призвані на території Криму, в тому числі навіть в рамках примусової мобілізації, є вже випадки, коли вони брали участь, в тому числі в цих діях на території України. Тому, в принципі, все, що на сьогодні робить Російська Федерація, вона все це відпрацювала протягом 8 років на території окупованого Криму. Якщо говорити про тенденції, то, в принципі, мова йде тільки про посилення переслідувань із 22-го року якраз. І, в принципі, це була закономірна реакція Росії на те, що Крим в 22-му році розпочав нову, в принципі, хвилю спротиву. У 22-му році, здавалось би, вже стільки років окупації, Росія всім нав'язує міф, що Крим вже давно російський, але насправді події в Бучі, Ірпіні і страшні дні 22-го року показали, що в Криму є спротив. Багато людей тоді вийшли на протести, писали в соціальних мережах, і навіть конкретні були акції, як Богдана Зізи, який вийшов в Євпаторії, розуміючи всі ризики, але він використав жовто-блакитну фарбу, щоб облити так звану адміністрацію Євпаторії. І навіть після затримання кожне судове засідання Богдан Зіза перетворював на свій протест. Він говорив імена інших політичних в'язнів і так далі. В Криму активно діяли і діють багато рухів спротиву, в тому числі багато ненасильницьких, як «Жовта стрічка». І якраз у відповідь на це Росія ще більш посилила переслідування. Якщо на початок повномасштабного вторгнення, то в спільних списках правозахисників було приблизно 100-115 наших громадян ув'язнених за політичні мотиви, то сьогодні ми маємо щонайменше 280 наших громадян, які сидять саме за політичними сфабрикованими справами за спротив окупації в різний спосіб. І, на жаль, в принципі, для цих людей навіть немає жодних механізмів. Ми бачимо, що навіть ті обміни, повернення, які намагаються робити Україна, щоб повернути з російського полону наших громадян, там майже нема мешканців Криму. Ані кримських татар, ані українців. Зазвичай це того року це було тільки 2 людини з Криму. До того, на щастя, був звільнений пан Наріман Желял і Лінія Умерова. Але, в принципі, кримчан майже Росія не віддає. І це теж частина цієї політики. Що ще кидається одразу в око, якщо ми говоримо про тенденції, це те, що, в принципі, Росія після 22-го року в Криму вже відкинула всі якісь обмеження, які вона навіть до цього мала. Зокрема, мова йде про жінок. До 22-го року, здебільшого, мова йшла про 3-5 політичних кейсів проти жінок. Зараз таких жінок, які переслідуються кримінально за сфабрикованими справами, більше 60.
І серед Це в них основному групи кримських мусульманок, я так розумію. це є і кримські татари, да, і кримсько-татарські жінки, і українські жінки. Наприклад, одна з, напевно, з найстрашніших затримань, да, які ми всі пам'ятаємо, яке відбулося якраз наприкінці 25-го року. Це було 4 кримсько-татарських жінок, серед них пані Есма, яка є дружиною політичного в'язня, її чоловік вже сидить, і ще вона мама 5 дітей. Навіть це не зупинило росіян. Так само серед жінок є жінки, які брали участь в 2014 році в рухах спротиву, як Оксана Синеджук, наприклад, вона виходила на акції, і попри це, скільки років вже пройшло, росіяни прийшли за нею наприкінці 24-го року. Тому ми бачимо, що жінки стали окремою ціллю переслідування, і мені здається, це в тому числі вкладається в цілеспрямовану політику Росії щодо знищення будь-якого спротиву і залякування, в тому числі населення, через те, що ми готові добратися до будь-кого, до жінок, до дітей і так далі. Тому, власне, сьогодні ми говоримо тільки про те, що це посилюється, але водночас це не зломлює спротиву, який триває в Криму. Ще що цікаво, я хочу трохи підняти тему цифрового контролю, тому що ми разом з журналістами-розслідувачами нещодавно намагалися аналізувати ті вироки, які є в Криму, і дуже велика кількість вироків зараз стосується якихось висловлювань в соціальних мережах на підтримку України, чи коли люди все одно через обмеження якимось чином намагаються донатити на Сили оборони України. Чи ви такі речі фіксуєте, і чи дійсно є тенденція до збільшення таких випадків? Саме повний, чи можна говорити взагалі про повний цифровий контроль, який зараз є в Криму? Так, ми точно можемо говорити щонайменше про намагання Росії повністю контролювати будь-який простір, в тому числі і цифровий. Для цього Путін навіть ввів спеціальні статті в 22-му році. Мова йде про адміністративну і кримінальну статтю за дискредитацію російської армії. І, власне, це якраз і є тим формальним привідом, за яким переслідуються наші громадяни в Криму. Власне, ми задокументували вже щонайменше 1500 адміністративних справ, де переслідують саме наших громадян в Криму за будь-які прояви підтримки України. І це ніяк навіть не пов'язано з самою російською армією. Це може бути українська пісня «Стефанія», да, «Ой, у лузі червона калина», це може бути гасло «Слава Україні», це може бути, в принципі, будь-що. І, безумовно, це будь-які дописи, які стосуються злочинів росіян на території України. Так само вони підпадають під ці статті. Але, що важливо, я думаю, це теж варто зауважити, попри те, що ця стаття була введена в 22-му році, і кримчани вже прекрасно знають, що їх переслідують за це, кількість цих справ не зменшується. Тобто, щороку ми фіксуємо збільшення цих кейсів. Це говорить про те, що попри такий тиск і переслідування, громадяни наші в Криму продовжують чинити спротив в той спосіб, в який вони можуть. Ну і, безумовно, це і інші форми контроля, які використовує Росія, це в тому числі соціальні мережі і будь-які меседжери. Тобто Російська Федерація намагається максимально узурпувати це все. І, на жаль, ми навіть фіксували справи, де взагалі той самий Телеграм використовувався для того, щоб сфабрикувати кримінальну справу. ФСБшники створювали певні телеграм-канали, групи, туди під проукраїнські гасла, да, вони, по суті, заманювали людей, а потім відкривали проти них кримінальні справи. Тому, дійсно, весь процес, який пов'язаний навіть просто з цифровим спілкуванням, Росія намагається тотально це контролювати і так само донати. Але, що страшно, навіть маленькі донати в 40 гривень, 50 гривень підпадають під статтю кримінальну «Державна зрада». Найменший термін покарання за цією статтею – 12 років. І у нас є вже жінки, в тому числі кримчанка, яка проживала в Києві. Вона була ув'язнена в Москві на 12 років позбавлення волі за донат на підтримку Збройних сил України протягом 2 років на загальну суму 6600 гривень. Вона отримала 12 років, попри те, що тут у неї залишилась дитина, і росіяни повністю це проігнорували і ув'язнили її. Це приклад того, що робить російська влада, наскільки брутальним є це переслідування. Дуже дякую, Олі. Хочу до нашої дискусії долучити Аліну Григорас з моніторингової місії ООН. Місія працює з 2014 року, зібрана величезна кількість доказів. Так, я хочу трохи поговорити про системність переслідувань. Так, чи можемо ми говорити про таку системну державну політику з боку окупаційної влади і з боку російської влади? Так, і все ж таки, щоб ви трохи розповіли про те, які групи зараз перебувають найбільшій небезпеці в окупованому Криму. Дуже дякую. Thank you so much. Дякую за це запрошення. Дякую представництву президента України за те, що нас запросили.
І сподіваємось на і також дякую за нашу продуктивну співпрацю з представництвом, з нашими партнерами, які працюють з моніторингом прав людини в Україні. Без цього це було б майже неможливо або взагалі неможливо. І наша місія займалась моніторингом ситуації з точки зору прав людини в Криму з 2014 року, з самого початку окупації, з самого початку захоплення півострова. І ми документували факти, документували те, що там відбувається. І на цій підставі ми аналізували ситуацію, виявляли тенденції. І дійсно можна стверджувати, що після початку повномасштабного вторгнення ми бачили систематичне поширення і застосування російських політик, російських законів з метою переслідування за українську ідентичність, за підтримку культури, за підтримку української державності, за підтримку всього українського на окупованих територіях, а також у Криму. І для того, щоб Росія могла це робити, вони порушують ці міжнародні права, міжнародне гуманітарне право, міжнародне право прав людини. Вони свавільно затримують людей, існують примусові зникнення, а також застосовуються тортури та інші види фізичного насильства. Тобто вони використовують всі засоби для придушення свободи думки, для того, щоб придушити незгоду, для того, щоб придушити спротив. І я вже говорила про ті категорії, які є жертвами. Це кримські татари, ті люди, які мають проукраїнську позицію. Є переслідування Хізбут Тахрір, це група, яка також потерпає від російського придушення і російської окупації. Але в нас немає насправді повного розуміння, бачення повної ситуації, тому що нам дуже складно отримати дані з цих територій. І стає все складніше отримувати доступ до джерел інформації в Криму через той страх, який існує на цих територіях. І особливо після 22-го року російська влада застосовувала власне кримінальне законодавство для цензури, для боротьби з інакодумством. Вони застосовували кримінальне переслідування, що не відповідає зобов'язанням Росії стосовно прав людини. І є комітети з прав людини, які підтверджували, що російські закони не відповідають і не співвідносяться з їхніми міжнародними зобов'язаннями. І крім того, вони застосовували їх у окупованих територіях, що також порушує міжнародне гуманітарне право, тому що держава-окупант повинна застосовувати законодавство країни з якої іншої конфліктуючої сторони, тобто України. І в Україні немає цензури. І кількість судових процесів, вона дуже велика. Ми задокументували всі штрафи, які були видані, а також було 12 кримінальних справ, коли людей ув'язнювали за прості висловлення їхньої підтримки на користь підтримки позиції України. Вони просто казали про свою думку без вчинення жодних злочинів. Тобто Росія бореться зі свободою думки на окупованих територіях. І лише в 22-му році і до цього часу ми задокументували 25 нових справ порушення прав людини, зокрема свавільні затримання, ув'язнення за звинуваченнями у екстремізмі, за демонстрування символів, пов'язаних з Україною. Це може бути прапор чи інші символи. За це ви можете опинитися у в'язниці, зокрема в Криму.
Тобто я маю на увазі, що на окупованих територіях в Криму стає все більш небезпечним висловлювати свою позицію, ділитися інформацією. Тому нам дуже треба обережно працювати і отримувати ці дані, які для нас є надзвичайно важливими. Вони основа для нашого документування, для підтвердження порушень прав людини. І цей процес документування, він надзвичайно важливий, тому що він стане основою для наступного процесу притягнення винних до відповідальності. І мої колеги з панелі, я думаю, вони поговорять про Європейський суд прав людини і його роботу. Але наші документи, наше документування, воно вже використовувалося Європейським судом для підтвердження тенденцій порушення прав людини, а також для підтвердження відповідальності Росії за ці порушення на окупованих територіях. Ще один аспект, який ми моніторимо, це примусове переміщення. Часто людей змушують залишати Крим, окуповані території. Вони змушені це робити, тому що там жити занадто небезпечно становиться. І після того, як люди виїхали, вже майже неможливо повернутися. І в кінцевому підсумку наша мета повинна бути у притягненні винних до відповідальності та повернення людей, забезпечення можливості безпечно повернутися всім, хто виїхав назад до своїх домівок. І нам потрібна справедливість для винних, для тих, хто порушують права людини. Того, що з моменту окупації Криму завжди лунало прохання зробити можливу роботу моніторингової місії в Криму. Так, тобто ці заклики лунали з боку української влади, з боку правозахисників, мені здається, були звернення. Чи це можливо? Ну, тобто, ми так і не побачили цього. Чи це можливо, чи це питання закрите назавжди, і ми до нього вже не повертаємося, тому що жодного відгуку з боку Росії ми не бачимо, чи все ж таки ми тут маємо бути більш наполегливими? Так, ми дуже багато і плідно співпрацюємо з українським урядом. Ми фіксуємо ситуацію з правами людини і в Україні, зокрема, але Росія не дає доступу до своїх територій. У нас була робота в Криму до 2014-го, після цього доступу в нас туди немає. І нам потрібен безперешкодний доступ до місць несвободи, і безперешкодний доступ до жертв прав людини, і це порушень прав людини, і це те, що Росія нам не дає. Тому ми зараз не працюємо на окупованих територіях, і всю роботу, яку ми виконуємо, ми здійснюємо моніторинг за підтримки наших партнерів, зокрема представництва президента та інших організацій. А також використовуємо власні канали доступу до юристів, до жертв, до їхніх родин та до всіх, в кого є дані стосовно цих порушень. Тобто, незважаючи на відсутність доступу, ми робимо максимально можливе для того, щоб документувати ці порушення і для того, щоб працювати з Росією, наприклад, в Женеві, в рамках Генеральної асамблеї. І, зокрема, ми випускаємо документи, вони публікуються генеральним секретарем в рамках роботи Генеральної асамблеї. І це одна з платформ, яка підтримує Україну, яка просуває права людини і яка може притягнути Російську Федерацію до відповідальності. До питання відповідальності, тут я хочу долучити якраз таки до нашої дискусії Віталія. Так, пане Віталію, після окупації Криму, так, прокуратура Криму почала працювати в екзилі. Це абсолютно унікальний кейс, так, тому що ми маємо справу з тим, що немає доступу до території, але є великий запит на справедливість, і Кримська прокуратура з моменту заснування намагається цей запит якимось чином задовольнити.
Звісно, це зробити дуже важко з абсолютно наявних причин, але в цьому є, звісно, великий прогрес за ті всі роки існування прокуратури. Я б вас хотіла запитати перш, все ж таки, які ви тенденції відмічаєте, і на чому зараз найбільше фокус прокуратури на 13-му році початку війни і початку Кримської окупації? Дякую вам за запитання. Безумовно, коли ми почали працювати тут, на материку, а не на території півострова Крим, було важко реалізувати ті повноваження, які реалізовують звичайні прокуратури в звичайних умовах. Тому це потребувало часу і зусиль для переформатування роботи і взагалі усвідомлення тих принципів, за якими ми можемо працювати. Незважаючи на те, що у нас зараз немає доступу до території, за весь період окупації півострова ми направили близько 1100 кримінальних проваджень до суду, і сьогодні ми маємо більше 400 вироків у цих справах. Значна кількість, понад 70%, це результати роботи останніх 5 років, і це якраз ситуація того, що сама країна почала реагувати на ці виклики, тому що раніше у нас не було процедури in absentia, раніше ми могли повідомляти про підозру, але не могли направляти справи до суду. 2022 рік, відверто вам скажу, що він був також і переломним у правосвідомості загалом всієї юридичної спільноти, тому що всі почали усвідомлювати, що Крим – це не просто окупована територія десь далеко, а Крим – це плацдарм, який дав змогу розвитися повномасштабному вторгненню і вчинення тих злочинів, які зараз є не тільки в Криму, а й по всій Україні. І знаєте, коли я чув про результати розслідувань і про виявлені факти у Бучі, то багатьох це сколихнуло, тому що вони почули це в перший раз. Але матеріали кримінальних проваджень, які є у нас, вони свідчили про те, що цей досвід якраз розвивався на території Криму. Сьогодні ви згадували справу Рішата Аметова, і ми направили справу до суду стосовно тих осіб, які його викрадали. Справа ще слухається у суді. Але характер і спосіб нанесення йому тілесних ушкоджень потім відображався у різних куточках України, на окремих районах Донецької і Луганської області. Потім ті самі схожі методи були використані і на Херсонщині, і на Київщині. Тому я тут повністю підтримую попередніх спікерів про те, що це чітка політика Російської Федерації з підкорення і застосування таких насильницьких процедур підкорення цивільного населення, яке знаходиться на тій території. Безумовно, основний фокус нашої діяльності – це розслідування воєнних злочинів, і тут велика кількість взаємодії відбувається як безпосередньо розслідування на національному рівні, так і на міжнародному. Ми були першою прокуратурою, яка почала інформувати Міжнародний кримінальний суд про злочини, які вчиняються на території Криму. І вже у 2020 році, в кінці повноважень пані Фату Бенсуда, яка була прокурором МКС, вона тоді прийняла рішення про те, що є достатні підстави для того, щоб розпочати попереднє розслідування у цій справі. І 2022 рік вже фактично, коли відкрилося розслідування стосовно ситуації в цілому по Україні, ці матеріали вже були у МКС. За весь час ми направили 13 інформаційних повідомлень. Це різні питання від примусового призову, від депортації цивільного населення, від мілітаризації дітей, порушення права на справедливий суд, переслідування кримсько-татарського народу на території Криму і багато інших різних кейсів для того, щоб ми могли підсилювати не тільки свою національну складову, але на міжнародному рівні також була надана оцінка цим справам. Безумовно, також ми взаємодіяли і ми розуміли, що наші матеріали справ також будуть цікаві нашим колегам. І тут якраз ми взаємодіяли із Офісом уповноваженого урядового з питань Європейського суду з прав людини. Я думаю, Маргарита більше може про це розповісти. Те ж саме і будь-які чи то моніторингові місії, чи інформації до Ради Європи, все, що було верифіковано в рамках кримінальних проваджень і було допустимо з дотриманням
дотриманням принципу таємниці досудового розслідування також ця інформація передавалася, в тому числі навіть на щорічні консультації, раунди переговорів Україна-ЄС стосовно дотримання прав людини на окупованих територіях. Прокуратура Криму брала безпосередню участь і інформувала наших європейських партнерів про ті порушення, які відбуваються на території Криму, для того, щоб вони могли застосовувати в тому числі і політичні міри шляхом застосування санкцій. Зараз основна категорія проваджень – це, безумовно, справа стосовно депортації, тому що ми розуміємо, що в нас близько 50 тисяч осіб, які офіційно зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, 30 тисяч, які вирішили це право скасувати своє. Багато людей виїхали за кордон, інших людей ми зараз встановили 13,5 тисяч судових рішень окупаційних судових органів про видворення наших громадян у зв'язку з тим, що вони не отримували російське громадянство або інших дозвільних документів. Буквально на минулому тижні ми встановили таку особу і в Німеччині, ми направили відповідний запит на міжнародну правову допомогу до їхніх правоохоронних органів. Те саме питання призову до служби в армії ворога. Сьогодні ми притягнули 11 військових комісарів за вчинення цього воєнного злочину. Паралельно ми розуміємо, що діти – це теж складова, і якщо Офіс Генерального прокурора розслідує питання депортації дітей, то фокус нашої уваги – це мілітаризація дітей, і на даний момент ми притягнули до відповідальності і керівників Крим-Патріот-центру, Юнармії, Севастополя, Криму, великої кількості організацій, таких як ДОСАВ, Варяг і інших військово-патріотичних клубів. Буквально нещодавно і зараз ми бачимо цю тенденцію до збільшення кількості дітей, яких залучають до цих заходів. Буквально нещодавно один з військових комісарів безпосередньо приїжджав до однієї з шкіл в Криму, де пропагував необхідність вступу в армію до Російської Федерації, наскільки військово-патріотичне виховання може бути містком для того, щоб служити в лавах російської армії. Тому цей місток є. Справа так само сьогодні згадувалася і 26 лютого. Вона вже на фінальному етапі. Ми маємо справу Миколи Семени, яка теж дійшла вже до стадії дебатів. Тобто ми очікуємо вже і вироки у тих справах, які тривалий час у нас на розгляді. І за цей час нам вдалося фактично побудувати правову культуру розслідування цих воєнних злочинів і плюс закласти практику, тому що перша справа, яка слухалася в Верховному суді стосовно воєнних злочинів, це якраз була справа Кримської прокуратури за обвинуваченням одного з військових комісарів. Нам вдалося створити перші кейси і перші вироки по депортації, по мілітаризації дітей, тобто фактично закласти ті підвалини, які зараз можуть бути використані нашими колегами, в тому числі при розслідуванні воєнних злочинів на території інших областей. У мене в зв'язку з цим питання. Все, що ви зараз описуєте, депортація примусова, потім історія пов'язана з мілітаризацією населення, примусова мобілізація, це все під собою несе зміну ідентичності, так? Тобто це такий комплексний підхід. Чи є такий самий комплексний підхід у Кримської прокуратури до розслідування цих злочинів для того, щоб, можливо, це потім стало основою, фундаментом для тієї ж справи Міжнародного кримінального суду по геноциду, так, тобто знову ж таки депортації дітей, і зібрати комплексно і показати, що це є комплексна політика Росії, окупаційної влади, для того, щоб змінити ідентичність, а це все несе за собою ознаки злочину геноциду. Якраз коли ми починали роботу тут, і саме в документуванні воєнних злочинів, ми розуміли, що за нашим законодавством немає злочинів проти людяності. І тому наша взаємодія з Міжнародним кримінальним судом якраз полягала в тому, що там, де держава не спроможна розслідувати ці злочини, тому що немає в законодавстві, але ми збирали ці докази, і ці докази якраз
коли ми їх обґрунтовували, ми посилалися на положення Римського статуту Міжнародного кримінального суду стосовно злочинів проти людяності і вказували на ці порушення прокурору Офісу МКС. І, як я вже говорив, що в висновку, який був зроблений тодішньою прокуроркою цього суду, було підтверджено факт того, що ці злочини вчиняються. Зараз з жовтня 2024 року в нас з'явилася ця стаття. Ми проаналізували всі ті кримінальні провадження, які є у нас, і ті матеріали, які ми зібрали. І зараз ми хочемо розпочати нове кримінальне провадження саме за фактом вчинення злочинів проти людяності на території Криму, як політику переслідування цивільного населення. Це, напевне, теж буде один з перших досвідів, тому що ніхто ще не розслідував такої категорії злочину і не має широкого досвіду в його розслідуванні. І тому всі ті політики, про які сьогодні говорили, від початку розбудови інституцій на території Криму, від залучення, в тому числі медіа і різних політиків, воно буде відображено якраз у цьому кримінальному провадженні. Дякую. Ще повернемося до питання справедливості. Я хочу до дискусії нашої долучити Маргариту, тому що тут у нас якраз таки є вже результати. Так, це відома історична справа, так, яка має назву Бекіров і інші проти Росії. 20 січня був винесений вирок, і рішення назвали історичним. Чи можете ви пояснити, чому воно є історичним, і створений прецедент, чи можна його використати та масштабувати потім в інших кейсах? Дякую за запитання. Перш за все, вітаю всіх учасників сьогоднішньої дискусії. Я дуже вдячна за можливість долучитись до цієї важливої дискусії сьогодні. В нас дійсно кілька тижнів тому, місяць вже 20 січня, було Європейським судом винесено рішення у важливій справі за індивідуальними позовами Бекіров та інші проти України. Дійсно, воно є унікальним в порівнянні з більшості рішень Європейського суду, які ми прочитаємо, тому що воно не просто ним зафіксував Європейський суд, підтвердив, точніше, не тільки зафіксував, а саме підтвердив, що були порушення прав заявників, там, зокрема, йшла мова про те, що було їхнє переслідування за участь у різних акціях протесту на підтримку або не погоджуючись з Російською Федерацією, з політикою Російської Федерації або на підтримку України. Це були акції протесту. І де Європейський суд, він вказав, що це переслідування, заявники притягались до адміністративної або кримінальної відповідальності в залежності від справи, що це були не просто незаконні кримінальні або адміністративні провадження, а що це була частина політики Російської Федерації, спрямована на переслідування кримських татар за те, що вони не підтримують Російську Федерацію таким чином, такими акціями протесту. Більше того, Європейський суд наголосив, що це паттерн, частина паттерну і це частина політик Російської Федерації з перших днів окупації в лютому 2014 року, які спрямовані на те, щоб подавляти супротив кримських татар, українців, які в Криму проживали і проживають, супротив Російській Федерації. Це рішення, воно є продовженням, я б не сказала, розвитком міждержавних позовів України проти Російської Федерації, які Україна супроводжувала фактично з перших днів окупації Російської Федерації Криму. Я насправді, якщо згадуючи 2014 рік, повертаючись до подій лютого-березня, ми тоді всі ж очікували в першу чергу і засудження, і реакцію міжнародного співтовариства. Я з дуже великим болем до цього часу згадую, що перші реакції це були занепокоєння, потім глибоке занепокоєння. Але от Європейський суд з прав людини – це був та інституція, яка, до речі, одна із перших включилась в реагування на ті порушення, ті злочини, які в перших днів вчиняла Російська Федерація. Я пам'ятаю, як в перших числах березня ми вже почали отримувати з Європейського суду так звані запити по вжиття забезпечувальних заходів саме щодо зникнення наших журналістів,
журналістів або активістів, які знаходились в Криму і там фіксували події. І я пам'ятаю, скільки було складно взагалі перевірити інформацію, тоді отримати інформацію, що з ними, що відбувається з нашими людьми там в Криму. Важливим є рішення Бекіров та інші проти України. Воно важливим є не тільки тому, що Європейський суд наголосив і розвинув ось ці свої рішення, висновки в міждержавних позовах, що є ось ці паттерни по утиску наших громадян. Важливим є те, що це так само ми вже бачимо, що Європейський суд перейшов до розгляду індивідуальних позовів. Насправді нас дуже часто запитували, це події там в залежності від 14, 15, 16 рік і так далі. Запитували постійно, чому Європейський суд не розглядає індивідуальні позови, бо їх і багато людей звертали з 2014 року. А Європейський суд насправді на певному етапі, коли були міждержавні позови, а я хочу теж тут відзначити, що міждержавні позови, які вела Україна і продовжує підтримати в Європейському суді, вони були якраз на те, щоб відобразити, що є ось ця системна політика переслідування наших громадян на окупованих територіях. І що вона не просто там має місце там в окремому якомусь там районі Криму, там чи на якомусь районі окупованої території, чи якийсь там короткий проміжок часу, а що воно дійсно постійне, воно розвивається, вони триваючі в часі, і вони розвиваються у своїх методах і масштабах. І ми ж мали не тільки позови по Криму, Україна проти Росії щодо Криму, у нас вже там є 2 рішення. Потім у нас було щодо окупованої частини Донецької, Луганської областей, до якого там ще додався позов щодо повномасштабного вторгнення. І коли ми вели ці процеси, для нас було дуже важливо, тобто ми це бачили, було важливо показати, що по суті ось все, що почалось з Криму, воно в Криму розвивалось, опробовувалось, потім масштабувалось, перейшло на окремі райони Донецької і Луганської областей, які були окуповані. І потім воно ще більше масштабувалось в своїй жахливості і в своїй системності під час повномасштабного вторгнення. І потім ми знову ж таки бачили цей лінк, цей зв'язок, що поверталось все до Криму. Тобто ми, наприклад, історія з депортацією дітей, починалось воно, були на момент 2014 року нам були відомі там певна кількість випадків потенційних по Криму, певна по Донецькій, Луганській областей. Ми просто потім побачили, коли в 22-му році, наскільки це масштабувалось на окупованих територіях 22-го року, і дітей, яких відбирали у батьків, там були, потім просто вивозили навіть не в тому числі, а в значною мірою саме на окуповану територію Криму, і там їх перевиховували, або там в цих літніх таборах перенавчали. Ті діти, з яких вдалося повноти поспілкуватись, вони про це розповідали. Тобто, насправді, воно все починало з Криму, і потім, на превеликий жаль, ось це все ми потім масштабування і збільшення цих порушень і бачили, продовжували бачити саме після повномасштабного вторгнення, так само в Криму. І тут ще такий важливий момент, мабуть, який завжди треба пам'ятати, коли ми говоримо про Європейський суд. У 22-му році через повномасштабне вторгнення Російської Федерації Європейський суд, не Європейський суд, а Рада Європи, вона виключила я хотіла сказати, виключила із свого складу Російську Федерацію. І за процедурами, це юридичні процедури, для Російської Федерації конвенція перестала діяти в часовому вимірі з 16 вересня 2022 року. Тобто, на превеликий жаль, після 16 вересня 2022 року вже немає можливості по подіям після 16 вересня 2022 року звертатись на порушення прав людини з боку Російської Федерації на окупованих територіях. Водночас є важливим, що Європейський суд не зупинив у зв'язку з цим розгляд справ, чому ми маємо зараз і рішення Бекіров та інші. Ми будемо мати і інші рішення. Зараз в нас або триває, до речі, про це я хотіла спитати, які рішення ви очікуєте? Або в деяких категоріях справ вже в нас завершилась письмова процедура надання позиції. І зразу, думаю, я можу сказати, що Російська Федерація, там як держава-відповідач, вона не реагує не комунікує з Європейським
Європейським судом, хоча вони не позбавлені цієї можливості, і їм надсилається Європейським судом інформація про те, що розглядається справа. Ми в цих справах долучаємось як третя сторона, як держава, але ми фактично виступаємо додатково на захисті наших заявників у Європейському суді у скаргах проти Російської Федерації. І в деяких справах вже завершилась процедури обміну інформацією, в деяких справах ще тривають ці процедури, але ці рішення будуть виноситись надалі. Там є різний спектр порушень від права на мирне зібрання, право на свободу особисту недоторканність, право власності, 8 стаття – це повага на приватне та сімейне життя, тобто це цілий спектр порушень прав людини. Зараз у нас є і справа, де ми теж в процедурі обміну надання інформації, це щодо усиновлення дітей громадянами Російської Федерації. Тому, тобто це дуже такі, весь, якби це не жахливо було говорити, але весь спектр тих злочинів, що ми бачимо з 2014 року і до цього часу спостерігаємо, воно є на розгляді Європейського суду з прав людини. Тобто ми чекаємо ці рішення, і важливо, що самим рішенням процес не завершується, тобто є рішення Європейського суду, це юридичний процес, це логічне завершення судового процесу, але є ще такий етап, як вже наступний етап, це виконання рішення Європейського суду з прав людини. Це вже займається інший орган Ради Європи, Комітет міністрів Ради Європи, це найвищий політичний орган, де ми вже з представниками держав-членів Ради Європи, 46 країн, включно з нами, де ми вже обговорюємо те, як має виконуватись, і не просто обговорюємо, а напрацьовуємо механізми, як має виконуватись те чи інше рішення, яке виносить Європейським судом. І тут теж важливо... Ви оптимістичні тут? Я скажу так, я оптимістична, тому що дуже є... Це робота за закритими дверима, але я оптимістична в тому плані, що є дуже велика і колосальна підтримка з боку держав-членів Ради Європи. Ми насправді зараз, по суті, шукаємо і випрацьовуємо нові підходи для Ради Європи, як виконувати рішення Європейського суду тою країною, яка відмовляється це робити. Тобто це вже робота політично натиснути з різних сторін. І я тут хочу відзначити, що це не тільки в межах роботи Ради Європи, але в минулому році було перше засідання по розгляду виконання рішення України проти Росії щодо Криму, де Комітет міністрів вперше виніс незвичне для самого себе рішення щодо стану нагляду за цим міждержавним позовом. І де важливо є те, що Рада Європи Комітет міністрів прийняв рішення, що для роботи, для ефективного забезпечення виконання цих рішень дуже важливо не тільки робота всередині по різним напрямкам, але і залучення інших міжнародних організацій, інституцій. І тут якраз одним з таких майданчиків є Організація Об'єднаних Націй. Чому дуже важливо, щоб ті висновки, про які говорить Європейський суд, і в міждержавних позовах, і, що важливо, в індивідуальних саме справах, таких як Бекіров та інші проти України, щоб вони так само враховувались і в роботі інших міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй. Зараз Рада Європи, вони працюють над тим, щоб вони передавали детальні ці висновки для того і взаємодіяли із міжнародними організаціями, щоб ці висновки Європейського суду враховувались і у їхній роботі. І це якраз продовження того, що вже озвучувалось, що має бути на майданчиках Організації Об'єднаних Націй чи будь-якої іншої організації ось цей зовнішній так само тиск на Російську Федерацію для того, щоб ми рано чи пізно змусили ми то змусимо їх виконувати. Тобто я в цьому плані насправді оптимістична, бо наша сторона, українська сторона, дуже рішуча в цьому плані, і своєю рішучістю ми заражаємо і інші країни. Дуже дякую, Маргарита. Два невеликих оголошення. У нас повітряна тривога, але ми моніторимо ситуацію. Якщо буде реальна небезпека, то перейдемо в укриття. А також нагадаю, що можна ставити питання і в залі, і також у нас є онлайн-трансляція, і ви можете поставити питання онлайн. Тому, якщо ви дивитеся нас, скористайтеся, будь ласка, цією можливістю. Я хочу долучити Ельвіна Кадирова до нашої дискусії.
Він займається дуже таким конкретним питанням. Це питання медичної допомоги для людей, позбавлених волі, незаконно позбавлених свободи. Ну, фактично, це таке право на життя. Можете трохи розказати про задокументовані випадки в тій діяльності, коли ненадання медичної допомоги могло призвести до смерті людини? І яка взагалі зараз ситуація? Чи ми можемо говорити про тенденцію погіршення, наприклад, умов утримання людей в місцях позбавлення волі? Вітаю всіх присутніх. Дякую за запрошення. Дійсно, 12 років окупації – це 12 років порушення прав людини. Окупаційна влада тимчасово окупованого Криму порушує майже, можна сказати, всі права і свободи людини. Попередні спікери казали, які напрямки є, тому що інституція уповноваженого з прав людини займається не тільки питанням хворих, але і взагалі порушенням всіх прав людини, які відбуваються в тому числі і на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Наразі хочу сказати, що дійсно важливе питання і піднімати про порушення права – це примусова паспортизація, мобілізація, утиски за релігійною або національною ознакою, знищення взагалі свободи слова. Але дійсно питання таке, що є пріоритетне питання. Це питання, одне із питань пріоритетних для нашої інституції, це питання, від чого залежить життя людей. І це питання незаконно засуджених в тимчасово окупованому Криму, які не отримують своєчасно належної медичної допомоги. І це питання дуже важливе, тому що наразі важкохворих ми фіксуємо щонайменше 40 людей із незаконно засуджених. В тому числі є люди, які, скажімо, критично хворі, які потребують негайної допомоги, можна сказати, із питань міжнародного права, що стаття номер 3 Конвенції про захист прав людини, це міжнародне право кваліфікує ненадання медичної допомоги як катування. Отак катуючи, ми вже мали випадки, як вбила Російська Федерація 2 людей. Це Джеміль Гафаров, Константин Шилінг. До цього, коли вони хворіли, ми зверталися як інституція уповноваженого до багатьох міжнародних організацій, до Російської Федерації через омбудсманку Тетяну Москалькову з проханням надати вимогою, скажімо так, а до партнерів з проханням сприяти в отриманні належної медичної допомоги. Але Російська Федерація не дослуховувала нікого і продовжувала катувати і вбивати. Наразі ми маємо в критичному стані це Тофік, у нас є Ленур Халілов, у нас є Сулейман Аметов, також Ірина Данілович, у нас також є Яшар Муйдінов, і у нас є інвалід першої групи по зору, це Олександр Сізіков. Це кейси дуже важливо розглядати, тому що міжнародне право, ми сказали, Росія десь не визнає, десь не виконує, але вона в цьому випадку порушує і внутрішнє законодавство своє, тому що у них є постанова від 2004 року, де є перелік хворіб, за якими не можна утримувати людину з такою хворобою, і треба звільняти. І Російська Федерація це знає, і, наприклад, Ленура Халілова ми побачили, як було рішення, його дійсно відпустили, він приїхав додому, побув декілька днів, а потім ФСБ зробили свою справу, і знову рішення суду, і його знову забрали. Тобто є проблема дуже велика, тому що люди вмирають,
правильно сказати, їх вбивають. І міжнародна спільнота і це бачить. Але от тут питання дієвих механізмів, да, що ми можемо зробити. Дійсно, це дуже важливе питання, але те, що там за закритими дверями є розмова і позитивна, це для мене надія, що будуть створені дієві механізми, тому що 12 років дивитись, як вбивають людей, як люди вмирають, як продовжуються порушення прав. І світ, взагалі, на цьому прикладі можна сказати, що світ не має дієвих механізмів, міжнародне право потребує реформування взагалі, тому що те, що було написано колись, це було питання інше, а зараз нові виклики, і спільнота світова дивиться, що в Україні будуть захищені права людини чи ні. Людина, яка каже правду, яка хоче справедливості, хто буде на захисті? З цього приводу хочу сказати, що уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець що робить? По-перше, це на всіх майданчиках, це одне із пріоритетних питань, які піднімаються. По-друге, це звернення до своїх колег, яких партнерів, які у нас є. Це перше, це Туреччина. У нас з омбудсманом Туреччини дуже тісна співпраця, і через омбудсмана Туреччини ми звертаємося до Російської Федерації. Окремо ми звертаємося прямо до Тетяни Москалькової, омбудсманки Російської Федерації, звертались і по всім цим кейсам. Ви отримуєте хоч іноді відповіді від Москалькової? Інколи ми отримуємо відповіді, але тут ключове інколи. Це перше. По-друге, це не надало результатів, тому що, по-перше, закон, який, як я сказав, міжнародний, так і внутрішній, потребує звільнення цих важкохворих, але що найменше, це надання медичної допомоги. І навіть це вони не отримують. Я це дуже прекрасно знаю. У нас був кейс з нашою колегою Вікторією Рощиною в тюрмі Таганроті, коли вона просила про медичну допомогу, і її не надавали. Окрім того, коли приїхала все ж таки місія Червоного Хреста до тієї тюрми, де вона знаходилася, її просто сховали від очей тієї комісії, так, щоб не бачити, в якому жахливому стані вона знаходиться. Чи фіксували ви щось схоже в кримських тюрмах? Ну, це тюрма не тільки в Криму, тому що і тапують і я на материк. Тому дійсно фіксувати. У нас комітет Червоного Хреста має таке право, знаходячись в Російській Федерації, виїжджати, дивитись і фіксувати це. Але, на жаль, відповідь від Міжнародного комітету Червоного Хреста таке, що Російська Федерація не дає такої можливості, щоб виїжджати і дивитись. І тому ми відправляли звернення, які колонії, хто знаходиться, яка хвороба і інше. Але тут питання до комітету Червоного Хреста, чи міг би він краще робити свою роботу і все ж таки добиватися, щоб його пускали до цих місць отримання наших полонених? Це окреме питання, тому що дійсно це питання і інколи критика з нашої інституції, тому що коли вони не можуть, вони мовчать про це, хоча б вони про це говорили. І от на нашу думку вони чекають, що можливо Російська Федерація надасть таку можливість, а якщо не надасть, то якщо вони будуть говорити, то можливо взагалі працювати в Російській Федерації вони не зможуть. Тому це мовчати на вбивство, на катування, на наш погляд, це теж злочин, який не повинен робити ніхто. Але питання, то, що ви сказали, я хочу сказати, що ми отримуємо звістки від родичів, які дають нам інформацію, коли людина не отримує лікування, коли не отримують ліки, і вони відправляли навіть посилками ліки, щоб людина могла це вижити, можна сказати так, але і це теж перешкоди, що вона не отримувала, тому що це вилучали і не давали. Тобто всі спроби
отримати ліки, лікування, це все блокується, і тому ми і кажемо, що це катування. І катування не тільки фізичне, це і ще й психологічне. От останнє, прям, що можу сказати, це Тофіку Абдулазієву підходять працівники і кажуть, навіть не сподівайся. Навіть не сподівайся на те, що ти отримаєш ліки? Що ти вийдеш. Вийдеш? Да. Ну, дуже часто говорять, що ви не потрібні Україні. Наприклад, про вас всі забули. І друге, ну, звісно, це неможливість листуватися. Тобто, коли людина опиняється в абсолютній ізоляції від своїх родичів, від своїх друзів, від того, хто може її взагалі підтримати. І тут втрачається у людини, яка довгий час перебуває за ґратами, взагалі бажання жити, боротися. Це теж про катування і про те, що, ну, фактично Росія змушує людини відмовитися від сподівання, те, що вона може вижити в цих умовах. Ну, знаєте, зв'язок з Кримом дуже важливий. Важливий для нашої держави. Тому що ми, коли кажемо про окупацію, це не тільки про територію, це про людей. Да, і важливо, щоб цей був зв'язок. І от цей зв'язок нашої інституції ми маємо з родинами, яким допомагаємо, яким ми кажемо, що ми робимо, що ми можемо зробити. Да, і кожний етап, що ми зробили, ми даємо інформацію, щоб вони бачили, що ми робимо. Дійсно, результат залежить не від нас, на жаль, не від нас. Але міжнародна спільнота може більше робити, на наш погляд, і тому ми зверталися, от Дмитрій Валерійович Лубінець звертався і для своїх колег з Туреччини, з Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудовської Аравії, з Кувейту, і звертається, піднімав це питання, щоб, ну, хоча б щонайменше надали належну медичну допомогу. Дуже дякую, Ельвін. У нас є питання з зали, точніше питання онлайн. І почнемо ми з Віталія. Питання до вас. Чи є перспективи притягнення до відповідальності конкретних посадових осіб окупаційної адміністрації через міжнародні механізми? Ми всі прекрасно бачимо, як працюють міжнародні механізми, і мені здається, всі ми очікували виконання ордеру стосовно керівника держави-агресора. Як ми бачимо, не завжди вони спрацьовують, але нещодавно на сторінках, в тому числі «Української правди» і інших видань, згадувалися про одного російського високопосадовця, якого затримали зараз в Польщі. Ніхто теж не сподівався, що це може бути. І зараз ми всі сидимо і очікуємо рішення польського суду стосовно можливості екстрадиції. Тому, як сказала Маргарита, ми позитивно налаштовані, і ми стараємося зі всіх своїх сторін, як на національному, так і на міжнародному рівні, надавати докази до тих органів, які приймають рішення про видачу ордеру на арешт, ну, в плані і МКС я сьогодні згадував. Тому ми сподіваємося і віримо, і робимо все для того, щоб так і відбулося. Дякую. Ще два питання. Чи реалістично говорити про компенсацію постраждалим у найближчі роки? Мені здається, на це питання може і Ольга відповісти, і ви, Віталій. І чи є практичні кейси, що арештовані активи були спрямовані на програми боротьби з окупацією чи будь-які програми проти Росії? Складне питання, але спробуємо відповісти. Стосовно питання відшкодування, напевне, це найбільш болюче питання, тому що коли ми ознайомлюємося і заходимо на сайт Ради Європи і бачимо про реєстр збитків, так, і його положення, то там зазначається про події після 24 лютого. І ми завжди говоримо про рівність, інклюзивність і тому подібні речі, але тут ми чомусь забули про ці питання. І сьогодні Маргарита згадувала про те, що є позиція про те, щоб ті факти, які були визнані у рішенні Європейського суду з прав людини, вони теж були враховані через процедуру цього механізму. Тому я сподіваюся, що якраз громадяни, які постраждали внаслідок окупаційної політики на території Криму, вони теж будуть серед числа цих осіб. І стосовно передачі коштів, так, то кошти, які ми отримуємо, для прикладу, коли це відбувається реалізація, наприклад, кораблів, які незаконно заходили до Криму через процедури АРМА, всі кошти потрапляють до бюджету. Далі вже ці кошти розподіляються відповідно до чинних нормативних актів.
Маргарита хотіла доповнити. Так, я коротко доповнити саме якраз те, що підняв питання Віталій по реєстру збитків компенсаційного механізму, який створений під парасолькою Ради Європи, який точніше продовжує. Він ще справді в процесі створення. А дійсно, це виклик. Я би не сказала, що немає шансів через такий механізм потенційно думати, що можна буде отримати такі компенсації. Дійсно, реєстр збитків, він був створений і він включає потенційну можливість отримати компенсації наразі. З 24 лютого 2022 року це було пов'язано з тим, що ця дата була зафіксована в резолюції Генеральної асамблеї ООН у 2022 році. До цього була прив'язка. В останньому рішенні Європейського суду України та Нідерланди проти Російської Федерації Європейський суд окремо відзначив, що всі подальші консультації і переговори щодо подальшого створення і функціонування реєстру збитків і компенсаційної комісії, це той орган, який буде розглядати ті заявки, які зараз реєструються в міжнародному реєстрі збитків, що вони повинні враховувати, як сказав Віталій, дійсно рішення Європейського суду з прав людини в міждержавних позовах, а вони якраз чітко зафіксували про те, що Російська Федерація відповідає за порушення прав людини в Криму і з 26 лютого 2014 року, і так само відповідає за порушення прав людини на тимчасово окупованій території окремих частинах Донецької, Луганської областей з травня 2014 року, ну і під час повномасштабного вторгнення, звісно. Тому відповідні ці висновки, вони, правильно з того, що ми наразі можемо, з чим ми працюємо, з цими висновками ми в тому числі працюємо і на майданчиках Ради Європи для того, щоб не залишити реєстр збитків в тому вигляді, якому, щодо мандату часового, в тому вигляді, якому він є наразі. Дуже дякую. І питання Оля хоче прокоментувати, але поставлю питання до Олі і до Аліни від нашого глядача. Які інструменти моніторингу та документування злочинів наразі є найбільш ефективними і, власне, можливими в тих умовах, в яких доводиться працювати і моніторингові місії, і нашим правозахисникам? Олю. Дякую за запитання. Трошки повернусь до попереднього щодо реєстру. Мої колеги вже відповіли дуже детально, і так само ви бачите, що у нас є шанси все ж таки, як сказано було, ми всі позитивно налаштовані, і Україна точно має право розраховувати на, в принципі, зміни, які можуть стосуватися навіть і реєстру збитків, оскільки багато речей колись декілька років назад здавалися нереальними. А сьогодні Україна пробиває це на всіх майданчиках. Колись Росія думала, що у неї є флот, але, як виявилось, немає. Тому, власне, у нас є багато прикладів, і я впевнена, що Україна має бути лідом цього процесу, і якраз пані Маргарита навела в тому числі юридичну аргументацію, чому ми маємо право на ці зміни, тому я щиро вірю, що це відбудеться. Але окрім того, зауважу, що важливо, щоб Україна виконала всю свою, скажімо так, роботу, яка пов'язана, власне, з нашим національним рівнем, і, відповідно, мала ефективну систему обліку, реєстрації якраз немайнової шкоди, яка завдана здоров'ю нашим цивільним внаслідок цього. І, відповідно, тут Україна не має жодних обмежень, ми спокійно можемо це робити з 2014 року, і, власне, велика робота вже пророблена для цього. Але нам важливо, щоб ми мали свій ефективний національний механізм реєстрації всієї тої шкоди, завданої нашим громадянам. І, повертаючись до питання про моніторинг інструменти, у нас публічна подія, тому, напевно, не всі речі можна сказати на загал, тому, чесно, мені доведеться обмежено відповідати. Безумовно, це СІНТ, який ми всі використовуємо, це багато джерел, які, на щастя, є в публічному доступі, але зауважу, що Російська Федерація це так само відстежує. І, наприклад, багато рішень, які в тому числі були на так званих судових сайтах окупаційної влади, вони вже зникають. Росія їх свідомо знищує, тому що вона так само розуміє те, що рано чи пізно ця відповідальність відбудеться. Тому навіть деякі інструменти, вони доволі стають обмеженими. І тут дуже важливо, що
Україна має достатньо вже проробленої роботи, зокрема, і на рівні прокуратури Автономної Республіки Крим, що багато речей вже задокументовано. Так само і багато правозахисників наших працювали ще з 2014 року дуже професійно, документуючи це за певними стандартами, в тому числі міжнародними, які зараз дозволяють зберегти цю інформацію. От, наприклад, і в співпраці з Мін'юстом це було, і в співпраці з Офісом омбудсмана, коли, наприклад, подавалася скарга до Міжнародного суду ООН. Багато речей, які росіяни навіть намагалися знищити після цього, вони були належним чином задокументовані і правозахисниками, і державними органами, і, власне, це допомогло довести певні справи до кінця. Далі, безпосередньо, те самі люди, свідки і постраждалі, які співпрацюють, допомагають, надають ці свідчення. Безумовно, це дуже складно робити з людьми, які залишаються в окупації, але є ті люди, які виїжджають на підконтрольну територію або навіть за кордон, і вони також допомагають, вони дають свої свідчення, вони дають інформацію. Навіть от по цивільним, яких ми шукаємо в полоні російському, дуже важливо те, що ми можемо почути від звільнених з полону. Дуже часто це допомагає встановити людей, які, наприклад, вважалися безвісті зниклими. Тому, безумовно, люди – це так само ті, хто можуть надати дуже важливу інформацію. Але є і інші, більш польові механізми. Я їх не зможу розголошувати, але можу сказати, що ця робота навіть в полі, навіть в окупованому Криму, можливо, і досі. І це завдяки якраз тим людям, яким, в принципі, власне, сьогодні і присвячений цей день і цей захід. Це люди, які чинять спротив. Тому що передати інформацію про порушення прав людини в Криму сьогодні – це, в принципі, ризик бути позбавленим волі, вбитим або викраденим. Але люди це роблять. І багато речей, які зараз ми можемо передати в наші правоохоронні органи, до міжнародних судових інстанцій, це завдяки і, в першу чергу, завдяки цим людям, які не побоялися і зробили це. І більш того, вони роблять це далі. Тому оце безцінне, в принципі, те, що роблять наші люди заради справедливості, навіть знаходячись там просто в шаленому ризику, розуміючи, що завтра для них може не настати, але вони це роблять. Тому я думаю, що нам дуже важливо пам'ятати про цих людей і працювати саме за цих людей, бо вони ризикують набагато більше, ніж ми. І чудово, що ми досі можемо мати цю можливість отримувати таку важливу інформацію. Перед тим, як я передам слово Аліні, хотіла би нагадати про можливість поставити питання з зали. Будь ласка, скористайтеся тією можливістю. Аліно, ваша відповідь. Дуже складно говорити після Ольги, тому мало чого можу додати стосовно моніторингу. Для нас важливо документувати останні тенденції, те, що відбувається в Криму, на окупованих територіях. Саме тому ми працюємо і в Доманове. Ми спілкуємося з людьми, які повертаються з тимчасово окупованих територій, вони діляться з своїми свідченнями з нами. Ми використовуємо ці свідчення, ми використовуємо для підтвердження даних, які в нас є. Ми перевіряємо цю інформацію на її достовірність. Крім того, у нас є польові офіси, де наші колеги спілкуються з людьми, з тими, хто виїхали з ТОТ, наприклад, у Дніпровській області, в Миколаївській області та інших частинах України. І свідчення свідків, вони надзвичайно важливі. Ми використовуємо різні інструменти для аналізу, для встановлення тенденцій. І стосовно притягнення винних до відповідальності на міжнародному рівні буде індивідуальна відповідальність для винних. Тому я думаю, що ці спільні зусилля, вони приведуть до притягнення винних до відповідальності. Перед тим, як перейдемо до питання зали, я хочу поставити одне просте питання до всіх наших учасників. Звісно, найважливіше тут такий слон в кімнаті – це питання справедливості. Так? Тобто ми збираємо ці порушення, їх величезна кількість, жодна національна система не зможе це ніколи переосмислити і винести вироки. Я маю на увазі навіть не порушення в Криму, але в загальному національному масштабі. Але що найменше можна зробити зараз для того, щоб люди у Криму відчули цю справедливість? Пані Олю, до вас.
Дуже коротко прошу відповідати, тому що у нас є ще блок питань в залі. Дякую, але я думаю, що в першу чергу те, що важливо, в тому числі для людей, які залишаються там, щоб ми продовжували робити те, що ми робимо тут. На всі наші можливості, на всі наші потужності, тому що зрозуміло, що дорога до справедливості, вона завжди дуже довга і вона дуже важка. І попри все, що триває навколо нас, мені здається, головне, що просто ми продовжили це робити, і це так само важливо для людей, які там. Але я думаю, що ще цей шлях, який ми йдемо до справедливості, багато чого сьогодні було перелічено, але головне, що цей шлях так само дозволяє нам донести голос тих, хто зараз сказати не може. Тому ми маємо це продовжувати, і це і є те, чого в тому числі від нас чекають люди, які залишаються там. Вони не можуть говорити, тому ми через це маємо сказати за них і добиватися цієї справедливості. Аліно? Я просто продовжу те, що казала Ольга. Це наш обов'язок на міжнародному рівні, на національному рівні говорити за тих людей, які не можуть говорити. Не можуть говорити, тому що це поставить під загрозу їхнє життя їхніх родин. Тому ми повинні говорити про це на відповідних платформах. Дуже складне питання. Взагалі питання справедливості складне. Але я думаю, що люди з Криму повинні бачити, що ми робимо все, що можемо, і робимо все те, що неможливо. Тому що коли вони бачать, що ми робимо, вони розуміють, що не все залежить від нас. Але інколи вони бачать, що хтось, або органи, або люди не роблять те, що можуть зробити ще. А коли вони бачать, що ми робимо все, і це, скажу так, що це пошук нових форм. Тобто зупинитись на тому, що ми зараз робимо, цього не досить. Треба шукати нові шляхи для вирішення питання. Які це можуть бути шляхи? У нас є напрацювання взагалі. Але ми не будемо їх оприлюднювати. І ми спробуємо зробити їх, і якщо будуть повернені хоч хтось із важкохворих, то ми скажемо потім, що це спрацювало. Але це от метафорично, так от не дай Боже, хтось у вас хворіє, і ви робите все від себе залежне. Но не залежить від вас, можливо, то, що 100% він буде позбавлений цієї хвороби. Але коли родичі роблять все залежне допомогти, от таке відчуття повинні відчувати в Криму, що ті люди, як пані Ольга сказала, які чинять спротив, вони бачать, що це підтримує і держава, і громадський сектор, і ми робимо все від себе залежне і незалежне. Дякую. Дякую. Ви знаєте, мені здається, що на питанні Криму можна чітко показати, як об'єднані і громадські інституції, і державні органи у боротьбі за Крим. Це рідке виключення, коли, для прикладу, громадські організації, якщо говорити про прокуратуру, можуть прийти, і ми можемо ділитися тою інформацією, яка в нас є, і намагатися захистити людей від тих порушень, яких вони зазнали. І навіть незважаючи на те, що сьогодні в більшості ми маємо вироки, які є in absentia, я вважаю, що це крок до того, коли ми повернемося до Криму, що держава вже буде готова. Тобто ми не будемо надавати правову оцінку тим безчинствам, які вчинялися раніше, і починати все з нуля. Ми вже будемо готові, і ми не дамо можливості Російській Федерації повторити те, що вони зробили у 2014 році. Це своєрідна і превенція, і можливість безпосередньо, повернувшись до Криму, застосувати те, що ми зробили уже тут. Маргарита. Дякую. Насправді я не думаю, що я буду якісь інші чи унікальні думки в цьому плані озвучу, тому що я завжди, наша робота, хоч це в міжнародному суді, але наша робота – це про людей завжди. Бо в нас основу цих позовів це було розповісти не просто про якісь абстрактні порушення прав людини, а що це дійсно історії з трагедії конкретних людей, і в цих порушеннях є імена.
Ми в своїй роботі теж працювали і не тільки там з тим, що надавали державні органи чи правозахисні громадські організації. Нас дійсно це приклад того, коли дуже добре взаємодіє, співпрацює держава і суспільство. Але ми так само працювали безпосередньо із людьми, які є потерпілими, зі свідками, і з потерпілими від порушень прав людини з боку Російської Федерації, в тому числі ті, які знаходились на окупованих територіях. І ми пояснювали, що потенційно розумієте, що це буде направлено до Європейського суду. Все одно, навіть якщо ми закриємо персональні дані, це все одно це потенційно певний ризик може бути. На що я дуже часто чула відповідь від людей, що ми хочемо, щоб наша історія була почута, і ми хочемо, щоб всі знали, що таке Російська Федерація, і що зовсім це не та країна, яка себе намагається показати. Це ми говоримо, особливо це говорилось до 22-го року, такі речі були. Тому наше завдання є, я дійсно погоджуюсь, робити все від нас залежне по кожному своєму напрямку і через свою роботу, наприклад, ми говоримо про такі юридичні процеси, сухий юридичний текст, але наше завдання завжди є ось цим складним юридичним текстом показати дійсно і озвучити голоса наших людей, то ми будемо її продовжувати, і ми маємо далі продовжувати цю роботу. Дякую. Дякую, Маргарита. Чи є в нас запитання з зали? Немає. Тобто можна сказати, що це була вичерпна дискусія. Дуже дякую нашим сьогоднішнім учасникам: Ольга, Аліна, Ельвін, Віталій і Маргарита за ваші доповіді. І передаю слово модераторці заходу Ірині Славінській. Я думаю, що після цієї розмови можна ще раз подякувати всім учасникам-учасницям і почати завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Я думаю, що ми сьогодні всі дуже багато говорили про дім, не тільки тому, що так наша зустріч сьогодні називається, а тому що Крим – це дім. Це дім, де є пам'ять, де бережуть культурну спадщину, з якої ростуть і плекаються майбутнє покоління. Ми сьогодні багато говорили про дітей. Це дуже важлива сюжетна лінія, це дуже важливі конкретні хлопчики і дівчатки, які мають зростати в вільній Україні. Ми багато говорили про дім, де є простір, свіже чисте повітря, прозоре море, флора і фауна. І це не просто образи з листівок з кримськими пейзажами, це фактор національної безпеки. Чисте повітря, чисте море, без мін і так далі. Ми говорили про Крим як дім, де є простір свободи і безпеки для всіх, хто там живуть, для всіх, хто туди повернеться. І ми, зрештою, говорили про дім, куди можна повертатися. Дякую всім, хто сьогодні тут були, і слава Україні! Героям